Assalamu alaikum saygılı teleseyircilerimiz. Efirde bugün yayını ve men sizlerine bugünkü misafirimizni tanış etmege isteyim. Bu istidatlı ve maharetli ressam Elmas Hanım Hayredinova. Assalamu alaikum Elmas Hanım. Assalamu alaikum. Elmas Hanım, sizin işleriniz pek meraklı ve elbette ki her bir insanı dikkatini celp etti. Tasviri sanatla ne vakit uğraşmaya başladınız? Я начала еще с детства, так рисовать. В школьные годы уже более серьезно начала этим заниматься. Но после окончания школы я точно уже поняла, что хочу стать художником. Ya birinci işinizni hatırlaysınız, bu nasıl mevzuğa birinci işiniz bağışlangan idi? Выбрать, конечно, самую первую работу сложно, потому что я, может быть, и не вспомню. Но в основном уже вот последние годы школьные я уже серьезнее, когда начала именно выделять время для рисования, то тогда я помню, что есть вот рисунок, я нарисовала балаклаву. Elmas Hanım, Такой пейзаж. ya sizin icadınızga en çok kim tesir etti? Безусловно, это мои родители. Больше всех это был отец Рахметов Санджанина. Он помогал все время именно, чтобы я развивалась в этом плане. К сожалению, у нас тогда не было возможности учиться в художественной школе, и в связи с тем, что в художественных школах больше изучают помимо там других жанров, да, как натюрморт, пейзаж, еще человеческую натуру, портрет, и в связи с этим, я именно не могла там, да, находиться и изучать это все, чтобы не изображать, потому что нашей религии не дозволено изображать портреты людей и животных. Elmas Hanım, Этот рисунок, кстати, один из первых именно в масляной живописи прошел Владимир. Şimdi üsluplar hakkında laf edeceğimiz ve nasıl üsluplerde çalışasınız? Я в основном работаю в акварельной технике, масляной, карандашом, углем, то есть вот такими материалами. И мне больше нравится реализм, чем, допустим, что-то абстрактное. Вот именно в этом направлении я работаю. Ya renklerge kelgende en sevimli renkleriniz nasıl? Это сложно, наверное, определиться. Есть люди, у которых есть действительно любимый цвет, но я, наверное, не скажу, не знаю. Все цвета мне очень нравятся, потому что в разных ситуациях, да, в разных моментах или погодных, да, условиях цвета меняются, и они по-своему прекрасны. Поэтому хочется именно изобразить их такими, какими я вижу. Вот, стремлюсь к тому, чтобы оно максимально реалистично выглядело. Ya hocalarınız kim edi? Birinci hocanızı hatırlaysınız mı? Точно знаю, что это был мой отец. Потом уже после окончания школы я поступила, когда в университет, это уже были преподаватели именно в университете. То есть наставника у меня не было как такового, чтобы, да, в основном я как самоучка в интернете смотрела, вот какие есть художники, изучала самостоятельно и потом старалась это изобразить. Siz Ivano-Frankovsk'ta okudunuz. Niçin aynı Ivano-Frankovsk? Niçin bu şehrini sayıladınız? Так получилось, что с переворотом в связи с, да, вот когда Крым перешел, как бы, да, в Россию, то я тогда решила, что не хочу здесь учиться, именно чтобы диплом был российский. Вот. И мы просто поехали в город Ивано-Франковск, поскольку там были наши знакомые. И именно там я уже увидела, что есть такой институт искусств, в который я хотела пойти учиться. И знаете, с металлурга я именно туда попала и вот закончила.
Я кірмеге қиын oldu mu? Нет, у меня история такова, что я поступала в КИТУ, училась первый курс, почти закончила когда в КИТУ, вот, и просто перевелась. Ну, за мной, получается, оставалось место, было на госбюджет я поступила заочно, и вот это мое место осталось, и, получается, государство просто перевело меня в другой университет, и мое место сохранилось, получается. Они меня просто взяли, перевели, ну, просто документы отдали туда, и, в принципе, очень даже приняли хорошо. Я оқыш елларыны насыл хатırlaysınız? O мына Ивано-Франковскте оқығанда насыл имканлар сіз үшін яратылды, насыл білгілерін алдыңыз? Мне очень было интересно то, что это все проходит на украинском языке. Ну, поскольку мы, в принципе, привыкли, да, это слышать с детства, мы изучали этот язык, а здесь нужно было всецело, ну, все изучать, в принципе, все вот эти все предметы, это все было на украинском языке. И для меня это было, ну, не то чтобы сложно, но переключиться немножко понадобилось время. Потом на втором курсе уже больше было предметов по специальности, и это для меня было очень интересно. Специальность у меня была именно графический дизайнер. Это связано именно с компьютерной графикой, что-то вот иллюстрирование, там, допустим, литературы, да, такие вещи. Сіз мына Гарби Украинада оқыдыңыз, ве насыл сіз түшінесіңіз Қырым татарларына анда насыл танылер. Асылда білелер ме мына Қырым татарларының вазияты ақында, Қырым татарларының тарихы ақында? Да, именно в то время это было очень актуально, и они очень приняли очень тепло, и, честно говоря, удивлялись, насколько мы хорошо знаем украинский язык и как мы чисто на нем разговариваем. Мне даже говорили, что практически без акцента. Но мне с детства нравилось изучать украинский язык, поэтому для меня даже нравилось вот то, что я могу разговаривать свободно. И для них это было, я не знаю, что-то такое ценное, наверное. И они очень тепло отзывались, всегда поддерживали. Допустим, даже были прохожие, как-то я вот шла, и со мной абсолютно чужие люди поздоровались, салям алейкум, мне сказали, это украинцы были. Вот. Это было приятно. Я диплом еще с наслом мевзуга бағышланылды. Диплом у меня был по созданию детской книги. Изданию. Именно мне нужно было издать книгу, ну, по детской литературе. Я выбрала сказку, крымско-татарскую народную сказку, и ее перевела на украинский язык. И потом сделала иллюстрации, то есть в течение, да, времени, когда готовилась к защите, эти иллюстрации отрисовывала. Потом это все в издательстве мы распечатали, то есть мы сделали книжку такую небольшую, не сложную, чтобы это не было, ну как сказать, это все-таки занимает очень много времени и средств тоже, честно говоря. Поэтому, ну, защитила я диплом неплохо, Аллаха шкур, и, в общем, книга, конечно, осталась там. Я насыл масал. Сіз Қырым татар масалны украин тіліне тәржіме еттіңіз? Да, сама самостоятельно перевела на украинский язык. Честно говоря, я уже точно название не помню, к сожалению, потому что этой книжки у меня на руках уже нет. У меня было 2 примерника, но один я на радостях в автобусе оставила после защиты, и он уехал куда-то. Сіз мастер-классларына бүгін Қырымда мастер-классларына бересіңіз, не мақсат оларны кечіресіңіз, не мақсат деле оларны кечіресіңіз? Я сейчас работаю в художественной студии актрисом, и у меня очень такая особая группа. Я преподаю живопись по шариату, ну так называется, в связи с тем, что
именно по шариату не дозволено изображать портреты, да, людей, животных, и в связи с этим соблюдающие мусульмане, да, дети, они тоже хотят изучать, рисовать, этим заниматься, но нет таких школ, нет возможности. И в этом плане, получается, мы это все как теоретически изучаем все, да, допустим, направления жанра, но не изображаем. И вот эта вот идея, она очень сейчас актуальна и очень важна. Вообще эту студию, эту группу открыла крымско-татарская художница Мадия Ремзиевна Абдулаева и пригласила меня работать ну, вот именно педагогом этой группы. Талебелерiniz хакында не айта білесiniz? Kaç yaşında talebelерiniz ve resimlerge kelgende siz айтасınız, siz tırışasınız mına dini şariatlerge, dini yani dini kanunlarga uyup resimler yapmağa talebelерiniz hakkında ne aytardınız? Kaç yaşında sizin talebelерiniz? У меня есть и 4 года ученики, да, такие маленькие, 4-5 лет, и есть взрослые женщины, ну, мамочки, в основном они вот приходят с детьми, и некоторые хотят тоже этим заниматься, потому что это очень интересно. И мы все вместе изучаем, и маленькие, они даже во многом не уступают взрослым, они вот именно стараются вот этот уровень как бы достичь, что старшие могут, да, сделать лучше, и они вот стремятся, чтобы у них тоже получалось хорошо. Siz nasıl düşünüyorsunuz ressamcılık insanın inkişafına nasıl tesir edebilir, insanı nasıl açar, nasıl siz düşünüyorsunuz? Ну, в первую очередь, это как арт-терапия, я считаю. В этот момент человек просто отвлекается, успокаивается, да, от проблем, от всего, что как бы раздражает, да, внешних раздражителей, так скажем, и сосредотачивается именно на изображении чего-то прекрасного. И в этом плане даже фантазия, да, развивается мелкая моторика, соответственно, развивается память. Вот. Еще рисование как таковое и вообще изобразительное искусство, оно помогает именно вот находить какие-то нестандартные решения любым, я бы сказала, даже, не знаю, в любых аспектах, да, и тем самым ты просто развиваясь именно художественно, то есть изучая и историю искусства. Мы изучаем полностью историю искусства, историю крымско-татарского народа тоже я вот стараюсь прививать. И это все, мне кажется, все-таки и культурно, да, развивает человека, в принципе. И дети маленькие, они это все запоминают, потом выдают очень даже классные картины. Они сами это все выполняют, и мне кажется, вот это их даже стимулирует, что у них они стремятся еще к лучшему. Ya ressam olmak için birçok insanlar arzu ederler ressam olmağa. İnsanda nasıl kabiliyetler olmak gerek? Какие способности? Ну, я думаю, что можно научить, в принципе, любого человека рисовать. Но, конечно, если есть навыки именно в рисовании, когда человек может легко управляться, да, карандашом или кистью, то это еще больше, да, человек к этому стремится, потому что он видит, что в этом его как бы талант, да. Но если даже есть люди, которые очень хотят заниматься рисованием, но у них ну вот не раскрыт еще этот талант, и это не проблема. Знания, они очень помогают именно научиться этому. И потом просто человек учится видеть то, что обычный человек не увидит, да,
именно когда начинаешь изучать изобразительное искусство и видишь вокруг себя такие детали, которые обычный человек, ну вот я все-таки считаю, что это необычные люди, потому что ты учишься видеть то, чего не видят другие. Я Кырым сіздің ижадыңызда насыл бір ер ала? Ну, это особое для меня, мне кажется, место в сердце, потому что все-таки это наша родина. Все-таки мы, ну, я здесь родилась и выросла, и это все очень, ну, такое вот тепло, да, вот в душе от того, что видишь вокруг, и хочется это именно изображать, дать, да, истоки и нашего народа, и, в принципе, истории Крыма, да. Вот. И мне очень нравится именно работать, допустим, даже в пейзажном жанре, именно изображать наш вот Крым. Я пленерлерге чоқ чихасыңыз? К сожалению, это не так часто получается, поскольку у меня есть маленькие дети. Вот. И, конечно, хотелось бы чаще, но я стараюсь, в принципе, с собой всегда носить какой-нибудь блокнотик, даже ручку, даже пускай если нет возможности ходить с краской. И в свободную минуту, даже в автобусе или на остановке, я могу встать и просто изобразить то, что меня впечатлило, пришло в голову новое. Это тоже своего рода, мне кажется, пленэр. Эльмас ханым, сіз анасыңыз, мына сіз айттыңыз, ана алғаныңыз, сіз анасыңыз, ресамсыңыз ве мурекеп ишлеріні япасыңыз. Бұл екі месулетлі ішіні насыл бірлештіресіңіз? Ну, на самом деле, когда дети маленькие, это немножко сложно, потому что нужно успевать уделять время семье, детям и своей работе. Но я стараюсь все-таки не оставлять изобразительное искусство, да, все-таки работать время от времени. В основном это, конечно, ночь, когда уже все спят. Это вот самое спокойное время, когда можно освободить все мысли и именно сесть, сосредоточиться. Сіз мұны Ивано-Франковскден өжаларыңызбен мұнасебетлеріні құрмаға девам етесіңіз ме, яғни олармен пайлашасыңыз ма? Ну, мы так не общаемся уже, к сожалению, но в социальных сетях, вот Facebook, допустим, они видят мои какие-то работы, допустим, и пишут там комментарии или отмечают, что им нравится. И мне кажется, что все-таки раз их внимание на мои работы как бы, да, уделено, то значит они все-таки помнят, да, что была такая ученица, потому что в нашем университете не было больше укрытых, ну, крымско-татарских мусульман, поэтому для них это было немножко, ну, такое необычное. Ама сіздің севімлі ішіңіз бұл насыл? Знаю даже. Для меня все работы, они, знаете, как будто это мои дети. Настолько оно все так с трепетом делается, что, ну, есть, наверное, 3 работы, которые мне вот особенно так нравятся. Это зимний пейзаж, где озеро такое заледеневшее, домик с белой крышей, со снегом. Вот это вот красивое такое возле леса. Вот это мне очень нравится улица Гурзувская, вот где Гурзув, самая главная улица, которую очень много художников изображает, она действительно очень такая колоритная. Эта картина мне нравится. И еще южный берег Крыма там изображен, и так крупным планом волны, камни, вот эта картина мне нравится. Ама бір ресімні yapmak için ne kadar vakit керек? Ну, всегда по-разному, поскольку это зависит и от материалов, которые используешь, и от того, что, ну, допустим, если нет
как такового вдохновения, да, то не хочется продолжать, потому что картина получится не настолько эмоционально, ну, вот этого посыла не будет, да, поэтому она может длиться месяцами даже. Или если это просто очень сложный сюжет, когда нужно очень много детализации или размер картины большой, то долго. Бывает так, что за один сеанс можно практически закончить картину, когда ты вот вдохновляешься как-то, все это настолько, ну, такой порыв, да, эмоций, и садишься как на одном дыхании и практически заканчиваешь. Это тоже бывает. Я Кырым татар ресамларындан, ве асылында ресамларындан кім сіз үшін ориентирлер? Кімнің ишлеріні бегенесіңіз? Очень мне нравится, и меня с самого начала вот это вот вдохновляло, это Нурий Якубов, наш крымско-татарский художник. И я до сих пор смотрю и учусь даже, да, вот тем, смотрю детали, да, картины, как это все делается. Я бы хотела даже когда-нибудь попасть на мастер-класс к нему, ну, чтобы поучиться, да. Мне очень нравятся работы Мадины Абдулаевой. И я знакома с этим художником, и работаем мы вместе, и тоже очень многому учусь. Раньше, когда я только начинала рисовать, мне в технике акварель нравился художник Сергей Андреяка. Он уже пожилой такой достаточно человек, но его именно акварельные работы меня вот вдохновляли, я старалась их повторить. Ну, а так много художников, которые мне нравятся. Я некоторые даже имена не знаю, просто в интернете много как бы изучаю, смотрю, какие есть работы, да, и слежу за тем, как художники в своих техниках работают. Ама умумен алғанда, Кырым татар санатчыларны кім тасвири санатнен оғырашқанда, умумен алғанда біздің севеміз ақында не айта білесіңіз? Ну, именно в нашей, ну, среди крымско-татарских, да, художников. Об уровне изобразительного искусства. Мне, ну как сказать, это уровень, конечно, высокий, то есть и это зависит, конечно, от опыта, да. И мне очень нравится, что среди наших крымско-татарских, да, художников в основном практически все работают в таком направлении, чтобы именно возродить, да, нашу культуру, да, нашу крымско-татарскую, вот это вот культурное наследие, чтобы показывать именно национальный колорит своих работ. И вот это мне, ну, вот этот уровень, к которому я стремлюсь. Раньше я не задумывалась об этом особо, да, хочется изображать очень много чего, но в основном свое направление вот, я бы хотела связать именно с тем, чтобы это была вот национальная идея, религиозная даже, я бы сказала, да, чтобы именно вот это отнести люди. Илмаз ханым, ясы сергелерде иштирак этедіңіз ма? Нет, у меня еще не было, к сожалению, выставки. Но я бы очень хотела, я стремлюсь к этому, над этим работаю. Это очень как бы, большой труд и много времени занимает, поэтому, иншаллах, у меня когда-нибудь будет тоже выставка, я бы хотела участвовать. Хотя бы даже совместно с другими художниками. Эльмаз ханым, я бүгін насыл лейхалар üzerinde çalışasınız? Сейчас я работаю над картиной, вот, которая у меня за спиной. Это натюрморт вот, для интерьера. Он тоже был начат с натуры. То есть я поставила именно эту натуру всю, ну, то есть вот эти вот все экспонаты, и начала ее писать. Потом, конечно, уже сфотографировала, то есть чтобы продолжать работу.
вот я сейчас над этой картиной работаю, еще есть очень много идей, которые я пока только, ну, как бы они созревают, да, в планах, но достаточно такие проектов, которые я бы хотела осуществить, но для этого нужно время. Эльмас ханым, бұл сізге жан жүректен минидар, мас чоқ сақ олыңыз ве сізге ижади мувафақиятлер тілейміз. Сізге чоқ сақ олыңыз. Сайғылы телесержілер, яйынымызны девам етеміз. Біздерінен жанлы бағымызда Қырымдан истидатлы ве мәретлі ресам Эльмас ханым Хайрединова олған еді. Вешімді біздерінен жанлы бағымызда Қырым татар ресурс мерkezінің менеджері Зарема Бариева. Зарема Бариева шымды да азыр дегел. Бір хач дахадан біз Зарема ханыммен бағланарық ве шуны мен айрыжа айтмақ істейм. Атер телеканалымызға, YouTube каналымызға абоне олыңыз. Қол тұтыңыз бөлі етіп, бұндан да ғайры Patreonға кіріңіз. Сіз бөлі етіп, Атер телеканалының азасы ола білесіңіз ве бөлі етіп каналымызға өз дестігіні көстермеге имканыңыз олыр. Ве бір хачда хадан біздерінен жанлы бағымызда Қырым татар ресурс мерkezінің менеджері Зарема ханым Бариева олажақ. Ве ұшымды біздерінен жанлы бағымызда келіңіз оны селям лайық. Селям алейкум, Зарема ханым. Алейкум селям, ақшам шерпеміз қайырлы olsun. Сау olun, Зарема ханым. Зарема ханым, сіз фаал, біздің фаал қадынларымыздан бірі оласыңыз, қызларымыздан бірі оласыңыз. Асылында Қырым татар қадынларының милли әрекетімізде ролі ақында не айтмаға мүмкін? Что бы я хотела сказать? Действительно же, крымско-татарская женщина всегда играла очень важную роль в истории национального движения крымских татар. Крымская татарка была одна из первых, которая стояла у истоков создания, открытия медресе, где дети крымских татар могли получать свое образование. Важную роль крымско-татарская женщина играла, когда, естественно, крымские татары были после депортации крымских татар, когда наряду со своими мужчинами плечо к плечу стояли для того, чтобы вернуться, иметь возможность вернуться на свою историческую родину, иметь возможность обучать своих детей на родной земле, прививать им любовь к родине, к традициям, к нашим обычаям. На сегодняшний день я должна сказать, что крымские татарки также активно принимают участие в социальных сферах, в различных сферах. Крымские татарки ведут активную борьбу за право жить на своей земле. Я имею в виду всех тех женщин, чьих мужей сегодня сажать в застенки ФСБ как на территории оккупированного Крыма. Также я хочу сказать о важной роли крымско-татарских женщин, которые сегодня на самых высоких площадках мира делают все возможное для того, чтобы защищать права крымских татар, для того, чтобы, скажем так, на высоком уровне представлять интересы крымско-татарского народа, и делают это действительно на должном уровне. Весіз де, мен айтқаным кебе бір чоқ фәалиятлер алып барасыңыз, олардан бірі Қырым татар ресурс меркезі, сіз оның менеджері оласыңыз. Яғни бұл еллар ішінде меркезінің черчевесінде насыл денішмелер yüz берді? Ну, Крымско-татарский ресурсный центр, как вы знаете, он был основан в 2015 году, после всех тех событий, которые произошли на территории Крыма. В 2014 году мы расширили, скажем, тогда был создан комитет по защите прав крымско-татарского народа. Позже, когда мы уже оказались здесь и столкнувшись с тем перечнем, скажем так, проблем и задач, которые стояли перед нами, мы решили расширить деятельность и создать такую вот организацию, как Крымско-татарский ресурсный центр. Действительно, с каждым годом направление деятельности становится все больше и больше. Опять-таки, все это возникает и происходит из-за того, что мы сталкиваемся с новыми задачами, которые появляются на пути. И по мере их, скажем так, возникновения, естественно, и расширяется и поле деятельности. Естественно, что основная цель деятельности организации — это правозащитная деятельность, адвокационная деятельность, в рамках которой у нас проходит большое количество мероприятий, правозащитных кампаний, в рамках которых мы действительно делаем все возможное для того, чтобы информация о ситуации в оккупированном Крыму стала постоянно, скажем, известной как украинскому обществу, так и на международных, скажем так, площадках, для того, чтобы
каждый житель как материковой Украины, так и житель различных стран мира знали о том, что на сегодняшний день происходит в оккупированном Крыму. Естественно, второе направление, не могу не упомянуть, это нормотворческая деятельность, то есть это прописание различных законов, связанных с Крымом, с крымскими татарами. И вы знаете, событием, когда был принят закон о коренных народах Украины. Далее я не могу сказать, что мы также упомянули третье направление деятельности Крымско-татарского ресурсного центра. Это поддержка любых инициатив, связанных с Крымом и с крымскими татарами. Я білесізім, Зарева ханым пек мерахлы. Я Украина. Крым-татар ресурс мерkezinin мерахланама. Дестек Костеремой. Вы действительно вот сейчас я вижу на экране, показываете страничку нашего сайта Крымско-татарского ресурсного центра. Там очень много разделов, подразделов. И одними из, скажем так, разделами, о котором я хотела бы сказать, это раздел мультимедиа, где можно увидеть большое количество роликов, фильмов, которые были подготовлены Крымско-татарским ресурсным центром. Этими продуктами действительно пользуются как в материковой Украине, так и наши партнеры за рубежом. У нас есть отдел направления, это подготовка различных аналитических отчетов, который также, скажем, предоставляется широкой общественности на 4 языках. Сам сайт Крымско-татарского ресурсного центра представлен на русском, украинском, крымско-татарском и английском языках. Именно благодаря тому, что, скажем так, мы собираем данную информацию, фиксируем все нарушения, которые происходят в оккупированном Крыму, благодаря нашим усилиям наших активистов, и сбору и верификации этой информации, мы издаем вот подобные отчеты. Данных отчетов отражаются действительно в материалах, которые представлены как в Украине, так и, скажем так, вот на наши данные ссылаются даже Госдепартамент США, ежегодные отчеты о нарушении прав человека во всем мире. И все, что было, скажем так, большая часть всех тех событий, которые были связаны с нарушением прав именно крымских татар, мы действительно гордимся тем, что именно они ссылаются на данные Крымско-татарского ресурсного центра. Это действительно мы публикуем ту информацию, которую верифицируем, которую тщательно проверяем, соответственно, сопоставляем и выводим уже те данные, на которые могут опираться многие институты. Соответственно, вот с правой стороны вы видите представлены диаграммы. Это диаграммы о жертвах оккупации Крыма, которые были разработаны непосредственно Крымско-татарским ресурсным центром. Там вы видите полную, скажем так, классификацию, которая была разработана юристами нашей организации. Это информация о всех политзаключенных, которые находятся на сегодняшний день, скажем так, в застенках ФСБ, о тех людях, которые находятся в СИЗО, о тех людях, которые уже, к счастью, освобождены, о тех людях, которые все еще преследуются и ожидаются наказаний, незаконных наказаний, которые, скажем так, выносит им оккупационная власть. Также вы можете получить всю информацию о всех пропавших, погибших за период оккупации Крыма. Это действительно полная такая информация, которая очень динамична. Мы стараемся в режиме онлайн постоянно, как только происходят какие-то, скажем так, события, мы постоянно все это отражаем. Это отражается в наших диаграммах. И вот самая последняя, скажем так, информация, если в этом есть необходимость кому-то получить ее можно получить на сайте Крымско-татарского ресурсного центра. Еще раз подчеркну, что данный сайт, данная информация может быть получена вами на 4 языках. Güzel. Я bu yıllar içinde nasıl halkara bağlarını kurmağa imkanınız oldu? Ну, действительно, проектов очень много, которые мы стараемся реализовывать. Дальше я бы еще хотела добавить, что в рамках деятельности Крымско-татарского ресурсного центра мы также организовываем различные выставки. Опять-таки, тематика очень разная, они все представлены на сайте организации. В ближайшее время, скажем так, один из продуктов, который будет представлен широкой общественности в Украине, здесь 22 числа, это фильм, который называется «Верните мне папу». Это короткий документальный фильм, который был подготовлен усилиями нашей команды. Мы действительно давно мечтали об этом, показать вот уже 8-й год оккупации. Мы давно мечтали показать и сделать такой фильм, такой продукт, для того, чтобы все люди, проживающие как в Украине, так и за пределами Украины, могли узнать, а что же происходит не только с семьями политзаключенных, не только с самими политзаключенными, людьми, которых преследуют, но также и с детьми, которые являются косвенными жертвами, которые страдают, я скажу, не меньше своих родителей.
на глазах которых происходят аресты, задержания, обыски. И, соответственно, очень важно показывать судьбы этих детей, показать, насколько им сложно сейчас, когда, скажем так, вся забота ложится на плечи матерей, когда вместо того, чтобы уделять время своим детям, эти женщины вынуждены заботиться о своих детках. Вместо того, чтобы заботиться о своих детках, они вынуждены посещать судебные заседания, которым не видно конца и края. Мы также хотим, которые, скажем так, международных миссий, которые находятся в Украине, для того, чтобы как можно больше привлечь внимание к данной теме, для того, чтобы актуализировать эту тему. И опять-таки мы стараемся делать что-то для этих детей, для этих семей, чтобы также оказывать им моральную поддержку, показать, что жители материковой Украины, люди во всем мире не безразличны к проблеме крымских татар, проблеме политзаключенных Крыма. И, соответственно, мы будем делать все для того, чтобы эти детки отцами, чтобы эти люди могли вернуться в свои семьи, и эти семьи могли полноценно жить своей собственной жизнью. Я тахымы сахындания айта білесіңіз, мына «Верните моего папу» бұл фильм ұстынды кім чалышты? Над созданием данного фильма работала вся команда Крымско-татарского ресурсного центра. Также нам помогали наши партнеры. Это «Мир и Код». Это уже второй продукт, подготовленный совместно с данными нашими партнерами. Первым продуктом было создание фильма на 3 языках, который называется «Крым. Обезвоживание». На английском языке это фильм звучит «Pioneer Dehydration», где мы представляли, скажем так, всю информацию о нерациональном использовании воды в оккупированном Крыму, о том, что происходит на сегодняшний день, какая экологическая ситуация на территории Крыма. Второй продукт, как вы правильно заметили, также был подготовлен совместно с нашими партнерами. Это уже вторая наша работа. Мы благодарны им, что они действительно прониклись, что они погрузились в эту тему, сделали этот фильм максимально таким, какие есть наши дети на самом деле. Да? Мы не старались приукрасить, мы старались, скажем так, добавить каких-то эмоций. Здесь эмоции переполняют самих детей. То есть они рассказывали то, с чем они сталкиваются ежедневно, да, насколько тяжело расти, скажем так, без детей, когда папа не может с тобой сыграть в футбол, когда папа не может тебя отвезти в первый класс, когда большое количество деток рождается тогда, когда, скажем так, их родители арестовывают, и не было даже возможности, да, увидеть своих детей. Мы знаем, что на сегодняшний день таких детей 12 в оккупированном Крыму, которые ни разу не видели своих отцов и живут только совместно с своими фотографиями. Мы стараемся в этом фильме также показать, что на сегодняшний день страдают во всей этой ситуации как детки, которым, скажем, там, 2, 3, 4, 5 лет. Также дети однозначно, скажем так, будучи даже, несмотря на то, что им 15-14 лет, страдают не меньше маленьких детей, им отцов их также не хватает. И поэтому, то есть в этом фильме мы старались представить как соблюдать, да, скажем так, как и гендерный баланс. У нас 2 героя — это мальчики, и 2 девочки — это героини. Соответственно, каждый из них рассказывает свою собственную историю. И большим, скажем так, я скажу, большой изюминкой этого фильма явилось то, что мы мы использовали такой прием, как анимация. И все, что, скажем так, ребенок говорил на своем детском языке, естественно, анимировалось. И это такой симбиоз, скажем так, получился действительно очень трогательный фильм. Фильм, который не оставит никого равнодушным, который будет, скажем так, делать все для того, чтобы любой человек, который посмотрит, который даже ничего не знает о Крыме, сможет понять, что же на самом деле там происходит. И мне сейчас задают вопрос сейчас в преддверии, скажем так, анонса этого мероприятия. Будет ли фильм выложен в сети, смогут ли его посмотреть в ближайшее время? К сожалению, фильм пока в течение данного года не будет доступен широкой общественности. Мы собираемся номинировать этот фильм, представить на различные фестивали, где в течение года, скажем так, будет проходить отбор. И одним из условий, скажем так, всех этих конкурсов является то, что фильм не должен быть залит на YouTube, то есть размещаться в социальных сетях. И пока мы сможем только лишь показывать какие-то лишь фрагменты, то есть трейлеры, либо фото с различных презентаций, которые будут проводиться как в Украине, и будем стараться делать все, чтобы представить его, показать его пока на закрытых показах.
Я трейлерны насыл этіп сейретмеге мүмкін, яғни яқын вақытта сіз оны көстерерсіңіз ме? Трейлер уже доступен, он есть как на Facebook странице Крымско-Татарского ресурсного центра, причем на нескольких языках. Также трейлер доступен в разделе мультимедиа на сайте Крымско-Татарского ресурсного центра. Также хочу отметить, так как мы действительно ориентировали этот фильм на европейскую, скажем так, аудиторию, на наших партнеров, на партнерах участников крымской платформы. В связи с этим мы сделали этот фильм на 7 языках. То есть субтитры к нему представлены на арабском, немецком, испанском, французском, турецком, украинском, естественно, что языке. И это делается для того, чтобы житель той или иной страны мог как можно лучше понять. И, соответственно, вот нами была поставлена задача сделать этот продукт именно на нескольких языках. К счастью, скажем так, этот продукт имеется. Наши дети в этом фильме говорят как на русском, то на украинском языке, потому что один из героев этого фильма — это сын пропавшего без вести Тимура Шеймарданова. Мальчик с мамой был вынужден покинуть Крым, переехать во Львов. Сейчас он, конечно же, мыслит, разговаривает на украинском языке. Дети, которые принимали участие в съемках этого фильма, естественно, это дети политузников, большая часть из них Крыма, которые проживают в Крыму. И вот именно поэтому нас подвигло это действительно, почему бы не сделать этот фильм на нескольких языках, чтобы показать как можно больше аудитории, чтобы люди, проживающие в различных странах мира, могли быть действительно солидарны с Крымом, с Украиной и с крымскими татарами. Ведабір меселе ақында сіз нелафет меге істеймсіз. Яқында видео вастасыйын Италия парламентінде чықышта болундыңыз. Зарима ханым, насыл сіз түшінесіңіз, Европа бізге қол тұтмаға азыр ма? Да, действительно, это уже второй раз, когда я принимаю участие в, скажем так, подобных мероприятиях, где мы рассказываем о ситуации с нарушением прав человека в оккупированном Крыму в Италии. Первое наше участие было, это когда мы совместно с моим супругом Искандером Бариевым принимали участие, организовывали там, мероприятия, посвященные теме Крыма, когда мы, скажем, представляли там наш продукт, это выставка о крымских татарах с момента, скажем так, создания нас как образования нас как этноса по окончании событий 2014 года. И во второй раз уже после, скажем так, нашего первого ознакомления и ознакомления жителей Италии с темой Крыма, с историей крымских татар, действительно была, я скажу, большая заинтересованность. Данное мероприятие онлайн транслировалось в эфире одного из самых ведущих радиостанций, это радио «Радикали». И это вызвало действительно большой интерес. Мы увидели, что у людей есть недостаток информации о Крыме, о том, что там происходит. Мы стараемся работать с нашими партнерами для того, чтобы действительно появлялись публикации о ситуации, с нарушением прав человека в оккупированном Крыму в различных средствах массовой информации. В этом плане могу сказать, что там действительно есть голод, что люди просто не знают, да, вот что происходит в Крыму. То есть слышали о событиях 2014 года, а как живут люди там, что там происходит, как складываются их судьбы, информации практически нет. Далее, действительно, возвращаясь к событиям этого года уже, это участие, выступление перед парламентариями. Я приняла участие в данном мероприятии, мое выступление было на английском языке, где я сделала все возможное для того, чтобы проинформировать. А также вы знаете, что на сегодняшний день закон аналог акта Магнитского, он принят в 6 странах мира. Мне было предложено, чтобы итальянские парламентарии осмотрели такую возможность и сделали все для того, чтобы закон аналог акта Магнитского был принят в Италии, но с учетом крымского компонента, то есть чтобы все эти люди, которые участвуют так или иначе в нарушении прав человека в оккупированном Крыму, несли свою ответственность за то, что совершается ими, и также, чтобы была введена, скажем так, персональная ответственность, связанная именно с нарушениями прав человека. Потому что мы знаем, что на сегодняшний день есть санкции, связанные с нарушением территориальной целостности Украины, но нет санкций, связанных именно с нарушением прав человека. Это очень важно, и я увидела, что есть большая заинтересованность. Есть, скажем так, с избранием нового уже
как бы, ну, ротация происходит, да, постоянно происходят выборы, смена одних депутатов, которые, скажем так, были чуть лучше осведомлены, вторые чуть хуже. И наша задача, скажем так, постоянно держать этот градус, делать все для того, чтобы тема Крыма была в фокусе, и таким образом приглашать итальянских депутатов, брать шефство над политзаключенными Крыма, делать все возможное, чтобы данные, скажем так, парламентарии, различные парламентарии или депутаты национальных парламентов разных стран могли оказывать политическую поддержку, да, то есть моральную поддержку, делать все возможное, чтобы публиковать информацию в своих социальных сетях о том или ином политзаключенном, о состоянии его здоровья, о семье политузника, то есть оказывается ли давление, не оказывается. И только таким образом, когда мы будем бить в различные колокола, мы сможем спасти этих людей от тортур, от преследования и, возможно, каких-то ужасных последствий. Зарима ханым, я Европаға керчек мәліматларны білдірмеге қиынмы? Nasıl қиынлықлар раст келесіңіз? Это не просто работать в этом направлении, да, действительно это требует больших усилий. Это, скажем так, постоянные коммуникации с нашими партнерами, постоянная переписка, информирование. Мы стараемся делать все возможное для того, чтобы эту информацию, которую мы собираем, о которой я говорила ранее в своем выступлении, публиковалась и у них, в их средствах массовой информации. Здесь работа большая с журналистами, с международными журналистами, которые могут потенциально освещать, которые могут делать интересные сюжеты, да, о Крыме, видеосюжеты, делать публикации для того, чтобы жители, скажем, той или иной страны могли также оказывать влияние на депутатов. То есть задавать ему вопрос о том, что, понятное дело, что ты будешь делать для меня, гражданина той или иной страны, который проживает в этой стране, но также я хотела бы узнать о том, каковы ваши планы или, скажем так, что будет делаться на международной, да, арене. То есть таким образом, чтобы житель той или иной страны мог оказывать влияние на своего депутата, спрашивать своего депутата, он должен быть проинформирован, осведомлен. Именно поэтому мы работаем как с общественностью. Второе направление — это, конечно же, работа с парламентариями, мы работаем с евродепутатами, постоянно стараемся проводить там мероприятия. Это сайд-ивенты в рамках международных площадок, когда приглашаются большое количество представителей, скажем так, миссий тех или иных государств. Как только происходит ротация, мы стараемся однозначно проводить такие мероприятия и каждый раз информировать, каждый раз делать все для того, чтобы, скажем, мероприятие о Крыме проходило как в рамках, скажем так, международных площадок, так и вот как-то так. Насыл сіз түшінесіз, бүгін Қырымда олған вазиетіні білдірмек үшін насыл медиа проектлер зарур? Ну, как я уже говорила, это должны быть публикации в средствах массовой информации, это должен быть хороший, качественный медиапродукт. Это должны быть, возможно, не обязательно создавать большие фильмы, большие кино, это требует больших усилий, речь идет о документальных в этом случае продуктах. Я говорю, даже достаточно о том, чтобы люди записывали короткие ролики, короткие фильмы, делать их на различных языках мира для того, чтобы доносить, да, информацию. Вот, например, допустим, вы знаете, что последняя ситуация, это вопиющая, это случай ареста защитника, это юрист, который, скажем так, все для того, чтобы который делает все для того, чтобы защитить людей от преследования в оккупированном Крыму. И на сегодняшний день он оказался сам за стенкой ФСБ, и, к сожалению, мы видим, да, то есть какие неправомерные действия осуществляет Российская Федерация. Это различные международные компании. Вы знаете, что в рамках международного движения, такого как Федерейка, мы старались проводить ряд компаний. Эта компания была огромная с татарским флагом, который объездил весь мир, практически, можно сказать, это было 28 стран. Это было 4 континента, когда мы привлекали внимание к проблеме Крыма, к крымско-татарскому флагу, когда люди, представители крымско-татарской диаспоры, представители украинской диаспоры, проживающие в этих странах, а также жители той или иной страны могли объединяться вокруг Украины, вокруг крымских татар, вокруг крымско-татарского флага, протягивать нам руку помощи, говорить о том, что они солидарны с Украиной, с крымскими татарами. Это было действительно здорово, и вот таких компаний международных, их должно быть все больше и больше.
Это и ряд плакатов, которые разрабатываются нами, поэтому, скажем так, совместно с украинским художником, карикатуристом Андреем Ермоленко вы видели, что они представляются, вернее, нами как в канун 18 мая, для того, чтобы жители Украины могли знать, что же произошло, да, и каковы последствия, скажем, всех этих событий, что очень часто задают вопрос, а неужели крымские татары действительно сталкиваются с такими сложностями, и что уже несколько поколений крымских татар не могут спокойно жить и развиваться на своей родной земле. Эти постеры, эти плакаты, которые размещаются на сити-лайтах города Киева, привлекают внимание. Мы должны делать все для того, чтобы подобные сити-лайты были, скажем так, представлены как в Польше, Испании, Италии, Франции, Англии. Можно перечислять страны, где это необходимо делать. В частности, конечно же, мы стараемся делать подобные кампании, организовывать в первую очередь в политических столицах мира, да, то есть это Брюссель, Нью-Йорк, и, соответственно, для того, чтобы привлечь как можно больше внимания в данной ситуации. Это и, скажем, постеры, которые разрабатываются в канун годовщины незаконной оккупации Крыма, которые также совместно разрабатываются как активистами Liberate Crimea и воплощают это все в жизнь, да, то есть визуальный уже контент. Наш большой друг крымских татар Андрей Ермоленко. И мы стараемся работать в разных направлениях. То есть это и визуальное такое наполнение, это и видеоконтент, который должен действительно быть качественным, хорошо, легким для восприятия, понятным и в то же время быть доступным на разных языках, чтобы житель того или иного региона, той или иной страны мог на своем собственном языке, доступном для него, понятном для него, понять, а что же происходит там с соседским народом, братским народом или с жителями Украины уже непосредственно в Крыму. Зарема ханым, siz bütün bu faaliyetlerden gayrı, mabuslerden de gayrı, siz Kırımda olgan vandallık meselelerini aydınlatasınız. Kırımda bu mesele bugünkü günde nasıl aldı? Bağımız uzuldu ve şimdi bizim muhbirlerimiz tekrar Zarema Hanım'la bağlanarlar. Bugün biz Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin menajerinin Zarema Hanım Bariyeva'nın söhbet geçiremiz. Yani nasıl faaliyetler alıp barmak gerek Kırım'ını aydınlatmak için ve bugünkü günde Kırım Tatar Resurs Merkezi nasıl faaliyetler, bu Kureş yolunda nasıl faaliyetlerini alıp bara. Şimdi bir hacıdahadan bizim muhbirlerimiz Zarema Hanım'la bağlanarlar ve biz söhbetimizni devam etermiz ve men hatırlatam, bugün biz Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin faaliyeti Zarema Hanım endi bizlerle canlı bağımızda. Zarema Hanım, yani buna böyle sualim olacak. Mabuslerden gayrı siz Kırım'da olgan vandallık meselelerini aydınlatasınız ve Kırım'da bu mesele nasıl aldı? İki dahamız kaldı. Да, действительно, мы стараемся информировать, опять-таки, и собирать, фиксировать, да, все эти случаи, которые происходят. К сожалению, вынуждена сказать, что это происходили случаи вандализма, были зафиксированы, опять-таки, фиксировались с нами регулярно, как и до оккупационный период. Мы помним случаи, когда разрушались крымско-татарские кладбища, к сожалению, и виновных, кто бы понес наказание за то, что произошло, к сожалению, не было как тогда, так и после событий 2014 года. Эти случаи участились, да, естественно, их становится все больше и больше. И уже когда разрушаются не только крымско-татарские кладбища, когда автомобили совершают, скажем так, наезды на памятники, и счеты сводятся почему-то с умершими уже людьми, когда, скажем так, закидывают то яйцами, то еще чем-то крымско-татарские мечети. И данные, конечно же, случаи все отражаются, опять-таки, в наших отчетах, мы фиксируем, мы стараемся делать все для того, чтобы и подавать эту информацию и в прокуратуру АРК, для того, чтобы они, опять-таки, открывали уголовные дела. И я уверена, что рано или поздно на скамью
подсудимых сядут все те люди, которые причастны как к актам вандализма, так и ко всем кейсам, связанными с нарушением прав человека в Крыму. И далее я бы еще хотела сказать об одной кампании Крымско-Татарского ресурсного центра, которая была нацелена непосредственно на представителей нашей диаспоры, которые проживают в различных странах мира, куда, в частности, конечно же, мы сосредотачивали внимание на страны, куда были депортированы крымские татары после событий 18 мая 1944 года. Мы назвали эту кампанию «Унутулмахан Хабарлер», когда просили всех тех, кто еще находится, проживает в местах депортации, снимать, скажем так, памятники своих родных, которые погибли, да, вот уже после событий депортации 1944 года, для того, чтобы показать, да, что, во-первых, в первую очередь люди действительно очень сильно пострадали, что большое количество наших родственников погибло именно в первые годы их, скажем так, депортации, ссылки в Узбекистан, в Сибирь. И также эта кампания была нацелена на то, чтобы сделать все возможное для того, чтобы сохранить крымско-татарские кладбища, которые находятся в Средней Азии, в частности, там, в Узбекистане, в Киргизстане, Туркменистане, там, где оказались наши соотечественники после депортации. Скажем так, нас очень это сильно порадовало, потому что мы собрали действительно большое количество информации. Нам стали присылать наши соотечественники различные видео с описанием, да, места хранения крымских татар. И вся эта информация была собрана воедино. И также мы проинформировали спецдокладчика ООН о состоянии, скажем так, вот места хранения крымских татар, которые находятся, как я уже сказала, в различных странах мира. Зарема ханым, çok sağ olunuz. Bu sizge can yürekten minnettarmız ve bütün işlerinizde muvaffaqiyetler dileymiz. Saygılı teleseyircilerimiz, bu güzel noktada yayınımızı yekünleyimiz. Hatırlatam, yayınımızın musafiri Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin menajeri Zarema Hanım Bariyeva olğan edi. Yayınlarımızın ise meslektaşlarım devam edecek. Bizle olunuz. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Gittim, gidiyorum. Gitmek isterim. Türk ocağında tütmek isterim. Çettemen geçtigim, keniş çöllerde onun devesini gütmek isterim. Babamdan dinledim, dedem kim edi? Kimlerle tuşmuş, kimlerle kalkmıştı? Geçmişin karanlık ülkelerinde hangi ocaklara ateş yakmıştı? Yaktığı ocaklar, yattığı yurtlar hangi bir baykuşlara meskin olmuştur? O şahin yigitler gürbüz ellerden o yurtlarda şimdi kimler kalmıştır? O tutun ocaklar, o yeşil çöller niçin tutmaz olmuş? Niçin solmuştur? Yigitsiz boş kalan güzel yurtlara nereden gelmişti? Baykuş bulmuştur. O atsız, hesapsız davar sürüsü hangi canavara kurban olmuştur? Dedemin gün aylan atlar koşturan meydanlar kimlere meydan olmuştur? Gittim, gidiyorum. Bakmak isterim. Sönen ocaklara yakmak isterim. Geçtiğim yerlerde her yiğit için şiirimden bir çelenk yapmak isterim.
басқаныңыз ерлерні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызны сақламақ үшін ниже құрбанлар берілді. Бинлерже шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп белемеңіз. Алида синмеді шуқан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлерні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда ниже жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Жүргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksеклерге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın ренкіні. Керек олса оның үшін нишан олыңыз. Бір кеткен жан недір ки? Бин жан кетсе феда олсын ona. Қиямет өлім ма? Бұ му фелекет? Асыл фелекет байрағымыздың ерде саврылмасыdır. Утаныңыз эфенділер, егіңіз башларыңызны. Тітрейдір шымдалымызға бақып еждатларымыздың кеміклері. Кірді евімізге дұшман қуа алмайық. Сесіміз чықмаз олды қорқуға далдық. Утаныңыз эфенділер, ғай болған рухыңыздан утаныңыз. Байрағыны көтеріп оламаған еллеріңізден утаныңыз. Мен утанам. Bu dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel buke belimizi, söylemeye dilimizi. Hasta iken alımızı soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gülmek biçile, bizi bir asan veçile yuvanlara selam olsun. Silah verele kazdığımıza, gider olduk dostumuza. Namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü, yaş dolmuştur iki kozu. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Assalamu alaikum, hayırlı akşamlar sayılı ATR телеканалының телесейіржілері. Бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова çalışам ve növbeteki bir saat bu studiyada sizler ile beraberlikte olacağımız kun devamında yüz bergen işgal etilgen Kırım'daki sonki haberler hakkında bu studiyamızda laf etmege planlaştırdık. Men hatırlatam ki biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarınızda rejissörlarımız telefon numarasını vaxtınca takdim eteler. O sebepten ATR telekanalına canlı şekilde telefon açma imkanına sahipsiniz. 067 63 46 130 Viber vasıtasıyla bunu bedava şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ya da Skype adresimizni kullanınız. atr.tv bu bizim adresimiz. Buyurunuz telefon açınız. Sizin sesiniz bizler için çok mühim. Bununla beraberlikte ATR telekanalına hem maddi hem de manevi destekni gerçekleştirebilirsiniz. Manevi cihetten bizim YouTube sayfamızga abone olunuz. Ne kadar çok insan bizim YouTube sayfamızga abone olsa o kadar çok diğerleri de bizim haberlerimizni ve programmalarımızı görme imkanına sahip olacaktır. Çünkü böylelikle haberlerimiz tavsiyelerge çıkacak. O sebepten informasyon cebede alıp bargan kureşimizge böylece
өзіңіздің иссезіңізді бөле шорбаға тузыңызны қоша білесіңіз. Бұның іле бераберлікте мадди жеттен бізлерге дестекні патреонымызға абоне оларақ епі білесіңіз. Оның линкіні экранларыңызға режиссерларымыз базен тақдим етелер. Атта шымды көрежексіңіз ве көресіңіз. Іште бұл линк бойынша кірсеңіз, анда чешет түрлі дестек севиелері оғынызге чықажақтыр. Күч ве құветіңізге көре бұқыбы дестек севиесіні сече білесіңіз ве балабан Қырым татар АТР қорантасының азасы оладжақсыңыз. Ве бұл кенеде бізлерге аяқта тұрмаға ярдым етежектір, хусусан бұзлер үшін мали сорынлар яратылғаны вақыт. Мен студиямызға тешрев бұйырған мұсафирімізді тағзым етмеге мемнюным Милли Межлис азасы ве Милли Межлис рейсіміздің муавины Илмяға Умеров. Селям алейкум, хош келдіңіз Илмяға. Алейкум селям, сау болың. Илмяға, аслында лаф етмеге планлаштырғанымыз бір чоқ месейлер бар. Мен халқара аренада юзберген адиселерінен башламаға істер едім кейшімді. Анда діңлевлер откерлеве Қырым татар ресурс меркезінің юристі менеджері Людмила Короткихта анда иштирак етіп чықышта бұлынған еді. Ве дегеніне Корея аман-аман ишғал етілген Қырымда бұл күнге қадар сайылған 230 саяси дава мевжут екен, басқы мевжут екен, 230 кишіге қаршы келіні сон цитатасын діңлейік. У більшості справ рішення суду відоме заздалегідь. Часто суди проходять у закритому режимі без доступу до ЗМІ та родичів, з порушенням інших аспектів права на справедливий суд та ефективний механізм правового захисту. Лише за 9 місяців 2021 року нами зафіксовано 13 випадків вилучення політв'язнів із зали суду за використання рідної кримсько-татарської мови, яку в Криму визнано офіційною. Bunun ile beraberlikte Birleşken Milletler Teşkilatı'nın toplaşıvında andaki Ukrayna temsilcisinin birinci muavini Yuri Vitrenko'nun aytkanına göre işgal etilgen Kırım'dan Ukrayna kıtasına tehlike ve hafsızlık olabilir çünkü Ruslar anda nükleer yani yader silahını yerleştirmekteler. İmkanımız galiba yoktur цитатаны кетірмеге. Galiba bazı bir texnik problemler meydanға келді. Şimdi biz da bir kere оларны sizlerge taqdim etmege planlaştırarmız. Bunun ile beraberlikte Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy de demek Birleşken Milletler'nin 3. komitetinde insan hakları boyunca rezolüsiyanın kabul etülüvünü böyle selamladı ve çok memnuniyetini bunun ile bildirdi ve degenine göre bu rezolüsiyada ilk defa Kırım platforması hakkında da söz yürütülüyor. İşte İlmiyaga keliniz bu meseleden müzakeremizni başlayımız çünkü bu insan hakları boyunca işgal etilgen insan hakları boyunca 6. men yanlışmasam rezolüsiya olacak halkara arenada ersene biz böyle rezolüsiyalarının kabul etülüvünü göremiz. Sizin fikriniz onların emniyeti neden ibaret? Bu rezolüsiyaların her yıl kabul edilir. Sesleri geçse demek bizim mesele daha kun tertibinde tura ve mühim mesele dep sayıla. Ben azlaştırmaga istemeyim bunu teksirini. Çünkü teksiri var. Neticesini görmesek bile bu OON teşkilatını fikri dep sayılgan bir rezolüsiyalar işte. Ama buna emniyetini azlaştırmaga istemeyim dep ayttınız da bu aslında sanki dersin Kennedy biraz az emniyeti olganına ima gibi korundu. Biz her vakit neticesini görmek isteyimiz. Bir kereden. Ama sanksiyalar, rezolüsiyalar toplana bir neticeye ille gelir. Bu netice sizin fikrinizce neden ibaret olmalı? Bu yani bir netice bekler eken de biz neni bekleyimiz? Daha çok baskının güçleştirilüvü ya da bu gibi yapılgan hareketlerinin umumen alganda cenkinin yekünlenmesini? Elbette biz isteyimiz Ukrayna çerçevesine Kırım kaytsın dep, Ukrayna sınırlarını hepsini tiklemek, 91 senede olgan sınırların
ve Kırım-Tatar probleması, yani Kırım-Tatar avtonomiyası Kırım'da teşkil olunmasını. Onun için birkaç adım Ukrayna'da işgal devam etkenine bakmadan birkaç tane sual da kabul etmeye gerek. Yani bu Ukrayna Yukarı Şurasında kabul edilecek kanunlar hakkında aytansınız. Biz olarga muhakkak geçirmiz. Men mına Birleşken Milletler Teşkilatında kabul edilgen ve kabul edilecek, umut etemiz ki kabul edilecek rezolüsiya meselesini muzakere eter ekende bilesiz andaki Ukrayna'nın temsilcisi Sergey Kislitsa'nın sitatasını getirmeye isterim. Çünkü onun degenine göre Birleşken Milletler aslında 1946 senesi algan kararlarından bu yana bugüne kadar çok fazla hiçbir değişmeler yapmadı dep aytты ve endi bu değişmelerinin yapmak gerek olganı ile bağlı böyle bir çağrıda bulundu. İşte onun statüsü. Дивовижно, але процес внесення поправок зупинився 48 років тому. Попри те, що звіт 21-го століття не можна порівняти зі світом 1973 року. Карта світу кардинально змінилася, і такі штучні утворення, як Радянський Союз, відійшли в минуле. Вони зникли з карти світу, але усе ще присутні у статуті ООН. Наша країна і далі наполягатиме на перегляді ролі права вето у роботі Ради безпеки. Це необхідний елемент для завершення реформи Радбезу. Мына sizin düşüncenizge göre bu gibi şaraitlerde aslında Birleşken Milletler'nin kararları bir şekilde neticege getireceğine işanmağa mümkün mü? 46 senesinden bu yana böyle kütlevi değişmeler kirsetilmegenine bakacak olsak. Esas yeri Rusya'da pravo veto olganı. Onun için gerek kararların neticesini görmeyimiz. Ama bir şeye bakmadan her yıl kabul edilen rezolüsiya kısmet olsa bu yılda kabul edilecek. Demek anda iştirak etken devletlerin çoğusu Ukrayna'nın taraftarı. Ama diğer taraftan eğer ki bu gibi rezolüsiya 46 senesinden beri pravo veto gerçekten de değiştirmek gerek ama bizim yerimizden tap OON rezolüsyasını değiştirmeye teklif etip olamayacağımız. Kislitsa devletin temsilcisi o ayta hem de belki onlar anda hazırlayıp bu meseleni geçirmek gerekler. Yaxşı çalışsalar, men bilesem çoksu devletler hiç olmaganda bizge destek bergen devletler hepsi verir edi. Çünkü diğer taraftan biz görüyoruz ki kabul edilen bu gibi rezolüsiya tavsiye olarak kabul ediliyor. Yani Rusya'nı mecburi şekilde onun yerine getirmeye mecbur edecek böyle bir anda sözler öyle yazılmıyor. Tavsiyevi şekilde bu rezolüsiyanın mevcut olganını görüyoruz. Ama eğer ki böyle Rusya'ya karşı sert yaptırımlar ve bir şey kabul etmesi gerek olsa Birleşken Milletler'in bu Xavfsızlık Şurası'nın kararı lazım. Anda ise Rusya buluna ve onun vetosu mevcut. Men hatırlatan bizim seyircilerimizge Birleşken Milletler'in Xavfsızlık Şurası'nda 5 daimi temsilci var. Bu Amerika Birleşken Devletleri, İngiltere, Çin, Rusya ve Frankistan. Men yanlışmasam Frankistan 2. Cihan Cenginden sonra galibini kazangan ülkeler Birleşken Milletler'in Xavfsızlık Şurası'na kiriyor. Bu devletlerden hangi biri sizin fikrinizce Rusya'nın veto hakkından marum bırakılmasına destek etmez, hangileri destek edebilir? Ben bilesem Rusya özü destek etmez. Evet, Ve mantıklı. Çin. Evet, Çin. Kalanları destek ederdi. Ne yapmak gerek sizin fikrinizce işte nasıl argumentlerini getirmeye gerek halkara toplulukka kendi de bu gibi reformalar gerçekleşmesi için çünkü eğer ki artık işgal Avrupa'nın ortasında alıp barılgan cenk bunu değiştirmesi ne olması gerek değişmesi için? Değiştirmek için hareketler yapmak gerek ya da mümkün ama ona bakmadan Ukrayna birkaç hareketlerini OON strukturasından dışta da yapabilir.
Avrupa Birliği'ne kirmek, NATO'ga aza olmak. Bu iki meseleni prezidentler değişkenden Ukrayna'nın fikri de değişen içindir. Birbirini ardından devam edip bu meselenin sonuna barsalar, Ukrayna çok daha bağımsız olacak Rusya'dan. Şimdi onu vetosuna bağlımız, gazına bağlımız, elektrikine bağlımız, bilmem daha bir şeylerge. Bunların hepsinin mülkünü de kesip başka devletlerle münasebetler kurup hepsi meseleler çözülür diye yılın içinde. Yani sizin fikriniz Ukrayna Rusya bu cenkni başlatkanından sonra Rusya'nın hepsi hem diplomatik, hem siyasi, hem mali, ticaret hepsi ilişkilerini bozmak, yok etmek ve bu anlaşmalarını denonsasiya etmek gerek değil mi? Evet. Ne kadar topraklarını işgal edip aldılar. Kırım'ı Rusya'ya koştular. Onların kanunları boyunca Kırım şimdi Rusya. Onun için o meselelerin çözmek için Ukrayna Rusya'nın sert, katı laf etmek borçlu. Gözlerine bakıp ne vakit gözleri dobro olacak da bir şey çözmeye hazır olacak. Öyle подходlarla Ukrayna bir vakit çözüp olamaz uzun meselelerini. Ama şimdiki de Ukrayna siyasetçileri Putin'in Norman formasında olsun, hatta Zelenskiy tet yani şahsen görüşme istegenini ve bu görüşüp içerisinde bir suallerini çözebileceği umutunu bildiriyor ve bu görüşmenin gerçekleşmesi için her taraflama hareketler alıp barıla. Sizin fikrinizce bu manasız mı? Konuşu için yapmak bir manasız. Konuşularını yapmak gerek ne vakit hazır olsan. Bunu şart edip koyan bu meselenin aldığına yapmasa ben bunu yapacağım. Hücum edeceğim misal için. Askerlerinin, ordularının. Ama cenk vaktinde askerlerine tüfekle ya da başka bir оружиядан başka bir silahla kullanmağa yasak etsen o ordu yok olup gidiyor. Onun gücü olmaz. Cenk yapmak gerek. Masa başına oturganda артыңda güç olsa masa başında da meseleler yengilce çözülüyor. Bunu herkes bile ama herkes kullanmay. Bir taraftan sen özünü askerlerini atmağa yasak etip de ne istiyorsun başkasından? Yani bu demek meselelerini müzakere ederek insan hakları meselesinden başladık. Hususan sonki vakitleri Kırım'da olganlarını bilesiniz ve Tunev'in biz de yayınımızda böyle bir ilan bergen edik. Bugün advokat Edim Semidlayev'nin yani Semidlayev'ge çıkarılgan kanunsuz, adaletsiz kararga advokat birleşmesi şikayet bergen ediler ve işgal etilgen Kırım'ın yukarı mahkemesinde bu şikayetinin bakılığı geçti. Rustem Bey Kamilov advokat bizler şimdi canlı bağda telefon vasıtası ile ve neticeler hakkında tarif etmeye hazır. Rustem ağa selamun aleyküm. Hayırlı günler. Selamun aleyküm. Rustem ağa bugün şikayet davası bakılgan edi. Bizlerge tafsiyatlarını tarif etiniz lütfen. Nenin yekünlendi haberleriniz var mı? Men bilgenime göre şimdi da mahkeme sesi onu kararını mahkemeci daha çıkarmadı. Avukatlar anda oturalar bekliyorlar ne zaman mahkeme bitecek ve onun kararını geçmeye anda hazırlar.
bekleyimiz evet edemine inşallah Simidiyev'ine kararı olacak çıkarmağa olandan oraneden atsın öyle İBS'e nasıl oturdu. Ondan çıkarmağa ve bu adaletsiz olan kararlarına onlar terk eder onu Rusya айтқанда оправдают полностью, потому что адвоката нельзя преследовать за его профессиональную деятельность. Это просто нонсенс. Ama mına siz aytansınız da umut etemiz ki çıkarılgan karar değişir ama kene de asıl bu umutlar nege esaslana belki 80 advokatlarının bu şikayetini vermesi birde bir şekilde işgalcilerinin çıkaracak kararına tesir edebilir ya da yok. Ну, конечно же, ожидания наши это одно, естественно, а то, что если будет оправдание, мы понимаем, что чем это чревато, естественно, для того лица, которое ставило протокол незаконный. Вот, будем ждать решения. Сейчас еще пока его вынесли, и мы находимся в режиме ожидания, так скажем. Я извиняюсь за связь, потому что плохая я в дороге нахожусь где-то. Поэтому, может быть, что-то не расслышал. İyi anladım. Rustem ağa men deyim ki 80 advokat galiba bu şikayetin altına özünün imzasını koydu. Doğru mu? Очень много адвокатов подписались, естественно, очень много адвокатов выражают поддержку этому и говорят о том, что они солидарны с ним. Очень много людей, и вот в частности сегодня, когда было заседание, ребята даже вот наши, которые находятся в, так скажем, в Ростове, они выразили свою поддержку и сказали о том, что они хотели сфотографироваться с плакатами, так скажем, с поддержкой Эдема, но полиция и конвоиры не давали им это сделать. Ранее по другой группе ребята это сделали, успели, но, видимо, была команда, чтобы этого не делали, и они полностью запрещали это делать. Поэтому жены наших ребят, они взяли в руки эти плакаты и сфотографировались именно в поддержку Эдема Симидляева от наших политузников. Вот, такие вот приятные, так скажем, поддержка приятная от людей, от Джимата, от политзаключенных, она везде исходит, и мы это ощущаем и видим реакцию того сообщества, адвокатского сообщества, которое очень колоссальное, и нам до сих пор присылают видео из других стран, адвокаты, которые знают непосредственно Эдема Симидляева, вот, и поддерживают его в этом, естественно. Rustem ağa, ya bugünkü Rostov-na-Donu şehrinde o'tkirilgan mahkemede Edem ağa Simidляев bulunması gerek edi mi? Нет, он не должен был сегодня присутствовать. Планируется его присутствие на 22-е. Я, насколько помню, по их группе, где он участвует, были другие группы, сегодня рассматривались, но его планируется именно на 22-е. А как мы знаем, судья вынес решение на 12 суток ареста, и его арест заканчивается 23 числа. То есть он физически не сможет присутствовать 22-го на заседании в Ростове. Ну и, естественно, та запланированное рассмотрение апелляционной жалобы по Часарайской второй группе на 23 число, там он тоже не сможет присутствовать. И этот момент, естественно, будут поданы ходатайства об отложении. Но вот будем наблюдать и вот сейчас ждем с нетерпением решения суда Верховного о том, что будет, либо оставят решение в силе первой инстанции, либо же все-таки, может быть, сократят срок и выйдет сегодня прямо из здания суда. Я, насколько знаю, он сейчас доставлен в Верховный суд и находится там.
Çok sağ olun Rüstem ağa, bizle malumatlarla paylaşkanız için. Rüstem Kamilov, advokat, bizle canlı bağda edi. İlmi ağa, işte subetimizini siz de yaşattınız. Şimdi ata Alida mahkeme devam etti. Eken sizin fikrinizce şikayet davasının geri çekileceği yani ya da kararından işgalcilerinin vazgeçeceğini umutlar besleysiniz mi? Gerçek aytsam yok. Hiçbir umut etmeyeyim. Çünkü mahkeme yok Kırım'da ya da Rusya'da. Mahkeme yerine FSB'nin kararı var. Nasıl FSB aytsa öyle yapacaklar. %100 eminim. Şimdi Edem Smilyaev'in adı etrafında yapılgan hareketler milli hareketimizge bir hisse olup koşulacak. Meraklı nasıl şekilde? Bütün dünya eşitti Edem'in adını. Emil'ini çok eşitlediler. Çünkü 2 kere 5'er 6'şar gün hapske taşlagan ediler onu. Edem Smilyaev taşında 12 gün keçiptir. Eşitkenleri kalır. Alida misal olarak Emilya Korbidinov'ga yapılgan hakaretlerini laf etemiz. Endi üzerinden aman 3 yıl geçti ama çeşit türlü vesikalarda advokatlar ve hususan Emil Korbidinov'ga yapılganlar Alida aytıla. Bütün Avrupa bile, bütün dünya bile desen olacak. Şimdi endi 2 tane advokatın bütün dünya bilecek. Seyit Osman Karaliyev imajı bizle şimdi canlı bağda. Kelini sonu selamlayak. Beraber İlmi ağa. Seyit Osman Bey selam aleyküm. Hayırlı akşamlar. Aleyküm selam Gülsüm. Selam aleyküm İlmi ağa. Aleyküm selam. Seyit Osman ağa, biz sizden evvel Rüstem ağa Kamilov'nin laf etkendi. Koda Rostov-na-Donu şehirinde ki o'tkirilgan mahkemelerde iştirak etkendi. Siz Kırım'da kendi bulunasız ve andaki advokatlarının muhakkak endi bağlarınız bardır. Edem ağa Smilyaevni bilgenimizge göre işgalcilerinin yukarı mahkemesine bugün getirdiler. Ve Alida mahkeme davası bağla galiba Rüstem ağanın aytkanına göre sizinki sonki haberler nedeni baret buyurunuz. İyi Gülsüm, şimdi bu dakalarda uruş edekende aglaşение olmaya gerek. Bugün Edem'in getirdiler bu mahkemeye, girdiler advokatlar, niyettiler. Bu işine baktılar, çok advokat girdi. Bu şimdi dakalarda bekleyik, ne haber olacak, vereceklerim yok mu? Endi bu birinci instansiya koygan kararını bu endi korçaladı. Bu сотрудниклер yapgan cinayetlerin Edem'ge karşı. Endi bilmeyeyim bu Verkhovный суд şimdiyecek eğer onu birinci bu kararın atmena yapsa elbet bu nasıl diyeceğim buna inanmaya pek inanmayayım ama eğer bilinçli olacak gibi olsa bu endi сотрудник politsiyalar ular endi kerekler o'zilar bu ularga cinayet iş açılmaya nechun degende bu pek nasıl diyeceğim açıktan haksızlık yapıldı. Sudyalar ulen tırıştılar manachıklar tapıp bir şeyler anda uydurup чтобы bunu bir türlü ablen akılga sığacak gibi yapmaya ama hepsi bir akılga sığmıyor. Şimdicik bekleyip Gülsüm. Eğer bu Kırım'daki olan vaziyet için söylesen, ben şimdicik dinledim İlmi ağa, söylegen lafların karan oturustem, söylegen lafların. Bu günde elbette bilen korçalamaya girgen adamlar çok değil Kırım'da. Ular ablen parmaklarında saysan belki parmaklar da yetecek. Ama ular bir taraftan ular azlık, ikinci taraftan şimdicik bu olgan da advokatlarga bilen sıkaylar, чтобы ularını da toktatmak için. Ama men bilesem bu iş olmaz ularda. Eğer 1-2 yıl baksak, 1-2 yıldan 4-5 tane olsa, şimdicik onun 2 tane, 15 tane advokat olup nedeler тоже bu işlere girilir. Onun için sıkaylar. Bunda çok ne de gerek mi anlamak için.
Эмиль Чуншиндечик лав чихан это флешмоб кечкен это Эмиль народный защитник деген лав Шиндечик эдемшин эдем народный защитник деген лав бу те Кырымда деген уну бутун дүнгени денечин бу лафын и булар булен лафын казандылар нечин дегенде бу элбет адвокатлар чок Кырымда юристлер чок Кырымда эм ишлери пара казанмак үчүн этмек үчүн ама бу саясий давалар олган давалар булар обычный нас дежим обычный иш дегир адвокат үчүн нечин дегенде бу саясий иш дегенде бу адамларын улар бир ялынышлык япкан үчүн дегил да улардын пикирлери үчүн улардын bir pozitsiya uchun bu zulümlü kitey. U insan hası o'zin başka işlerin bırakıp bu adamga yardımga geley, bu insan anlaydı, что bunda bar riskler, riskler buyu. И biz göremiz bunu. Уже вот söylegen ilaflar то, что Emilçin on 5 sutka oturdu, iki kere, bir kere on ikinci sefer 5 Шиндечик edemge bu 12 sutka nedeler. Уже verdiler, уже kaç sutka oturdu. Bular görseteler, eğer sen bilin işin devam edecek olsan, biz sana bir neler manacıklar tapıp seni de sıkacağımız diye nedeler. Ama diğer taraftan mına Edem Simidlayev gibi, Emil Kurbidinov gibi insanlarga bu şekilde korkutup onların ruhtan düşüreceğini düşünmek aslında mantıksız değil mi? Bence bunda da çok mesaj Edem Simidlayev ya da Emil Kurbidinov'ge değil, endi koşulmağa istegenlerge da çok mesaj. Menimce belki de ben yanlışam, siz nasıl düşünüyorsunuz? Doğru değilsin Gülsüm. Men deyim de ama ona bakmayıp advokatlar hepsi bir koşuluyla. Nechun degende bu единичный, урушça degende единичный случай değil. Kaçın bilen haksızlık. Bu haksızlık milletke karşı yapılıyor. Er kunden çok. Gülsüm sen bak kaç tane uголовный işler açılmış. Kaç tane adam oturuyor. Endi eğer baksan bu Ahmetşit sudlarga her gün 4-5 tane administrativный işler netili. Her gün bugünkü zamanda her gün bizim milletimizin işler bakılıyor her gün ya da uголовный ya da административный, ya da и уголовный, и административный. 4-5 tane her gün. Onun için cemaat bu işlerin göreyim. Cemaat gözlerini açar, cemaat uyanı. Mısır'dan insan hası bu meseleyi даже düşünmeyi istemeydi, bugünkü günde düşünmeye başlaydı. Nechun degende bu nasıl? Nechun degende bu illa ya da bir soysogumdan, ya da konşumdan, ya da beraber okudık, ya da beraber O'zbekistonda yaşadığımı, bunda mı göçüp geldiğimi bir köyde yaşadık. Hepimiz birbirimizin tanıyık. Endi bu her bir horunda yagırdı. Onun için akaçın bilen sıkılet kitey, adamlar uyanıyla. Onun için ben bilesem bular yapkan işleri to, что вот edemge başka advokatlarga bilen zulümlük yapacak da başka advokatlar koşulmaya istemeyecekler diye men bilesem onlarda bu olmaz. Nechun degende deyim da o Emil Mısır'dan bu sutkalar oturup netken son ondan son kaç tane advokat тоже koşuldu bu siyasi mahbuslarımızın hoşçalamak için. И cemaat da çıkay. Mısır'dan. Я Сейт Усманаға, бұл кібі шарайтлерде ойлай олсам, менде сізге майжеге бірде-бір суал пейда ола. Егер ке мұна бұл кібі давалар ачыла, біз көреміз ем мемури, ем джинаи вейләхре, ве бұл даваларын бақылмасы башлағаны вақыт, ен баштан затен белі насыл шекілде ферман чықарылажағы ве мұтлақа ватандашларымызны қабатлайжақлары. Чүнке затен тұтылғанлар, ичбір шекілде қабатлары жоқ, ве затен ен баштан оларға насыл қарар чықарajағы belli. ФСБ tarafından, Kreml tarafından koyulgan kurallarga, kaidelerge göre. Bu şirayetlerде advokatlar bilse ki zaten işte kabatlayıcı hukum çıkarılacak. Ne ruh bere bütün bu müddet bu davanı alıp barmağa, üzerinde çalışmağa eğer ki karar en baştan belli olsa.
рух бере адвокатларға, не рух бере енді абу ақ хорчалы жылаға общественный защитник дежем бар да чоғы дейді. Ну, баранже енді әлбет біз Қырым татар олған сон, мұсылман халқы олған сон, біздің жүректерімізде иман бар, біздің жүректерімізде бұл зүлімлікі қаршы мерамет деген наз дежем справедливость деген, енді бұл қанымызда бар бұл шілер. Мысалдан совет үкімет заманларда енді мен өзім Корандам үшін сөйлеймін. Бұл 90-шы жыллары, 80 уже 90 жылларға яқын митингілер кешейді Ахмет шерінде. Енді менің ағам менен күшік еді, менің ағам 15-16 яшына аблам. Бұл митингілер олғанда, егер бабам вары боламаса, ол ағама аблама дейді, сіз вара жазсанда. Енді бұл біздің қанымызда. Біз өзіміздің хақымызын еріне кетірмезден евел, біз бұна ради келіп. И бұл бізге ратлық вермей. Біз көрешеміз, бұл топырақта яшамақ үшін біздің баба деделеріміз кебі. Onun için bizde hakikat bizde. Onun için bu yoldan asıl vazgeçmeyi istemiyor. Bizim bu yoldan ne eğer hepsini kapatsalar bilmiyorum bir rezervasyon yapacaklar, ne yapacaklar? Endi bugünkü günde hep doğru değilsin Gülsüm. Biz bunu göreyik. Mesela adamın kapatma isteğiyle illa bir şeyler aylandırıp andan bundan bilmeyeyim bir şey ne diyecek olup illa adamın ya kapatacaklar ya da bir tane штраф verecekler ya da ne diyecekler. Onu da niye için yaparlar bilmeyeyim. Dünyaya көрсетmek için что bunda судопроизводство var. Bilmeyeyim. Endi bu adamlar yıllar yaşayıp bir yerde yaşamak için kanunlar çıkaraydılar, bir şeyler tırışıydılar, o'zun münasebetlerin bir yolga koyup şey etmeyin eteydiler, son mahkemeler kurmaya başlaydılar. Eğer baksan bu adamların yaşayışları. Bugünkü günde yoktur bu bir türlü şey. Bu nasıl 37. mıhaçı senelerde bu karательный neler? 37 senesi. O da o'zi и обвинитель, o'zi da kadiye, o'zi da исполнитель atıp geçeydiler evlere gelip bizim baba dedelerimiz. İşte bu böyle kitişat olsa buna da gelecek. Bir karательный отрядlar yapacaklar. Gelecekler, şey edip gidecekler. Bu Rusya degende bu nasıl diyeceğim, bu utopiya, buna getirilir bunlar. Ama nasıl olsa da, ne de olsa da, nasıl olar kararlar çıkarmaysa, biz alnayık bizler ne için istemiyorlar. Bir gün solidarность geçeydi da bir hatın lafları aklımda kaldı. O Sovet hükümetinin lozungu, onun evvel Yekaterina zamanlarda olgan lozunglar bugün de konden etmek. Biz Krimskih Tatar politika siyasetleri. Biz ya da bilmeyeyim, joylup gitmeye gerekimiz Kırım'dan ya da bizim yok etmeye tırışacaklar. Onların siyaseti Kırım Tatarlar. Bizim baba dedelerimiz bunda Kırım'a onun için getirmediler bizim Kırım'a, şu biz bundan joylup gideyiz. Biz bunda getirdiler, biz yaşamak için, onun için biz tırışacak. Ne da yapsalar, nasıl da yapsalar illa tırışacak, özümüzün hakkımızın yerine getirmeyi. Buna da bizim hakkımız var. Eğer даже onların kanunlarına göre baksan, bizim ona hakkımız var. Ama istemeler, vermeler, bir cinayet işler açarlar, dan bir şey ettiler. No Allah'a şükür, halkımız bu harekette, bu kureşte devam edeydi de devam da edi, inşallah devam da olacak. Ama yakın zamanlarda duaya bulunamız bu neler geçsin de kısmet olsa biz de sağ selamet özümüzün toprağımızda bala çağa oluşturup baba dedelerimiz gibi yaşamaya Allah Teala nasip etsin, öyle dualar yapalım. Amin. İnşallah öyle de olacak.
Амин. Çok sağ olun Seyit Osman ağa. Ve mına siz ayttınız ki олардың siyaseti Kırım Tatarlarsız. Bizim siyasetimiz ise Kırım Tatarlarındır. Ve fark şunda ki bizim siyasetimiz olar kenen kıyaslanğаны vaqt aq adalet ve merhametlik üzerinde kurula. O sebepten muhakkak yenecekmiz. Teşekkürler Seyit Osman ağa bizle bağlanğanınız için ve suallarımızga cevap bergeniniz için Seyit Osman Karaliyev imayıcı, cemaat kurçalayıcısı bizle canlı bağdaydı. Buna ilmeğaz katımda çok güzel böyle bir lozungunu hatırladım. Kırım Tatarlarındır. Aslan Sabri Ayvazov, Numan Çelebijihan, Cefer Seydemet'nin işte omurunu, tercüme allarını öğrengenim vakit olarda da böyle özara subeti peyda olgan. Nasıl lozung yapayıq? Kırım Tatarlarındır mı degen lozung ya da başka lozunglar üzerinde çok müzakereler alıp bargan ekenler. Mına siz bu lozung hasılda nasıl bakasınız? Mına bizim oğumuzni aydınlatacak bir cümle mi? Kırım Tatarlarsız degen lozung Rusya geliştirip tapkan edi. Bizimkini geliştirip yaptı. Özüne geliştirip. Yani bizim lozungumuzga da aksine kelgen bir zıt kelgen. O vaxtda bizim lozung bekim yokturdur. Çünkü öz toprağımızda yaşaydık. Nasıl komşular yaşay, öyle de münasebetler tüzeydik komşularının. Rusya tarihi 1200 seneden 1800 senesine kadar biz mektepte okuganda bir şey yok edi. Zaltay Arda ya da Kırım Hanlığı devirleri mektepte öğretilmeydi. Bitva na Kalki 1200 kaç senesi, son Napolyon keli 1800 kaç senesi. Bu Dikaya Step degen Donetsk, Lugansk, Dnepropetrovsk u yerlerde Kırım Hanlığı'nın toprakları edi, Odessa'ya kadar. O devir öğretilmiyor. Şimdi bir Kırım kaldı. Biz endi Kırım naşı deymiz da. Ya da Kırım'da yaşa deymiz. Lozunglar devirge göre değişiyor. Şimdiki devirge en kelişikli lozung neden ibaret? Şar neden ibaret sizce? Ben bilesem Kırım'da yaşa degen lozung kelişiyor. Mecbur olsan bir haflı senin azatlığına ya da жизни. Hayatına, ömrüne. Haflı bir vaziyet olsa tek son ketmek gerek Kırım'dan. Kırım'ı terk etmek. Ne kadar kıyın olsa da ne kadar beğenmesen de o vaziyetini menimcesine çoksu Kırım Tatarların vatanda yaşamak borçlular. Aslında bilesizmi, siz ayttınız ki dersler alıp okuğanınız vakit mektepte başka yerlerde işte tarihinin mühim böyle bir müddeti tamamıyla yok olgan, tamamıyla anlatılmagan, mahsus şekilde de belki yapılgan olabilir. Men de bilesizmi hatırlayayım şimdi bizim mektepte okuğanımız müddet vakti bile işte Kırım tarihi degen böyle bir sadece küçük şekilde böyle remarkalarla beriliydi bazı bir faktlar. Ama kütlevi şekilde böyle Kırım'ın tarihi ile bağlı çok dersler olmagan edi. Bu da bir cihetten Ukrayna siyaseti edimi sizin fikrinizce neyle bağlı edi? Rusiyan çizmesi basmadan evvel sanki bir şey yok edi. Ama bu yerlerde büyük devletin merkezi. Dünya problemaları çözülgen bir yer. Onun tarihini, gerçek tarihini öğrenmek ben bilesem Ruslarga özlerine de faydalı olur edi. Ya mına bilesiz şimdi ne düşündüm aslında eğer Allah kısmet etse Kırım Tatar devletçiligimiz tıklense Kırım Tatar milli muhtariyatı meydanga gelecek olsa muhakkak Kırım tarihi ile bağlı derslerini körsetmek gerek olacak mektepke değil mi? Çünkü Ukrayna tarihi var edi, bütün dünya всемирная история Ukrayna ve Kırım Tatarlarının tarihi, Kırım tarihi gibi ayrı bir ders olmalı mı sizce? Evet, mutlak. Hem de deokkupasyonu beklemeyip şimdiden çalışmak gerek onun üstünde.
Şimdiden hazırlamak gerek. Bütün kitaplarını, учебникlerini ve onun üstünde beklemeyip çalışmak gerek. Bir gün ile deokupasya bitecek, Kırım kaytacak Ukrayna'ga, ama Ukrayna hazır olacak mı onu kabul etmeye, biz istеген dayın şartlarıyla beraber şimdi hazırlamasa eski şartlarının Ukrayna'ga Kırım gerek mi? Rusya avtonomiyası gerek mi şimdi bu zorla özüne bakan devletke? Kırım Tatar avtonomiyası olsa Ukrayna güçlenecek. Ama kendi de Rusya avtonomiyası olup kaytsa kendi piyatay kolonnanın merkezi olacak Kırım. Onun için düşünüp korkmayıp kabul etmek gerek yukarı şurada bizler teklif etken vesikalarını. Ya, sizin haberleriniz var mı? Aslında anayasaga değişmeler ile bağlı kanun leyhası üzerinde şimdi hangi bir işler alıp barıla? Böyle doğrudan doğru bir iş alıp barılmay desem bekim gerçektir. Çünkü kun tertibine çıkan kanun bilmeyeyim. Ya Kırım Tatarlar statusu hakkında hem 10. statya değiştirmeler kirsetip Kırım'ın statusunu değiştirmek için teklifler hazır var. Ama kun tertibine kirsetkenlerini daha eşitmedim. Ama benim bilgenime göre en böyle real şimdi kabul edilebilecek kanunlar sırasında bu siyasi mabuslarla bağlı kanun. Çünkü Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy onu kun terkibine, yani parlamentin kun terkibine kirsetti ve yakın zamanda endi zalga çıkarılması gerek. Rey verilmesi için misal olarak Tunev'in bizim yayınımızga Mariya Mezintseva koşulgan edi. Sluga Narodu firkasından milletvekili ve degenine göre büyük ihtimal yanı yılga kadar bu gibi kanun leyhasını kabul etmek gerekler. Eğer ki kabul etilmese, Snaver Sithalil'nin geçen yayınımda aytkanına göre endi olar nazirlik olarak böyle bir karar, постановление hazırlaganlar, belge hazırlaganlar ve eğer ki parlamentoda kabul etilmese, belge kabul edilecek nazirlikte işte destekini devam ettirmek için siyasi mabuslarının korantalarına. Siyasi mabuslar hakkında kanun 14 senesini ortasında kabul edilmek gerekiyordu. Çünkü o zaman da peyda oldular ele mabuslar. 7 yıl kabul etmeyenleri büyük bir cinayet. Özünü halkı için. Siyasi mabus Server Mustafayev'nin babası Rustem Mustafayev bizle canlı bağda telefon vasıtasıyla bağlandı. Onu selamlamağa memnunuz. Rustem ağa, selam aleyküm, hayırlı akşamlar. Алло, Рустем ага, салям алейкум, что Да, я ее не слышу. Алло. Да. Рустем ага, салям алейкум, eshitasiz mi? Алейкум салям. Rustem ağam, şimdi Ilmi Ağanyan Ukrayna Yukarı Şurası'nın kabul etmesi gerek olan siyasi mabuslar ile bağlı kanun leyhası üzerinde laf etemiz. Sizin fikrinizce bu kanun leyhası kabul etilse ne kadar sizlerge, korantalarga destek olacak? Siz aslında bekleysiniz mi bu kanun leyhasının kabul edilüvünü? Akşam sözleriniz hayırlı olsun. Cümlemiz. Bu kanun leyhasını biz 2 yıl o günü eski dargan vaktimizde 8 dolar 10 ana yürüyüşümüz yine var idi. Böyle kanunun bayağı laflar eşittik. Sonra Nemide Ministerstvo иностранных дел dedi dolaştı laf edilgenlerdi. Anda olganda yerel şirketin şahsi olduğunu görüştüğünüydü. İyiydi. İlk hafta çıktık gider mi de gelirdi. İlk hafta çıktık o meseleni çözeceğimiz de gelirdi. Ara meclis toplaşımında da Mustafa'ya aytkanıda yakında çözeceğimiz de gelirdi. Ama şimdi 2 yıl geçti daha bir şey yerine kıpırdağanız yok. Var şeyini var dahil aytan. Ama bu şey çözülmesi için
mutlaka prezidenti, şahsi prezidenti özüyle görüşmek gerekiyordu. Çünkü o bu şeyi zorlasa, onun çevresindekilerdi. Belki bu şey uzak dolak gelip olurdu. İkincisi, bu şey olsa bizge mutlaka maddi tarafı olması gerekti. Bizge siyasi tarafından çevresinin azından tarafından kısıtlandırıcı olacak. Uzuldu galiba bağımız Rustem Bey. Rustem Bey Mustafa'yev'nin Milli Hareket iştirakçısı bizle canlı bağdaydı. Galiba en baştan bağının yaman olğanını sezdik, gördük. Galiba teknik problemler meydana geldi. Aslında bilesizmi, böyle Kırım'dan biz bağlanğanımız vakit, işgal etilgen Kırım'dan bizim semedeşlerimiz bağlanğanı vakit çok kere bu gibi problemlerle karşılaşamız. Ekseriyetle böyle emosyonel çıkışlar olğanı vakit ne içindir bağ uzulu. Tesadüf mu artık bilmeyeyim. Техникалары öyle bir şekilde devleti gibi zor ne hepsi. Ve bilesiz, mana biz kanun loyihalari üzerinde laf eteydik. Anayasaga değişmeler meselesi etrafında laf eteydik. Asıl da mına biz anlayımız ki bugün bu gibi kararlarının kabul edilüğü bu daha çok siyasi iradege bağlı olan bir şey. Çünkü tamır halkları ile bağlı kanun misal olarak kabul edildi. Çok sevindik 30 yıldan bekleyenimizden sonra. Şimdi demek bu gibi kanunlar ögde tura. Mına sizin fikrinizce aynen tamır halklar kanunu ile bağlı olğanı gibi bu kanunlarga da siyasi güç ve siyasi irade yetecek mi? Zalın seslerini soraysın. Zalın seslerini sadece sesler değil, çünkü bizim liderlerimiz bu gibi kanun loyihasının parlamentke prezidentinin çıkarmasını isteyirler. Böylelikle reylerinin daha çok olacağına, ihtimallar olğanını meydana getirirler ve bu gibi çıkışlarını aytalar. Dikerleri misal öyle fikirler var ki deyirler ki nege gerek prezidentinin көрсетмесini beklemek 3 milletvekilimiz var, ne için onlar çıkarmaylar деген sual verirler. Biz o zaman laf etkende de o sual birbirimizge beremiz. Ama gerçekten de prezident bergen bir mesele bizim deputatlardan biri bergeni başka mesele. Ya fark neydi? Mına gösteriniz bizge farkını. Prezident bergende bütün prezidentin desteklegen deputatları seslerini koşar. Ama tek bizimki 3 tane deputatın adından verilse ya da bir fraksiyanın adından verilse neticesi olmamak mümkün. Öyle siyaset işte. Vermeyecek söyleri prezident loyihasına mecbur verirler. Hepsi Sovet zamanında mektepte okuyan, çoksa hepsi de evet. Çoksa Sovet zamanında mektepte okuyan ve o dünya bakış onlarla yaşaylar. Onun için Kırım Tatarlarının meselesi degende onlar düşman gibi kabul edilir hala bugün. Ya nasıl düşünüyorsunuz, aklınızda mı bir müddet öyle bir şeyler işitilgen edi ve hatta Andrei Yermak'ın aytkanlarına da işte onlarına biz yayınlarımızda da laf ettik. Sanki dersin Kırım Tatarlarının liderinin muhalefet firkasında bulunması bizim bazı bir meselelerimizin çözülmesine bir tormuz gibi çalışa. Degen bu gibi fikirler кезиеді, доланайды. Ve Слуга народу firkasında bilgenimizge göre Kırım Tatarı yok ve hepsi takdim etilgen Kırım Tatarlar parlamentoda muhalefet firkalarında bulunarlar. Sizin fikrinizce Kırım Tatarlarının muhalefet firkalarında bulunması, onların andaki mevcudiyeti, suallerimizin çözülmesine böyle bir mani ola mı? Böyle поверхностно bakanda ola gibi görünüyor. Çok adamlar bizim özümüzün Kırım Tatarları da aytalar. Gerek esas gruppaga kirmege ve onların beraberlikte çalışmaga ama son senin kazanıcıların fiyatı azlaşa. Ne için öyle aytkanım şimdi anlatacağım. Buyurunuz. Misal için Mustafa Ağa ve Ahtem
Şimdi Европейская солидарность фракциясында, Рустем Умеров та Голос фракциясының жедвелінде. Олар şimdi бұларын ташлап, татарлардың мәселесін чезecekler деп, Слуга народу фирқасына keçseler, nasıl bakacaklar оларға өзлеріні бер сайланған депутатлары, Слуга народының да çoğusu бұлар сатқын деп bakacaklar. Onun için keçeler meselelerini çözmek için yengilce olar deyip keçeler demez kimse. Hepsi айтыр сатқын деп. Ya diğer taraftan muhakkak Mustafa Ağa'nın, Çigoz'un ya da Rostem Umerov'un başka firkaga geçmesi hakkında söz yürütetilmeydi. Bu firkaga ne başka namzetler mi yok idi? Mustafa Ağa şart koymağa tırışkan edi bir vakitte, aklında olsa. Onlar az iyi şart koymağa ama anda söz diğer firkaga geçmek değil de asıl da Yok, Слуга народу var. Hatta öyle. Benim anlaghanıma göre asıl da çıkmağa sadece. İşte межфракционный olsa ona da razımız degen. Перейдите в нашу фракцию, и ваши вопросы будут решаться легче. Hatta öyle. Demek ki daha ciddi öyle olsa meselemiz bilmeye. Bu ciddi mesele o. Ve böylelikle nasıl görüyorsunuz mına Kırım Tatarlarının Ukrayna siyaseti yanındaki siyaseti, stratejiyamızını nasıl görüyorsunuz? Stratejiya Ukrayna'nın sınırlarını tiklemek. Ve bu problemin içinde Kırım, Donetsk, Lugansk, Ukrayna'ya bütünlüğü koşulup Rusya'nın silahları, askerleri hepsi Kırım'ın ve Lugansk'ın, Donetsk'ini boşaltmak. O stratejiya, taktika elbet taktika hakkında laf etip başlasak anda pek çok problemalar var. Bu umumi alganda Kırım Tatarlarına negatif bakkanlarından başlap bunlar Türkiye'ye gidecek degence diyapazon pek balaban. Ama bu işte umumi dep aytayıq böyle yol, böyle istikamet, işte toprak bütünlüğünü gayradan tıklemek. Ama biz stratejiya aytkanımız vakit strateji bu hareketlerini koz önünde tutkan bir leyha bilmeyim, bir anlayış, bir koz başkışı olmağa gerek. Yani stratejiya bu men ağanıma göre bütün problemaga bakış. Ve problemanın çözülüp yolları. Çözülüp yolları o taktika indi. Ne yapacağımız, nasıl kanunlar kabul edeceğimiz, nasıl... Bu stratejiyanın realizasyon planı indi. Değil mi? Biz bunda stratejiyasımızın definisiyasını çözüyoruz şimdi beraberlikte yaxşı. Çünkü ben neden bu sualını berem? Ben sadece anlamağa tırışam. Eğer ki işte Ukrayna hükümetinin topraklarını kaytarı boyunca stratejisi çerçevesinde bazı suallerde muvaffakiyetsiz olsa demek ki biz de Kırım Tatarlar olarak muvaffakiyetsiz olamız değil mi? Yani bağlı mısın Ukrayna'nın muvaffakiyetine ya da muvaffakiyetsizliğine? Aslında sonuna açık aytsam, bu mesele halkını akları için kütüyor. Halkımızın hakkı var, özünün toprağını nasıl istese öyle kullanmağa. Ve Ukraynalılar bunu anına başlasalar dostluğumuz daha katı olur edi. Misal için bizim taraftarlarımızın arasında böyle bir fikir var her vakit. Türkiye'ye gitmek опасность var. Ve biz şart koymak borçlumuz konstitusiyonu kabul etken vakitte Ukrayna'dan üzülmesin Kırım deyip. Öyle aytkan taraftarlarımız soğuna acı dost değil. Gerçekten de anlagan soya
bir kaç tane siyasetçiler arasında şimdi endi var elesi oylары, bayağı var. Ular aytalar, Kırım sizinki, nasıl kabul etseniz biz destekliyoruz. Nasıl sizge gerek biz o şekilde desteklemeye hazırmız. Bu gerçekten de dost bir şey taşıdı. Aslında bilesiniz, siz şimdi bunu ayttınız da men hatırladım 1917 senesi Kırım Halk Cumhuriyetini kurmağa istegenleri vakit ve kurganları vakit sonra bizim liderlerimiz Numan Çelebiçhan, Cafer Seydamet, Ahmet Uzenbaşlı, Hattatov, Badaninskiler ve ilahri ve o vakit böyle bir şey olgan edi. Cafer Seydamet, Ahmet Uzenbaşlı ve da birkaç hareket iştirakçıları olar mında Kiev'e kelgen ediler ve mında Petlura, demek Грушевский ve Vinnichenko'ya galiba Dabr Ukrayna UNR'ni tizgen, UNR'nin tuzuluvunda iştirak etken Ukrayna siyasetçilerinden böyle bir koruşuv gerçekleştirgenler ve hususan bu gibi gayelerden paylaşkanları vakit bu Ukrayna siyasetçileri meşhur vakittaki siyasetçileri buna sizni destek etermiz. Zaten bunda da vaziyet aynı Kırım'daki olganı vakit ve karışmaganları ile bağlı böyle bir teminlev bergen edilir bizim liderlerimizge ve sonra oralar böyle Kırım'a kaytıp endi Kırım Halk Cumhuriyeti'nin tuzuluvunu daha da faal şekilde hareketler başladılar. Yani demek istegenim... Ama 2-3 aydan son onların da bizimkilerin de Bolşevikler zapt etti Kırım'ını. Emolarını. Yani aslında çok benzegen bu Kırım Halk Cumhuriyeti ve bunda tızılgen UNR vaziyetler aman aynı da anarxiyadan kurtulmağa bundaki Ukrayna siyasetçileri ve bizimkileri umut etiyediler. Hareket de yapaydılar ama son ne yazık ki olganı gibi oldu. olganı gibi oldu ya. Ya buna Çelebiçhanlarına değindik ki şimdi aman 104 yıl geçti kurultayının dağılımından 104 yıl geçti 18'inde. Fevral ayında olacak. Fevral 104 yıl olacak aman bir 3-4 aydan. Şimdiki işte liderlerimizden kıyaslanğanı vakit. Bana Numan Çelebiçhanlar Cafer Seydamet'ni kimin yüzünde görüyorsunuz? Bana kim sizin fikrinizce şimdi Numan Çelebiçhan rolünü işley? Ruhsat etsen ben bu sualge cevap vermeyeceğim. Fikirler var evet ama cevap vermek istemeyeyim çünkü anda öyle vaziyet oldu o yılları birkaç tane bizim liderlerimiz ketip yetiştirdiler. Cafer Seydamet Türkiye'ye, Baku'ga, çoksa Türkiye'ye evet. Son halkımızın çok Romanya'nın bir kısmını etmek mecburiyetinde anda kaldılar. Ben öyle neticeler şimdi istemez edim. Çelebiçhan 33 yaşında canını verip tarihke kırdı. Başkaları 60'lar 80'ler yıl yaşap onlar da tarihke kırdılar ama yaşayışlarından ayrılmadılar 17-18 yıllarında. Onun için böyle в лицах сравнивать etmeye istemeyeyim. Ama umut etemiz ki şimdiki sonunu onlar da mutlu ve güzel şekilde görürler ve beraberlikte cümlemizge Kırım'a kaytıp bir balaban dülber kok yüzü üzerinde altında bayramlarını ve güzel günlerini karşılarımız. Çelebiçhan olmak için ruh olmak gerek insanda pek yüksek seviyede. Tek bilgi değil, vatanını sevmek, aytmak vatanını sevem deyip, tek aytmak değil, gerçekten de canını vermek, bu büyük bir hisse bizim tarihimizde. Çok sağ olun Selmi ağa, stüdyamıza kelip, miraklı böyle bir subjet bizden alıp barğanız için büyük teşekkürler. Milli Meclis azası ve Milli Meclis reisimizin muavini İlmi Umerov stüdyamızdan musafiriydi. Saygılar arkadaşlar, men sizlerden sağlıklaşmak mecburiyetindeyim. Aman 5 dakikadan sonra ATR telekanalının yayınını bugün informasyon programması devam edecek. Ama bu stüdyada sizlerine meslektaşım Tatyana Danilenko selamlayacak. Görüşkенче.
хаста, көзім тонық. Яшав соғық, өлім соғық. Язым, шиырым, фикрим бозық, ичбірінің керегі жоқ. Весселам. Бар делер бізге келе, бұлбұл ерлай, гүллер күле, айванлар құл кишілерге. İnanmayman ичбіріне. Весселам. Filan batır, Tüvent korkak, Ahmet hırsız, Mehmet'ke bak, nasıl kirsіз, nasıl appaq. İnanmayman, hepsi alçaq. Vesselam. Biri sevgen koz yaş töke, biri bilgen kop laf ete, biri batır, kotek seve. Hepsi eşek, hepsi tüye. Vesselam. Halka hizmet etkenler var, halkını iddia etkenler var, cennetlerge ketkenler var. Biri hırsız, biri tuvar. Vesselam. Gerçek tügül, ne kok, ne cer, ne bulardan tuğhan bizler, Tanrım, yaşav büyük horluq. Bizge yaxşı bir ölüm ber. Vesselam. Eşitesiniz mi? Meni hata unuttunuz mu? Men mundam. Bu mening toprağım. Mening Qrimim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırımda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kayttık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın baktımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin.
оғлым, сатма сақын, еліңдегі топрағы. Анаң кебі сені беслер, берекетлі хучағы. Пычен, арпа, аш істемес, верір сана бұнлары. Сефил резил олма сақын, сатып, ана топрағы. Едіклерің, içтіклерің, әп бұ топрақтан келі. Жебіндегі ақчалары сана бұ топрақ бере. Алма, армут, арпа боғдай, бағ ве бостан жүмлесі. Топрағын вердіге байлығы. Сатма сақын топрағы. Оны біліп sevmelisin, çayır ile bahçayı. Ақча суғдыр, ахар кетер. Бітірірсін ақчайы. Ақча бітті, бақча кетті. Не олыр сенің алың? Аман оғлым, топла ақча, кері қайтыр бақчайы. Бақ сенің бір чайырың бар, не гүзелдір чоқрағы. Шырыл-шырыл келе суғы, ярып қара топрағы. Ләнет едер сана чоқрақ, сатма сақын чайыра. Егер сатсан, чевірірсін, фенаясен хайыр. Сач тарлая, арпа, боғдай, ишле, бекле тарлая. Бір сачарсың, он алырсың, ұмытмай Құдайы. Бір чувал боғдая қаршы, алтын, күміш верілген. Кереклерін әрне есе, бұнлар әлі келеді. Аман оғлым, сатма сақын, еліндегі топрағы. Анан кебі сені бестер, берекетлі хучағы. Пычен, арпа, аш істемес, верір сана бұнлары. Сефил резил олма сақын, сатып, ана топрағы. Доброго вечора, я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР, програма «Бунь». Ми розпочинаємо аналізувати найголовніші події дня. Традиційно розпочинаємо з Криму чи довкола Криму, але будемо аналізувати також події, актуальні для всієї України. Отже, президент Володимир Зеленський привітав схвалення Комітетом Генасамблеї ООН проекту резолюції з прав людини в Криму і зазначив, що Кримська платформа тепер є у тексті документа. Я вітаю схвалення Комітетом Генеральної асамблеї проєкту резолюції з прав людини у тимчасово окупованому Криму. Наша Кримська платформа є у тексті проєкту. Я з нетерпінням чекаю на ухвалення резолюції Генеральною асамблеєю у грудні. І на звістях Владислав Фарапонов, політолог, американіст, аналітик Інтерв'ю з України. Вітаю вас, Владиславе. Отже, внесли Кримську платформу начебто в проект резолюції, яка буде ухвалюватися в грудні місяці, от буквально вже за декілька тижнів. Що це означає для України і чи вдасться ухвалити резолюцію в тому вигляді, в якому от зараз вона затверджена? Подивимося, насправді, щодо дійсно, ви абсолютно правильно поставили питання, чи дійсно буде от в такому, насправді, формулюванні, враховано, подивимося. Але мені здається, що порівняти, наприклад, якщо порівняти з взагалі порядком денним, взагалі, в принципі, скажімо так, Генасамблея, яка проходила в кінці вересня, то той факт, що взагалі питання України було, по-перше, навіть у політичній секції було останнім де-факто, і дуже дивне таке, насправді, мало формулювання, воно стосувалося, значить, ситуації на окупованих територіях України. Тому якщо все ж таки прозвучить, і все ж таки буде зафіксована насправді Кримська платформа, то однозначно це по-перше, скажімо так, знову ж таки, ми говоримо про те, що маємо тримати питання Криму у насправді фокусі міжнародної спільноти, і власне Кримська платформа, і про це і насправді представники МЗС теж наголошували ще до початку її інаугураційного саміту, що насправді вона на це і спрямована.
Тому тут однозначно такий іміджевий аспект. І по-друге, це у підсумку так чи інакше буде сприяти тому, щоб на інших самітах, які однозначно плануються щодо Кримської платформи, то цей аспект буде вже, і, знову ж таки, якщо резолюція буде ухвалена, то на нього будуть посилатися і так далі. Тобто тут, скажімо, один іміджевий аспект, другий, насправді, де-факто, така справжня, я би сказав би, скажімо так, якби допомога міжнародній дипломатії України. Знову ж таки, наскільки там... наскільки взагалі жорстким є цей текст резолюції? Там і про мілітаризацію, про порушення прав людини, і багато чого іншого, що не характерно зазвичай для ООН, яка схильна до оптічних формулювань в таких ситуаціях. Насправді цей аспект, він однозначно є позитивним, що поки що принаймні вдалося, от таке формулювання насправді, в принципі, запропонувати. Наскільки вже дійсно будуть готові саме у такому виді ухвалювати, подивимося трохи згодом, але я би сказав би, що однозначно той факт, що якби навіть не було шансів в такому вигляді це прийняти, то мені здається, щоб не підтримали би таку пропозицію. Тому тут, знову ж таки, насправді виходимо з того, що це, можливо, мінімум, але це такий, скажімо так, позитивний мінімум, без якого, скажімо, однозначно було би, якщо не гірше, то однозначно, що з ним набагато краще, ніж без нього, я би так сказав. Ще також цікаво, що на засіданні Генеральної асамблеї, на пленарному засіданні, на якому розглядався проект резолюції, заступник постійного представника України при ООН Юрій Вітренко нагадав про можливу загрозу з Криму через розгортання, як він сказав, Росією на півострові засобів доставки ядерної зброї. Про це він сказав під час обговорення одного з пунктів порядку денного засідання. Доповідь Міжнародного агентства з атомної енергії повідомляється на офіційній Фейсбук-сторінці представництва. Як учасник договору про нерозповсюдження ядерної зброї та державу, яка не має ядерної зброї, Україна серйозно стурбована тим, що Росія розгортає в окупованому Криму засоби доставки ядерної зброї. Окупуюча держава також захопила колишні місця зберігання ядерної зброї. Ці дії явно ставлять під загрозу режим ДНЯЗ та створюють серйозну загрозу регіональній та глобальній безпеці та стабільності. Тому міжнародне співтовариство має належним чином це розглянути. Словом, Україна проводила якусь певну дипломатичну роботу перед затвердженням проекту резолюції. Наскільки взагалі зараз виглядає переконливо Україна в своїй аргументації? Дивіться, тут насправді дуже важливий аспект, що те формулювання, яке ми почули, воно однозначно є правильним, тому що часто чомусь, мені здається, можливо, через таке не зовсім коректне розуміння, в принципі, іноді журналістами, часто поширюється теза про те, що це сама ядерна зброя. Тобто те, що ми почули, це трохи інше. І це дуже коректно, і дуже правильно, що насправді на такому рівні теж таких фактологічних помилок немає. І насправді про це, знову ж таки, про ці факти вже було відомо ще починаючи, наприклад, з кінця минулого року. Тобто про це говорили і міжнародні журналісти, і, в принципі, особисто я можу, наприклад, сказати, що коли я там готував окремі статті, наприклад, щодо залучення Сполучених Штатів до Кримської платформи, це якраз аргумент, він був, якщо не ключовим, то одним з точно. Тому тут, знову ж таки, це абсолютно, на мою думку, правильна стратегія, що ми про це говоримо. Тобто ми не просто говоримо про те, що ми хочемо повернути Крим, тому що це скажімо так, просто наша територія. Мені здається, що цього, на жаль, вже для міжнародної спільноти з плином часу насправді не дуже достатньо вже. Коли ми говоримо про такий аспект, то вже насправді, мені здається, і європейські лідери мають розуміти, і так само на рівні ООН розуміють, що це не тільки питання України, тобто це питання в цілому регіональної безпеки. Тому тут однозначно позитив, що взагалі такий аспект, в принципі, не просто мілітаризації Криму, тобто питання не в тому, що там, скажімо так, якісь, чи, скажімо, окремі внутрішні пересування, чи той же черговий незаконний призов і так далі. Ті факти, скажімо, міжнародна спільнота засуджує, але де-факто, скажімо, нічого масштабного з цим зробити не може.
Як бачимо, от, да, мені здається, якщо от, наголошувати на цьому, то однозначно, як мінімум, ми будемо більше тримати насправді у такому, якщо сказати, постійному фокусі насправді міжнародну увагу. І саме якщо на рівні ООН це буде постійно звучати, то є шанс, що можливо і в якісь, можливо, не всі, а в наступних резолюціях однозначно такий пункт теж буде врахований. І з нами на прямому зв'язку на скайпі перебуває Євгеній Ярошенко, аналітик Кримсос. Він з нами на скайпі. Євгеній, вітаю вас. Як ви, як ваші організації оцінюють проект резолюції, який буде голосуватись на Генасамблеї вже в грудні, буквально за декілька тижнів? Чи достатній масив інформації ввійшов в цей проект, на вашу думку? Доброго вечора. Як на мене, це проект цієї резолюції є чи не найбільш вмістить у собі чи не найбільш вагомий перелік порушень прав людини та норм міжнародного гуманітарного права порівняно з попередніми 5 резолюціями Генасамблеї ООН. Насамперед, тут варто відзначити деякі інновацій, яких не було в попередніх резолюціях. Це пов'язано з тим, що раніше або не було цих порушень, або вони не були настільки систематичними. Ну і зрештою це говорить про те, що ситуація в Криму щороку погіршується, і тому всі ці нові порушення знаходять відображення щороку в відповідних документах. Насамперед, що варто відзначити? Варто відзначити те, що якщо в попередній резолюції за 20-й рік там згадувалися імена 2 політв'язнів, це Емір Усейн Куку і Сервер Мустафаєв, то в проєкті цьогорічної резолюції ще також згадується журналіст Владислав Єсипенко, відомий діяч Меджлісу Наріман Джелял і Галина Довгопола. По-друге, у проєкті цієї резолюції згадується про необхідність дотримання прав кримських татар як корінного народу. Це вперше така згадка, яка, очевидно, пов'язана з тим, що саме цього року Україна ухвалила закон про права корінних народів. По-третє, у проєкті резолюції міститься заклик до Росії, щоб вона дотримувалася своїх зобов'язань і забезпечення кримчан прісною та питною водою. Тобто це може свідчити про те, що проблема води загострюється, і у світової спільноти є консенсус щодо того, що це зобов'язання саме держави-окупанта, а не України, для того, щоб у мешканців Криму було достатньо питної води в домогосподарствах. Також вперше відзначається занепокоєння з приводу культурних цінностей Криму. Зокрема, є пункт про те, що окупаційна влада проводить незаконні археологічні розкопки, відбувається забудова територій біля Херсонесу та Таврійського, а також вивозиться чимало культурних цінностей за межі окупованої території в Російську Федерацію. Ну і також є засудження проведення незаконного перепису, який зараз російська окупаційна адміністрація здійснює в окупованому Криму. Гаразд, стосовно води хотіла у вас уточнити, це принциповий момент, наскільки я розумію. Як ви гадаєте, чи вдасться в цьому вигляді, по суті, за гуманітарні проблеми ООН перекладає відповідальність на Росію і не має претензій в цьому сенсі до України? Чи вдасться в такому вигляді ухвалити цю резолюцію? І чи правильно я все-таки зрозуміла, що Україна не повинна нести відповідальності за такого роду гуманітарні проблеми на півострові? Ну, щоб поставити крапку у цьому питанні, потрібно звернутися до 4-ї Женевської конвенції. Там є стаття 55, яка говорить про те, що держава-окупант зобов'язана забезпечувати населення окупованої території всіма необхідними матеріалами, медикаментами, санітарією і так далі.
В сучасному розумінні під санітарними матеріалами розуміється також і чиста і питна вода. Тому це передусім зобов'язання тієї держави, яка контролює окуповану територію, а не державу, яка стала жертвою агресії, яка через окупацію втратила тимчасовий контроль над певною територією. Однак тут важливо також уточнити, що Україна не повинна складати руки, і Україна повинна за допомогою всіх можливих механізмів, в тому числі міжнародних механізмів, тиснути на Російську Федерацію, щоб вона передусім дбала про потреби кримчан. І якраз резолюція Генеральної асамблеї може бути одним з таких дипломатичних важелів тиску на Російську Федерацію, щоб за допомогою розголосу міжнародної спільноти можна було тиснути на Росію у питанні дотримання прав людини в Криму, в тому числі права на безпечну і чисту воду. Що, на вашу думку, от як правозахисника, представника правозахисної організації, не увійшло, а мало би увійти до цього документа? Ну, як на мене, перелік імена 5 політв'язнів, які містяться в резолюції, цього, звісно, недостатньо, бо на думку правозахисних організацій всі сходяться на тому, що їх мінімум 100. Хтось навіть нараховує 120 політв'язнів. Хоча ми розуміємо, що всі їхні імена неможливо ніяк перерахувати. Однак це зовсім тут створюється ризик того, що ті політв'язні, чиї імена не перелічені, можуть до них менше уваги привертати. Наприклад, є ім'я Сервера Мустафаєва, однак нема імені інших відомих громадських журналістів, як Осман Ріфмаметов. Ну і також як на мене, не було відображено той факт, що Росія провела вже вкотре вибори незаконно в Криму. Цього року це були парламентські вибори. Минулого року це було голосування з приводу змін до Конституції. Принаймні в коментарі, яке опублікувало Міністерство закордонних справ України, я не побачив згадку щодо проведення цих виборчих кампаній на окупованій території. Що ж, дякую вам. Євгеній Ярошенко, аналітик Кримсоц, був з нами на прямому зв'язку. Тим часом менеджер Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротких під час виступу на форумі ООН на форумі ООН з прав людини якраз заявила про те, що на півострові останнім часом було зафіксовано понад 230 випадків політичного переслідування. Йдеться про, за словами правозахисниці, Кримсько-татарський ресурсний центр зафіксував за період окупації півострова 234 випадки кримінального переслідування місцевих жителів з політичних мотивів. Отже, з Кримом зрозуміло. Давайте поговоримо також про ситуацію довкола України. Зараз один з ключових викликів і для Європи, і для нас це ситуація на білорусько-польському кордоні, яка також є досить тривожною і для нас, і низка чиновників Євросоюзу, і НАТО говорять про те, що цілком може бути, що міграційною кризою в Білорусі на цьому кордоні Росія відволікає від реальних намірів атаки на Україну. Про це вже заявили з високих трибун не один посадовець і не один політик. На вашу думку, от як можна трактувати цю ситуацію? І чи є відчуття, що вже ця міграційна криза потихеньку залагоджується після, в тому числі, розмови Лукашенко з Меркель, і якихось обіцянок Лукашенку, судячи з усього? Ну, ви знаєте, я б перше, що я б хотів сказати, що насправді тут така ситуація, коли дуже багато можна таких конспірологічних теорій там будувати, що от, скажімо так, якби і багато подій можна, в принципі,
говорити, що вони там напряму так чи опосередковано пов'язані між собою, то я би сказав би, що однозначно, що насправді такі дії насправді Лукашенка, да, як спроба зустрітися з Меркель. Буквально сьогодні бачив, що деякі аналітичні європейські центри, вони, наприклад, розцінюють в цілому цю ситуацію, да, там не конкретні якісь, в принципі, заяви там, чи там, скажімо так, останні дії, а в цілому як насправді спробу повернути Європейський Союз до прямого діалогу з режимом, да. По-друге, натякаючи на досвід Туреччини про те, що, значить, Туреччина отримувала гроші від Європейського Союзу, в принципі, щоб цю велику кількість, скажімо так, цих людей, які чи, скажімо так, вже перетнули кордон, чи просто тільки збираються це робити, що нібито, оскільки Туреччина такий досвід мала, то нібито з таких же самих мотивів, в принципі, режим у Білорусі також хоче отримати якусь, можливо, там чи грошову компенсацію. Я, чесно кажучи, ці ідеї щодо грошової компенсації насправді доволі схильно вірити, і на підтвердження цього ще навесні були, в принципі, заяви навіть з боку Європейського Союзу, що в разі, якщо режим почне демонструвати, скажімо так, елементи демократичного, то вони готові розглянути там, якщо не помиляюся, озвучилося там спочатку сума десь до 2 мільярдів євро, потім була до 3. Да? Тобто, однозначно, інтерес... Тепер вже взагалі говорять про необхідність 6 мільярдів для того, щоб... Інтерес підігрівався, да? Тобто, де-факто, як на мене, скажімо так, не треба, по-перше, намагатися оцінити якісь такі дії, чи, в принципі, ті всі сигнали, які постійно лунають, в принципі, чи вустам самого Лукашенка, чи, скажімо так, його оточення, не треба оцінювати їх як раціональні. Тобто, тут... Чому? Це дуже навіть раціонально. Меркель поговорила з ним, він підняв питання своєї легітимності. Цей аспект, гроші може отримати. Цей аспект, зараз, але я маю на увазі ті купу заяв, які були влітку щодо терористичних осередків в Україні, тобто, такі заяви, які насправді незрозуміло, в принципі, звідки беруться і абсолютно не підтверджені, просто шукаючи привід. Тому тут однозначно, що в принципі, і певною мірою можна сказати, що, скажімо так, також європейські лідери дуже насправді хитро вчинили, що нібито розуміючи, що вже, скажімо так, Меркель однозначно буде йти з посади, то, значить, нібито давайте вона з ним зустрінеться, значить, щоб не президент Європейської комісії, скажімо так, не, скажімо так, голова Європейської ради, але той факт, що все ж таки, таке, скажімо, це не тільки європейське питання, і на минулому чи позаминулому тижні вже, скажімо так, президентка Єврокомісії була у Вашингтоні, обговорювала це питання з Джо Байденом. Мені здається, що просто на сьогодні немає у них ні в Європейському Союзі, ні, якщо там, скажімо, говоримо про рівень Європейського Союзу і НАТО, немає такого єдиного розуміння, що робити, зокрема, і через непередбачуваність насправді ситуації. Тобто вони готові реагувати насправді ситуативно, але щось, скажімо так, запропонувати. Тобто, якщо пропонувати прямий діалог, то це однозначно іміджеві втрати, і не тільки. Якщо ще знайдеться декілька таких європейських політиків типу Меркель, які готові зустрітися... те, що зараз відбувається, це не прямий діалог хіба? Телефонні розмови з Меркель, вона прокоментувала, він прокоментував. Тобто, я думаю, що все ж таки головна мета – це напряму діалог з керівництвом Європейського Союзу, на що, мені здається, Європейський Союз на сьогодні не готовий. Поки що. Це питання часу. Поки що. Подивимося, можливо, якщо раптом ситуація буде, скажімо так, ще гіршою, скажімо так, все ж таки попереду, в принципі, зима, тому подивимося, якщо ситуація буде
буде сильно погіршуватися, можливо, вони і будуть готові піти і на це. Але станом на зараз, да, однозначно, що вони не готові, і мені здається, що ця от опція вже такої, і, можливо, якоїсь фінансової компенсації, вона вже насправді давно забута. Тобто, як на мене, там останнє вікно можливостей щодо цього, можливо, закінчилося там у квітні, у травні. Тобто, в принципі, із цієї ситуації, я думаю, що дійсно треба винести стратегічні такі висновки, і особливо Європейському Союзу, да, що ці скажімо так, якби наради, які вони проводять серед міністрів закордонних справ, да, що вони такі ситуативні, але, наприклад, так банальний приклад, да, якби, можливо, вони будуть обговорювати лише наступного понеділка ситуацію навколо українських кордонів. Да, тобто треба якби намагатися бути, можливо, більш все ж таки гнучкими, да, у реагуванні на такі постійні виклики, і збиратися не тільки коли, скажімо так, якби наступна зустріч якби запланована, да, це однозначно. Тобто, в принципі, скажімо так, якби з того, що якби з того, що от в українському медіапросторі, да, то значить вже такі буквально декілька днів тому бачив, що значить, якщо Меркель буде говорити взагалі, значить, то значить абсолютно її, скажімо так, якби її там довіра до неї, да, взагалі опуститься, скажімо, до нуля. Хоча от представник німецького уряду після цієї розмови, да, якби вийшов, сказав, ну хтось же має говорити з ним, от, тому ми і говорили. Тобто, де-факто, вона іміджево не втратила, да, більше вже нічого втрачати. Тобто більше втратив, мені здається, в цілому якби Європейський Союз, тому що якби всі розуміють, що якщо не говорить, скажімо, ні Мішель, ні Борель, ні, скажімо так, якби, ні президент Єврокомісії, да, з ним, то, ну, окей, поговорить Меркель, але де-факто позицію вона буде виголошувати загальноєвропейську, да, вона не буде там говорити з ним щодо двосторонніх якихось питань. Да, тому тут от приблизно така ситуація. І з нами також на зв'язку перебуває Павло Усов, білоруський політолог, керівник Центру політичного аналізу і прогнозів. Вітаю вас, Павло. Ви, наскільки я розумію, розумієте українську мову, так? Так, розумію. Павло, отже, яка ваша оцінка поточної ситуації на білорусько-польському кордоні? Ми сьогодні вже бачили повідомлення про те, що якась група мігрантів почала вже їхати назад додому. Тут от Лукашенко вже веде якісь переговори з європейськими чиновниками високого рівня. Ну, залагоджується якось ситуація, і Євросоюз прогнувся під цю жорстку мову Лукашенка, чи як? Тут надо в двух плоскостях рассматривать данный вопрос. Кризис как таковой не разрешился, и он будет поддерживаться, потому что Лукашенко совместно с Путиным нащупали очень уязвимое место Европы, и прежде всего в психологическом плане европейских политиков. Они поняли, что давление и постоянная эскалация конфликта – это хорошее средство для продвижения своих интересов, либо для защиты своих позиций. Ведь весь миграционный кризис как раз-таки начался для того, чтобы воздействовать на Европейский Союз, прежде всего для того, чтобы против режима не вводились санкции и принудить Европейский Союз к диалогу. Вот на первом этапе цель достигнута, то есть какой-то серый диалог начался, это нельзя назвать официальным диалогом или переговорами, это идут какие-то кулуарные, абсолютно теневые разговоры за спиной у союзников, фактически Польши и Литвы, которые сдерживают этот кризис. И дальнейшее развитие ситуации будет зависеть от того, насколько Европейский Союз прогнулся. Ведь задача максимум, которую ставит перед собой Лукашенко, это не допустить нового пакета санкций. Соответственно, вот такие провокации, которые сегодня были, причем при непосредственном участии белорусских спецслужб, они будут продвигаться до тех пор, пока действительно Запад не пойдет на какие-то более существенные уступки, чем просто телефонные разговоры. Для Лукашенко важно, чтобы Запад остановился в процессе введения новых санкций. Если этого сделано не будет в ближайшее время,
то, естественно, провокации продолжатся. И тот факт, что у Европейского Союза пока что нет общей единой позиции и подхода к Лукашенко, он выражается как раз-таки в продолжении давления, в продолжении провокаций на границе, потому что основная масса мигрантов никуда из вот этого приграничного региона не уехала. Она осталась, и, скорее всего, просто Лукашенко выжидает, какие будут следующие шаги не Меркель, а именно Европейского Союза, и какой будет подход к той ситуации, которая сложилась на границе. А що відомо про чутливість тих санкцій, які були начебто погоджені на початку цього тижня, в понеділок? Ну, пока что, насколько известно, вопрос остается в подвешенном состоянии. Именно эскалация как раз-таки началась накануне принятия 5-го пакета санкций. Окончательное решение должно было быть принято 22 ноября. И будет ли зависеть, конечно, все будет зависеть от того, примет ли Европейский Союз эти санкции или нет. Если санкции будут приняты, то, естественно, не то, что возобновится вот эта вот критическая ситуация на границе, но наступит своего рода эскалация, усиление давления. Лукашенко это прекрасно понимает. То есть пока не будет условно формализовано вот это серое соглашение или серый разговор с Лукашенко, кризис наполовину даже не разрешится. Но даже если Европейский Союз и в этом плане пойдет на уступки, вот это оружие, провокация на границе, оно останется в руках Лукашенко. А як ви оцінюєте перспективи, взагалі можливість такого полюбовних домовленостей між Лукашенком і Європейським Союзом? От якщо оцінювати відсотково, в відсотках, 50%, що це може статись, там 70, 10? Это соглашение страуса с крокодилом. Да, то есть это абсолютно... История нам показывает, что соглашения или сердечные там альянсы с диктатурами, они ни к чему хорошему не приводят. То, что сегодня происходит в Беларуси, то, что происходит на границах с Европейским Союзом, это результат прежних альянсов, обниманий, целований, дружеских рукопожатий с диктатором, ну, в том числе и украинского руководства, к сожалению. Конечно, были тут свои ожидания того, что Беларусь сохранит нейтралитет в конфликте между Россией и Украиной, но факт остается фактом. Наступает тот момент истины, когда диктатуры показывают свое действительное лицо, как по отношению к гражданам своей страны, так и по отношению к другим странам. И мы имеем примеры России, сколько бы там Путина не ублажали, он всегда останется автократом с имперскими амбициями, всегда будет угрожать стабильности не только на постсоветском пространстве, но и в Европе. И до тех пор, пока европейцы этого не поймут, эти угрозы будут регулярно возникать с той или иной интенсивностью и силой, но пока Россия остается той Россией, какая она есть, конфликтов не избежать. Дякую вам. Павло Усов, білоруський політолог, керівник Центру політичного аналізу і прогнозів, був з нами на прямому зв'язку. І, Владиславе, з вами також, крім ситуації з Білоруссю, яка, до речі, застосовує засоби різноманітного шантажу і щодо України. Ми цієї ночі припинили отримувати електроенергію від Білорусі. І ми так розуміємо, що Білорусь зараз там почала шантажувати абсолютно всіх своїх партнерів, кому вона там нафту постачала, комусь іще щось. Так, от що це? Це гра на завищення ставок, як розуміти? Однозначно, да. Тобто, як на мене, да, що от, режиму вже насправді реально, скажімо так, якби нема чого втрачати. Да. Якщо з теорії політичних режимів, то це от такий тип режиму називається режим з невеликою переможною коаліцією. Да. Тобто, чим вона менше, то де-факто можна сказати, що лідер і в цілому, тобто, скажімо так, якби перший аспект, що якби лідер недовго протримується, і режим в цілому скоро чи то видозміниться, чи то в
цілому припинить своє існування. Да? Тому тут такі вже якби різнобарні спроби шантажу, я би сказав, вони так збоку, да, якщо от абстрагуватися від того, що це от поруч з нами, то вони б де-факто виглядали як, знаєте, такі останні вже такі спроби от режиму, який тоне, да? Тобто якісь останні речення. Тому, знову ж таки, подивимося, як буде розвиватися насправді ситуація. Боюся вже, знаєте, передбачити, що ще вигадають, да? Тобто, там, здавалося вже влітку, що там, вже такі дивні заяви вже лунають, що, от, мовляв, далі вже нема куди. Да? Як бачимо, да, що насправді фантазія доволі обширна. Тому тут дуже складно передбачити, да, і дії, скажімо так, якби і окремі заяви, чи, скажімо так, якби дії ті, які спрямовані те, щоб увагу від чогось іншого посунути. Але абсолютно правильно, насправді, те, що насправді було піднято питання участі Польщі, і от ми бачимо, що ця риторика, насправді, от нинішнього польського, насправді, і прем'єра, і різних політиків, вона, насправді, підштовхує нас до такої, вже, якщо не зараз, то коли реалізувати цю і активну співпрацю проводити у рамках цього можливо, вже не такого нового, але того формату, який ініціювала Україна, це я маю на увазі як Люблінський трикутник. Тобто, коли, якщо не зараз, от координація, обмін інформацією, обмін розвідувальними даними, він має бути, якщо не миттєвий, то дуже оперативний. І вже зараз можна сказати, що добре, що Україна взагалі ініціювала такий формат, що у нас є, що нам, скажімо, не треба чекати, поки там міністра Кулебу чи там, скажімо так, чи коли та ж Польща буде ініціювати, скажімо так, засідання, скажімо так, якби Ради ЄС щодо, скажімо так, зовнішніх справ, тобто чергове засідання закордонних міністрів. Тобто, якщо не зараз, то коли цей формат, скажімо так, якби тестувати? Тут так виглядає, що начебто і Польща там сама нам телефонує, там Дуда дзвонить Зеленському, тобто рівень контактів насправді безпрецедентний, і це правило, що, скажімо так, якби ворог об'єднує навіть ті сторони, які між собою, скажімо так, якби, якщо не враждують, то іноді конфліктують. У нас останнім часом таких якби з Польщею, скажімо так, нібито таких відвертих суперечностей не було, але ми знаємо, яке тло в цілому українсько-польських відносин. Останні кілька років після антибандерівського так званого закону. Тут навіть і якби до цього, я маю на увазі, останні, умовно, 10 років навіть, то, можливо, скажімо так, якби певною мірою справи залишають бажати кращого, але, це добре, що, тобто, для розвитку наших двосторонніх відносин з Польщею, наприклад, однозначно позитив, що взагалі такий безпрецедентний рівень готовності розмовляти, якби готовності бути активним регіональним гравцем з боку Польщі, цей таку ситуацію, цей аспект і однозначно треба використовувати. І ще одна важлива тема, яку я з вами сьогодні хотіла б обговорити, це, звичайно, вихід розслідування Bellingcat. Нарешті майже рік минув з того моменту, коли його всі очікували, що це буде сенсація. Казали навіть, що це сенсація, яка може взагалі поставити крапку на багатьох політичних кар'єрах перших осіб нинішньої української влади. Водночас, розслідування вийшло дуже цікавим, про дуже цікаву операцію, але... Поки що повністю, насправді, текст не було часу подивитися, але із того, що вже там було, скажімо так, є в соціальних мережах і, скажімо так, є топових ЗМІ наших, то однозначно бачимо. Тобто англомовну версію не прочитала, більш повна, більш детальна, ніж російськомовна. Але в будь-якому випадку суть зрозуміла, так, що операція була відтермінована з незрозумілих причин, точніше зрозумілих, тому що на нараді у президента
президента, де мало бути добро вже на фінальний заключний акорд цієї операції. Голова Офісу президента начебто сказав, що давайте почекаємо декілька днів, тому що у нас 27 числа, 27 липня повинен запрацювати режим перемир'я з Російською Федерацією. Для нас це дуже важливо. Про нього буквально в той самий день оголосив про такі домовленості президент Зеленський разом на брифінгу з президентом Швейцарії, як про велике своє досягнення. І керівник ГУР попереджає про те, що в разі відтермінування навіть на декілька днів дуже висока ймовірність того, що цими людьми, яких ми вже, по суті, утримуємо в певних місцях, зацікавляться або білоруські спецслужби, або російські спецслужби, або і ті. І може бути дуже високий ризик не тільки провалу з цієї точки зору, але ми не зможемо їм купити квитки і так далі, і так далі. І все-таки ставиться операція на цю кількаденну паузу, після чого відбувається затримання вагнерівців білоруськими силовиками. Білоруси з'ясовують, що це взагалі відбувається, вони думають, що це проти них. Росіяни в цей момент теж починають з'ясовувати, що це, тому що вони не розуміють, що відбулося. І операція, яка готувалась тривалий час і мала увійти в анали історії, провалюється з тріском. Як ви гадаєте, от багато говорять про те, чи є це репутаційною, скажімо так, втратою для України, що з нами не можна мати справи, якщо там були задіяні, в розслідуванні про це ні слова, чи були задіяні розвідки інших країн, що з нашими там спецслужбами краще не мати справу, тому що от може все так обламатися на рівні політичного рішення. Чи навпаки, можливо, ми такі круті, ми проводимо такі круті спецоперації такого рівня, виманили величезну кількість головорізів приватної воєнної корпорації Вагнера кудись там ще й на територію не дуже дружньої Білорусі, і навпаки це круто. Тобто мене цікавить зовнішній бік цієї справи. Ви знаєте, ну тут перше, що я би сказав, чим більше, скажімо так, якби більша висота, тим, можливо, швидшим і більш болісним однозначно буде падіння. Тому тут, якби з одного боку, ви абсолютно праві в тому, що да, це в цілому да, для тих, там, тобто, якщо ми говоримо про наших партнерів, то вони однозначно в курсі да, насправді цієї історії, вони однозначно, да, і якщо не, скажімо так, в повному обсязі, то принаймні будуть в курсі результатів розслідування. Да. Якщо б в цілому говорити про інші держави, які, можливо, там, да, і не мають такого якби, інтересу до цієї історії, то вони спочатку однозначно можуть, в принципі, здивуватися, що от, в цілому такий масштаб, да, значить, і, скажімо так, рівень, в принципі, координації, да, але з іншого боку, якщо от так сталося, якщо це правда, да, от те, що було опубліковано, то це, звісно, так чи інакше, довіру, да, от, якби, напряму, воно де-факто однозначно хитає, але знову ж таки, ми також пам'ятаємо про успіх з евакуацією в Афганістані. Да? Тобто, мені здається, якщо от поставити дві от такі історії от протягом останнього часу, такі, як, ну, скажімо так, як спроби да, такого, скажімо так, якби, в принципі, якщо говоримо про Афганістан, да, такої історії успіху да, української дипломатії, то тут насправді є питання. Питання в тому, що, можливо, і для нас, от іміджево, я маю на увазі в цілому для держави, добре, що, скажімо так, так довго всі насправді чекали цього розслідування, але робити вигляд, що цього не побачать на Заході, я думаю, теж не варто. Да? Тобто, однозначно про це будуть питати, однозначно це буде питання підійматися. Знову ж таки, да, треба, да, от, скажімо так, якби, якщо от таку одну конкретну пораду давати, да, то мені здається, що треба насправді будувати, скажімо так, якби, от, те, що називається якби кризові комунікації. Да? От як ми з цієї історії, от після оприлюднення цих результатів, як ми насправді іміджево виходимо, там, мовно, такий сценарій, там, скажімо так, якби, там, якщо про це якби, запитують, це там центральна тема розмови, да? Або якщо про це згадують, там, тоді ми або робимо вигляд, що ми там цього не почули, чи там якийсь інший варіант. Тобто мені здається, що іміджево, звісно, це, скажімо так, репутаційний урон, але мені здається, що все ж таки він
поки що, принаймні на зараз, і станом в принципі на зараз, то мені здається, що він не такий масштабний, як міг би бути. Тобто теоретично, да, там умовно могли бути більш красномовні якісь прямі формулювання, да, і так далі. Тобто в цілому я би сказав, що можливо не настільки, скажімо, не таким розгромним вийшов насправді звіт, як очікувалося, да, або можливо там комусь би того хотілося. Святослав Юраш з нами на прямому зв'язку, депутат від «Слуги народу». Пане Святославе, вітаю вас. Бачу, ви кудись мандруєте, їдете. Чи чуєте? Добре, пані Тетяно. Так, від Верховної Ради до іншого ефіру. Але, звичайно, що з вами балакати святе діло. Скажіть, будь ласка, ваша думка як політика, розслідування Bellingcat, яке вийшло напередодні, ще вийшов шматок, другий сьогодні зранку, по кому воно б'є найбільше? Ну, по-перше, я не тільки тут просто політично тезу виражаю, я входжу в ТСК, яке розслідувало від парламенту якраз історію з вагнерівцями, перш за все, але нагадую, що ТСК, в принципі, про всі ті звинувачення, які виникали за незалежності до чиновників, які порушували наш суверенітет або продавали його, або будь-що з ним робили, неприйнятно українському народу. Тому в конкретному кейсі зараз Беллінкетівських розслідувань, ну, вони публічно, кажучи чесно, оставляють певні крапки. І не все, що вони кажуть, повністю те, і не все повністю все, але Беллінкет багато що зробив і дуже потрібного в різних країнах, але він відповідає на базове питання, а саме звідки йшла команда, і що йшла команда, і про що йшла команда, і відкриває певні точки зору на те, що безумні звинувачення, те, що всі зрадили, всі зрадники, щось Росія, те, всі інше, це, звичайно, що плід фантазій, а реальність завжди нюансованіша. Ну, але все-таки в розслідування, звичайно, дає розмаїти інструментарій як владі, так і опозиції до влади, да, якщо говорити про нашу країну. Тому що опоненти влади можуть прямо говорити про те, що так тут все сказано. Єрмак поставив на паузу спецоперацію, вона внаслідок цього була зірвана. Керуючись своїми якимось, так, зник пан Юраш. Ну що ж, якщо відновиться, ще раз з ним зв'яжемося, так? До речі, ви згадали про... відновився зв'язок з паном Юришем. Так, ви їдете, я розумію, що зникає періодично зв'язок. Так, тобто ваші опоненти отримали розкішний привід критикувати владу і казати про те, що ось Єрмак з Зеленським і злили. Ви можете говорити про те, що доказів немає, і Єрмак не має ні таких інституційних повноважень, і він прямо сказав, що так, я застерігав, але повноважень зупинити операцію не мав. Ну, тобто все ж ніби ясно. Ну, по-перше, я нагадаю, що перед Беллінкетівським розслідуванням вийшло наш звіт за проміжний період часу, ТСК мається на увазі, в якому абсолютно більшість тих фактів, які озвучив Беллінкет, була представлена. Просто певні сили, не читавши цей звіт, кинулися вже критикувати. Тому я замість того, щоб зараз атакувати Беллінкет, я просто наголошую, що воно повторює багато тих тез, які ми казали, і навпаки розбиває певні тези, які звинувачували нас, естественно, всі сторони. Те, що там міжнародна була сторона, те, що там президент долучений і так далі. А по-друге, зрозуміємо, що застереження або турбота – це, в принципі, річ така адекватна, коли діло по таку масивну операцію, але центрально кажучи, ще раз, функціональна. Пан Єрмак, в нього такого немає. Те, що пан Бурба так чи інше зробив, ну це питання вже до пана Бурби. Але глобально кажучи, треба нагадати, що в цій всій історії звинувачення зовсім інші безумні звучали і кричалися. А зараз що з звітом, що з Беллінкетом, ми не бачимо підтвердження цих звинувачень ні на йоту. Ні, ну чекайте, справді кримінальної відповідальності Єрмак не може понести, бо в нього не було такого, власне, в його функціональних повноваженнях немає такої опції, да, зупинити там спецоперацію, санкціонувати її чи навпаки. Але політичну відповідальність він несе, з вашої точки зору, виходячи з того розслідування, яке вийшло? Питання в тому, хто прийняв рішення, хто зупинив цю чи іншу, чи переніс
ту чи іншу дію. Це не був пан Єрмак, це був конкретний посадовець, який вже не на посаді, і вся історія щодо правильно чи неправильно, це не до нього питання. Але я можу наголосити вам, пані Тетяно, що в принципі те, як ми зараз розбираємо цю спецоперацію на національному телебаченні всіх сторін, я зараз на канал, напевно, також воно займе більшу частину ефіру, це спілкування на цю тему. Я думаю, що це не є адекватно насправді, тому що наші всі дії в конкретно просторі спеціальних служб, спецслужб, це є щось таке, що озвучувати на весь світ. Потім для наших партнерів тут багато є питань щодо того, чи з нами можна працювати, коли воно все витягується, коли спекулюється і політично постійно обставляється тими реаліями, які не присутні там. Слушно, дякую вам. Святослав Юраш, народний депутат України, Слуга народу, був з нами на прямому зв'язку. І от, Владиславе, хотіла, щоб ви теж, от дивіться, ну, справді, там, от ця посадова особа не може ухвалювати там таких рішень. Але ми знаємо, що в нашій країні голова Офісу президента, як правило, ухвалює дуже важливі рішення, бо причетний до ухвалення. І в цілому доступ до інформації, до прийняття рішень він... Можливо, ви згадаєте якісь приклади, я не знаю, з якоїсь американської, будь-якої іншої історії, коли посадовець за таких обставин міг би там понести політичну відповідальність щонайменше. Так, от з чим це можна порівняти взагалі? Ну, можна теоретично порівняти зі спробою імпічмента, скажімо так, якби Ніксона, да, коли де-факто він не став триматися за посаду. По-перше, там вже, скажімо так, якби політичні опоненти розпочали процедуру імпічменту, да, тому якби він був змушений піти у відставку, але він розумів свою, насправді, ну, не те, що причетність, да, а якби свою політичну відповідальність за якби той скандал, да. Насправді це вже було доволі давно, але тим не менше, я думаю, що насправді приклад такий доволі вагомий, да, і не тільки для Сполучених Штатів, а для, в принципі, всього світу, да, що так чи інакше, що ті, хто приймають рішення, да, вони не тільки мають доступ, да, до ексклюзивної і багато в чому, да, якби закритої інформації, чи навіть там до, скажімо так, якби державної таємниці, не просто, да, мають доступ і не просто, умовно, обирають між там 3 альтернативами, там обирають альтернативу А, да, а вони ще й мають і повинні якби нести політичну, і якщо вони обрали чи свідомо, чи несвідомо не ту альтернативу, да, то вони мають нести і кримінальну відповідальність. Але ми бачимо, що в нашій історії ще таких прецедентів не було. Нас не завжди так поки що спрацьовує. І однозначно питання в тому, що от, якби, це добре, да, що взагалі у нас є такий механізм, як от, в принципі, комісії Верховної Ради, да, що в цілому це, да, парламентський контроль, коли саме от, якби, підзвітність, да, якби, парламенту, да, те, що працює дійсно у Сполучених Штатах, да, коли там от історія з Афганістаном, да, то Ентоні Блінкен і до Конгресового комітету закордонних справ викликали, і до Сенатського, да, тобто на всіх рівнях, да, існує підзвітність парламенту, принаймні, і там рівень, якби, присяги, да, от, і там під час процедури імпічменту навіть, да, тобто рівень підзвітності і навіть кожного слова, яке людина виголошує, да, під час от, так званої, скажімо так, тестимоні, да, тобто він насправді безпрецедентний. Тому це прирівнюється, соратника Трампа Беннона притягують до кримінальної відповідальності за неповагу до парламенту. Абсолютно. Так? І імпічмент Біллу Клінтону, власне, про те, абсолютно аналогічна історія, да? Тобто справа не в тому, що він там зробив щось, да? А справа в тому, що він під присягою визнав, що у нього не було ніяких, якби, сексуальних відносин з от такою-то жінкою. Да? Він сказав, що не було. Насправді потім виявилося, що було, і, власне, це була причина розпочинати імпічмент. Тобто там є теж такі, скажімо так, якби, певною мірою юридичні, фактологічні моменти, да, вони теж мають насправді величезне значення. Тому подивимося, як буде, да, оця історія, там, який вона буде мати і... А ви от помітили якусь реакцію Сполучених Штатів я публічних проявів не бачила якихось? Я думаю, що публічної не буде. Я думаю, що увага
насправді вже 2 тижні, да, вона, особливо зі сторони Пентагону, вона насправді акцентована на переміщеннях російських військ до кордону, да, і от однозначно якби ця ситуація з Білоруссю, да, тобто вона в центрі уваги, але знову ж таки, да, якщо про це не говорять публічно, це не означає, що там про це не знають. Да, тобто, Ні, звичайно, можливо, просто є якісь прояви, які там журналісту не є очевидними, тому що справді чекати публічних заяв з засудженням, як ви могли, дивно в цій ситуації. Поки що, скажімо так, навіть і таких якби натяків, да, чи навколо публічних таких немає. Знаєте, в принципі, я би сказав, що такий, такий якби рецепт для того, щоб простежити реакцію якби в цілому американської адміністрації, це якщо умовно вийде анонімне якесь, скажімо так, якби чи розслідування, чи там якийсь матеріал у американській пресі, то це от є позиція американської адміністрації. Це дуже... Від якої газети чекати? По-різному. Що це? Політико, Нью-Йорк Таймс? Вони іноді варіюють. Останній раз декілька разів використовували якби газету як Washington Post. Декілька разів, да, тобто тут якби... Про це ніхто не скаже публічно, що умовно це, да, якби, скажімо, позиція Держдепу, або там, що це ми написали, такого, звісно, публічно не скажуть, але іноді якби часто виникають такі історії, що або там посилаються на анонімні джерела, да, в адміністрації, або просто от анонімний автор, да, він наголошує на тому, що от таке-то відбувається, от це буде мати такі наслідки, і така, скажімо так, якби оціночне судження. Частину оціночного судження, це можна сприймати як... Хто в нас першим заявив про переміщення російських військ на українсько-російському кордоні? Ви абсолютно праві, це про те, що я говорю. Да. Це, власне, і вони забили на сполох, після того почалася вже публічна реакція посадових осіб, коли в них запитували то в ООН, то що десь, а чи правда це, чи ні? Скажімо так, що якби є такі, да, якби загальні історії, можна якби щось побачити, можна не побачити нічого. Як на мене, зв'язок очевидний. Словом, чекаємо Washington Post і що там буде. Реакція інституційна на рівні, там, я не знаю, співпраці розвідок, там, контррозвідок, хто там може між собою співпрацювати, там, можливо, військових, так? От ця ситуація може вплинути на інституційну співпрацю українських і американських абсолютно правильно, абсолютно, я би сказав, дуже доречне питання, тому що особисто я вважаю, що насправді міжвідомча співпраця зі Сполученими Штатами, вона має на сьогодні такий найбільший сенс і якби найбільшу вагу, тому що на минулому тижні, скажімо так, я був у, скажімо так, Чернівцях, от з невеликою публічною лекцією запитували люди, а який президент там найбільш прихильний до України? Да? Я кажу, так складно сказати. Да? Тобто, в чому ми її цю прихильність насправді вимірюємо? Да? У політичних заявах, чи там у кількості зустрічей, там двосторонніх і так далі. Да? Тобто, як на мене, питання в тому, що насправді на сьогодні рівень співпраці, і як мені видається, він на сьогодні достатньо високий, він вищий, ніж був за президентства Трампа, однозначно, да, і по кількості контактів на рівні і дипломатичних відносин ми бачимо. І що стосується насправді розвідки, да, ця співпраця ніколи не є публічною, але той факт, що за останні 2 місяці вже, якщо не помиляюся, якраз якби сьогодні чи завтра Олексій Резніков буде вже у Вашингтоні, да, тобто... І це вже не перший його візит за... Да, а ще місяць тому буквально якраз міністр оборони Остін був у Києві, да, так, він зустрічався з іншим міністром, але тим не менше, да, якби все ж таки у Сполучених Штатах розуміють, що там, це де-факто безпрецедентний випадок навіть для цієї адміністрації, коли от відразу після якби зміни міністра, то відразу нова зустріч, да, тобто однозначно є що обговорити, і якби ситуація на кордоні, безперечно, але якби знову ж таки мені здається, що і в цілому ця якби ситуація і з цим розслідуванням, і з іншим, мені здається, що скажімо так, якби що це буде обговорюватися, але не факт, що буде про це там якийсь спільний брифінг, да, і не обов'язково, що про це будуть говорити публічно, що от
ми то обговорили те, то ми такий зрештою, меседж на рівні озвучили, да. розвиток, очевидно, інформація була Абсолютно, відомою абсолютно. і до виходу Абсолютно, розслідування абсолютно. Bellingcat. Очевидно, вже і, минув якийсь час для усвідомлення там всіх фактів Безперечно, і я думаю, відповідної оцінки їм. Ну, але так, все-таки, якщо говорити про це, так, як ви оцінюєте кризові комунікації української влади в цій ситуації? Ну, от вийшли два радники голови Офісу президента. Один каже, що Андрій Єрмак акцентував на цій нараді, тобто підтвердив сам факт існування цієї наради, акцентував, що у нас зараз розпочинається перемир'я з Російською Федерацією і бажано, хоча б, щоб воно почалося. Другий, ось Олексій Арестович, каже, що не можна критикувати, значить, за затримку Зеленського чи інших чиновників, тому що в розслідуванні Bellingcat розповіли про найгірший варіант, чому операція провалилася. Ось, і він робить висновок з цього розслідування, що в Офісі президента не відмовлялися від арешту бойовиків Вагнера. Навпаки, він це вважає як зовсім по-іншому. Скажімо так, я би, знаєте, от цю насправді фразу Олексія Арестовича певною мірою би я би сказав, що це, знаєте, скажімо так, і схоже, як і іноді ми там бачимо результати різних там опитувань і кажемо, насправді це зовсім не так. Да? От ситуація, тобто такі результати опитування, вони абсолютно не відповідають дійсності. Да? Це, мені здається, знаєте, якби форма, і насправді фраза про те, що вони показали якби найгірший варіант, це, знаєте, це якась форма такої інтелектуальної або неповаги, да, що називається російською, скажімо так, невежества, да, тобто, але це не звільняє від того факту, що такий факт опублікований, скажімо так, те, що це є. Тому, зважаючи на ті заяви, які від цієї особи також до цього лунали, то особисто я би цю конкретну заяву дав би, як, мені здається, не дуже вдалий спосіб із цієї комунікації в кризовій ситуації. Тобто, просто не дуже доречний, можливо, не обдуманий, я не знаю, там, не підготовлений, не скоординований. Хоча, здавалося, був час, був рік. Да. Що ж, дякую вам, Владислав Фарапонов, політолог, американіст, аналітик Інтерньюз Україна, був гостем нашої програми. На цьому перериваємося на свіжі новини. Після них виходимо з новими темами, новими гостями. Залишайтесь з нами. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Сіл yüzünden menden ışık kızganma. Men bir garip yolcu edim. Kaldım kara dağlarda. Yol şaşırdım, kun aşırdım. Sana bakıp ağlar da ah çekerim. Aç yüzünü, meni yaman göz sanma. Aç yüzünü, saç nurunu, uçurumlar, kayalar. Işık alsın, aydınlansın. Kolgeleri silinsin. Toprak topman kardeşi sen, koksundaki şu taşlar, granitler kara yerge ayna gibi korunsun. Yüreğime sırdaşı sen, kozumdaki şu yaşlar, çiçeklerge tökeceğim, oçıklarga karışsın. Tan yıldızı doğar eken, elbet meni o bekler. Saç nurumla, yolcu garip, hasretine kavuşsun.
Eşitesiniz mi? Men haqda unutdingizmi? Men bundan. Bu mening toprog'im. Mening Qrimim. Ne ağlarsın көңіл? Nedir feryadın? Gam derdi başından gitmez mi sandın? Bir kun şad eyleyip, berip muradın, halk seni tessil etmez mi sandın? Kutulmadın көңіл ahı feryattan, gam hış attı, sakla kendini mattan. Kutarıp kaygını bu zulmattan, bu kunun kanına çatmaz mı sandın? Bilmezim көңіл, iç sana ne olmuş? Ağlarsın, közlerin kan ile dolmuş. Şadlık mülkünü zay harap etmiş. Bir daha iç temel tutmaz mı sandın? Yoksan oldum dep, o yüzsüz yat ile yakmaktasın көңіл kendini ot ile. Bu dünya böyledir, erdem dert ile. Kalır gider işin bitmez mi sandın? Zilfisi yağı көңіл bağlarsın, dertke düşer kokusun otqa dağlarsın. Nedir oksuz Kamil? Neçün ağlarsın? Kendini muratqa yetmez mi sandın? Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırımda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kayttık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın baktımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırım'ızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin.
вечора. Я Тетяна Даниленко, програма «Бугунь», кримсько-татарський канал АТР. Ми продовжуємо говорити про найголовніші події цього дня в Україні, на території Криму і в світі. Буквально свіже повідомлення від міністра внутрішніх справ Монастирського, який буквально ось щойно закінчив свій брифінг, про замах на одного з українських міністрів. Громадянин США і громадянка України замовили убивство чинного міністра аграрної політики Романа Лещенка, заявив Денис Монастирський. Він розповів, що громадянка України і основний замовник у серпні 21-го року шукали кілера для того, щоб вбити людину в Україну. Українку вивели на підставного кілера, і все їхнє спілкування документувалося. Значить, американець і українка замовили вбивство колектора, який вибивав борги з партнера цього американця, з яким той працював у 2018 році. Словом, ось таке повідомлення. Нагадаю, що буквально декілька тижнів тому було здійснено замах на одного з основних радників Володимира Зеленського, Сергія Шефіра, і розслідування також поки що триває. Ну, а в нашій студії Олена Приходько, білоруська журналістка. Доброго вечора вам. Добрий. Ми з нею поговоримо про ситуацію на білорусько-польському кордоні і у відносинах з Україною, Росією, Білоруссю також. Буквально нещодавно прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив про те, що президент Росії Путін і президент Білорусі Лукашенко працюють над дестабілізацією ситуації в країнах Заходу, тим часом відволікаючи увагу від нового повномасштабного вторгнення до України. Він сказав, що міжнародний тиск на Білорусь дасть результат, і число біженців в сусідній республіці збільшуватися не буде. На даний момент більше 20 тисяч мігрантів знаходяться на білоруській території. Ми не знаємо, чим вони займаються. Не виключено, що прикордонна криза спрямована на те, щоб відвернути увагу від нових військових атак, які Путін готує в Україні. Таким чином, захищаючи польський кордон, ми захищаємо усю Європу. Отже, яка ви стежите, я впевнена, щодня, щохвилини і за ситуацію на білорусько-польському кордоні, і взагалі, що там відбувається на вашій батьківщині, звідки ви змушені були тікати сюди, до нас в Україну. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою, що це відволікаючі маневри для того, щоб Росія готувалася до повноцінного, повномасштабного наступу на Україну? Ну, здесь мне сложно давать оценку. Я не эксперт в военных действиях России, но то, что вся эта история России, безусловно, выгодна, и то, что она спланирована и проходит под эгидой России, это совершенно очевидные вещи. И, конечно, вообще это такая тактика Путина — чужими руками воевать и чужими руками расширять либо свое влияние, либо делать какие-то темные делишки. То есть это его стандартная тактика. А хто, на вашу думку, придумав це взагалі абсолютно диявольська схема, да, з біженцями? Я так розумію, що є якісь білоруські чиновники, вони буквально заробляють гроші навіть на цьому, так, провозячи величезну кількість біженців, створюючи інфраструктуру для того, щоб вони там залишалися і виконували якісь ці дивні функції свої на кордоні між Білоруссю і Польщею. Хто взагалі міг вигадати? Це план Лукашенка, я думаю, российских спецслужб? Я думаю, если это и лично план Лукашенко, то он однозначно бы обсуждался с российскими спецслужбами. А по поводу заработка, вряд ли белорусские чиновники на этом зарабатывают. В Беларуси зарабатывает один человек. И все денежные потоки в Беларуси давно и надежно сконцентрированы в руках одной семьи с фамилией Лукашенко. Поэтому белорусские чиновники не зарабатывают ничего. Ну, может быть, там какие-то премии, погоны, да, но это такие себе выгоды. А основные денежные потоки за это, конечно, получает Лукашенко. Но помимо денежных бонусов, здесь очень много других бонусов. Он, в принципе, в разговоре с Ангелой Меркель заявил свое главное
тайное желание, чтобы его признали президентом. И как бы, может быть, это невероятно не звучало, но этот пунктик, эта обида, а зная его вообще личности, его психопатические наклонности, то есть то, что его не признали, то, что его, например, на украинских каналах подписывают как бывший президент, да, или президент там... Самопровозглашенный. Да, самопровозглашенный. И так, в общем-то, во всем мире к нему относятся. Это для него прям очень серьезная болевая точка. И он не просил там, да, самолет, миллиарды долларов там, или золотой парашют. Он просил: признайте меня президентом. Ну і теж не накладайте санкції. Естественно, но не накладайте санкции, это дайте зарабатывать. Дайте зарабатывать на всех схемах, дайте зарабатывать на всем, на чем я зарабатывал. Потому что Россия сейчас тоже заработки обрезала. И с Россией сейчас очень сложно договариваться. И он не исполнил пока ни одного своего обещания, что он дал Путину, поэтому Путин его держит на коротком поводке. Вроде бы как бы и поддерживает словесно, имиджево, но денег не дает. А деньги нужны, потому что держаться на штыках – это очень-очень дорого. И все его окружение, оно не за идею, оно из-за страха и за деньги. Ну и плюс, конечно, повязаны кровью и преступлениями. Но это дорогой способ удержания власти. Ну, тобто оці там подачки, в принципі, як для такої країни, як Білорусь, мільярд, потім ще раз мільярд. Ну вот, да, полмиллиарда последний транш вот этот был, так причем этот транш был давно обещанный и придержанный. То есть больше ничего нового он не получил. Вот на последнем совещании ему уже сказали, что скажите спасибо, что у вас цены на газ ниже, чем у остальных. Вот, собственно говоря, и все бонусы. То есть здесь однозначно Путин ему указал, кто хозяин и где место Лукашенки в этой історії. Ну, але ми бачимо спробу все-таки Лукашенка прогинати Європейський Союз, от навіть в такий, конечно, дуже дикий спосіб. Ну, для него это не дикий, это нормальный способ. Для него это не дикий. В нього вже якийсь уже певний досвід є, як працювати з Європейським Союзом, як на нього тиснути. Він знає болеві точки Європейського Союзу. От наскільки они всем очевидны, эти болевые точки. В первую очередь это права человека. Вот если посмотреть все нарративы белорусской пропаганды, которые вещаются последние дни с границы, с пропускного пункта, где мигранты, там говорится одно и то же. Посмотрите фашистский режим, как он жестоко относится к женщинам, детям и несчастным мигрантам. То есть нарушаются права человека. И если брать вот прям так по факту, по закону, они действительно нарушаются. Потому что Польша не дает людям войти в процедуру подачи на беженство. Да, по Венской конвенции они как бы должны предоставить им такую возможность. Вот. И поэтому здесь Лукашенко, скажем так, бьет Европу их же оружием, да, то есть вот вы такие правозащитники, но вот смотрите, вот она ваша демократия, вот они ваши права человека, вот они вы такие добрые. Хотите принимать людей, вот принимайте, нате вам люди. Ну так, і справді журналісти тим більше мають доступ лише з білоруського боку, по суті, знімати мігрантів. І тут теж безкінечний простір для маніпуляцій з боку з білоруської сторони, так, тому що і Балтійські країни, і Польща там не допускають ні волонтерів, ні журналістів зі свого боку до мігрантів. А Лукашенко всім дозволяє знімати, показувати. Ось там вмерла дитина, там немовля, так, цієї доби, яке прожило там 1,5 місяці. І ще якісь там порушення і так далі. Ось подивіться, які жахливі поляки, як вони використовують водомети, це взагалі заборонено там і так далі. Хто кого зараз переграє в публічному полі, на вашу думку? От Білорусь чи все-таки полякам вдається выглядать гидно в цій ситуации? Ну, некоторые эксперты высказывают такое мнение, что поляки немножко в информационном пространстве проигрывают именно тем, что дают мало информации, она очень скудная, она официальная. Но, знаете, если противопоставлять той информации, которую дает Лукашенко, нужно понимать, что журналистики в Беларуси уже больше нет. Все журналисты из Беларуси уехали. Независимых СМИ нет от слова совсем. В Беларуси осталась только пропаганда. И эта пропаганда ведет живые стримы,
на официальном канале белорусского телевидения, прям живой стрим, такое, знаете, шоу в живом эфире, как несчастные люди там страдают. Да? Там только пропагандисты, и пропагандисты, естественно, набрасывают свою повестку. Есть доступ, там небольшой доступ был CNN, BBC, получили ограниченный, опять-таки, под надзором спецслужб доступ, остальным нет. Почему поляки это не освещают или страны Балтии? Не могу сказать. Я думаю, что в данном случае возможно. Они не хотят как раз-таки уподобляться и не превращать всю эту историю в войну пропаганд. То есть, поэтому, мне кажется, они заняли такую сдержанную позицию, дают официальную информацию, дают официальную картинку, дают достаточно информации для того, чтобы понять, какие провокации проводятся со стороны белорусских там силовиков или со сторони мігрантів, но не более того. Ось білоруська сторона сьогодні повідомляє про те, що якась частина мігрантів до 2000 повертається назад з Сирії і Ірак. Це що, такий крок назад невеликий з боку білорусів? Сегодня были озвучены такие цифры. Вот перед этим ваш эксперт озвучивал, что около 20 тысяч белорусских в Беларуси мигрантов сейчас находится. Сегодня пресс-секретарь Лукашенко Наталья Исмонт выложила цифру 7 тысяч. То есть, що взагалі в країні перебуває 7 тисяч? Около 7 тысяч мигрантов. Из них где-то около 2 тысяч находятся вот сейчас там на пропуске Брузги-Кузница, а остальные находятся на территории как бы Беларуси в других местах. И из этих 7 тысяч только 400 человек выразили желание вернуться обратно, и их как бы вывезли там около 400 человек. Уже первый самолет был отправлен обратно в Ирак. Остальные якобы не хотят. Но по имеющейся у нас информации социальных сетей, то, что мы мониторим переписку людей, какими сообщениями люди обмениваются, есть определенное количество людей, которое уже где-то расселилось по каким-то квартирам. Эти люди десятками живут на квартирах, они нуждаются в медицинской помощи, там волонтеры на каком-то уже таком, знаете, частной инициативе пытаются им помогать. Вот сегодня были найдены несколько человек в лесу 1,5 месяца прожили, и у них там годовалый ребенок умер, они с ранениями. То есть вот эти единичные случаи, они, я думаю, сейчас начнут все чаще и чаще всплывать, потому что люди находятся в крайней нужде, они, наверное, будут вынуждены либо идти на какие-то преступления, просто чтобы выжить, прокормить себя, да, либо они каким-то образом начнут себя проявлять в обществе. Ну і Білорусь не та країна, де мігрант може себе якось реалізувати. Так, там скільки? 70% економіки – це державний сектор, близько 70%. Все інше – це якісь бізнеси, але, наскільки ми розуміємо, країна дуже зарегульована, і приїхати відкрити кіоск там з продажу чогось, там мігрант, навіть якщо в нього мінімальний є фінансовий запас, він не може. Не может, конечно. Не может, потому что это будет огромное количество. Ну, начнем с того, что ему нужно сначала в стране легализоваться, получить какие-то, да, там основания, вид на жительство там, или еще, а дальше уже там действовать как предприниматель. Но за последний год весь белорусский бизнес находится сейчас в таком страшном занепадке и в ужасном состоянии. И те, кто еще там не уехал, не разорился, они находятся в состоянии просто такого выжидания, потому что меняются законы, вводятся новые налоги, Лукашенко нужны деньги, меняется сейчас полностью законодательство в отношении индивидуальных предпринимателей, меняется налоговое законодательство в отношении сбора налогов, вплоть до того, что вводится даже налог на квартиру, просто вот. То есть такие вещи. И говорить там о каком-то развитии бизнеса. Корову просто намагаються більше доїти. Просто она уже сдохла, а ее уже прям мертвую пытаются еще выдавить. Это, ну, объективная ситуация сейчас такая. Да, есть там какие-то бизнесы, которые придворные, они еще каким-то образом рефлексируют, и на этой государственной поддержке они еще так, ну, скажем, более-менее себя чувствуют. Но покупательская способность падает. Судя по тому, какое количество идет оттоков вкладов денежных из банков, это говорит о том, что люди начинают проедать свои подушки безопасности. Они, естественно, никуда не вкладывают, они не совершают каких-то покупок, то есть они сейчас
сейчас проживают свои кубышки. Сколько это времени протянется, ну и назвать это какими-то условиями там для ведения бизнеса или там его развития, это невозможно. А придворні бізнеси це що? Це от які основні галузі? Да? Це... Ну, понимаете, в Беларуси все так устроено, что, в принципе, если ты выходишь на уровень выше среднего, то ты в любом случае взаимодействуешь напрямую с государством, и каким-то образом ты этому государству, ну, чего-то должен и откатываешь, да. То есть это может быть в разных формах абсолютно, это не обязательно прямые взятки там в конверте, то есть есть государственные схемы, да, есть там, например, какая-нибудь социальная обязанность и повинность, ну вот, например, если ты крупный бизнесмен, значит, ты возглавишь там федерацию хоккея, например, да, там, или там баскетбола. А крупный бизнесмен, это, например, ресторатор, да? Ну, например, да, там, ну, даже покрупнее, там, не знаю, там, крупный ритейлер какой-нибудь, да, неважно. Это такая твоя социальная повинность. И, опять-таки, если говорить о крупном бизнесе, все знают, что если посевная, то парни сбрасываются на посевную, если уборочная, на уборочную, если там Лукашенко везет подарки в детский дом, то это не из президентского фонда платятся, это платят бизнесмены, и это как бы вроде бы мелочи, но строительство то же самое, там знаменитые братья Каричи сербские, которые имеют полный карт-бланш в Беларуси на строительство жилых комплексов, это же все не просто так, это часть. Це от в Білорусі дуже дивні бізнеси там розвиваються, і деяких взагалі немає. Так, от хто це? Лукашенко сам вигадує, що тут от косметику ми виробляємо, а там щось ми не робимо, так? Ну от як Нет, я думаю, нет, инициатива как раз-таки и идеи делать бизнес, он идет от людей, естественно, и сопровождается людьми, и проводится людьми. Но как только этот бизнес становится успешным, да, или он выходит там уже на уровень, когда уже идут хорошие прибыли, то, естественно, этому бизнесу говорят, что ну надо теперь делиться. То есть нормальная такая стандартная бандитская схема. И вот если взять, например, сферу IT, вот к вашему вопросу, да, как они развиваются. Вот IT-сфера как раз больше развивалась вопреки. И я как-то брала интервью у Валерия Цепкала, бывшего кандидата в кандидаты. Вот он как раз-таки был основателем парка высоких технологий. Так вот, он рассказывал, что парк высоких технологий в Беларуси удалось тогда создать и в законодательство изменить только благодаря тому, что ни Лукашенко лично, ни его придворные в IT не разбирались вот от слова совсем. И когда им пришли... Они просто не вникли в ситуацию, и воно выросло. И они плохо поняли, но вот когда они услышали, что на этом можно хорошо зарабатывать, то есть какой-то же бизнес-план был, да, соответственно, они сказали, ну ладно. И, соответственно, из-за того, что они мало в этом разбирались, они до определенного этапа не влезали и дали просто отрасли саморазвиться, начать зарабатывать, и IT-отрасль в Беларусі поэтому і вистрілила. Але за цей рік уже багато хто змушений був виїжджати з країни, наскільки я розумію, з айтішників. По некоторым оценкам, до 30% IT-фаундеров уехали и перевезли свои бизнесы. Но сложно, прям таких точных цифр нет. Вообще в Беларуси со статистикой очень сложно, потому что собирать статистические данные нельзя никому, кроме государственного, да, статистического ведомства. А все остальные опросы, вот маломальские, прям даже на каком-то бытовом уровне, они у нас не проводятся и запрещены, либо проводятся тайно, поэтому как бы цифры у нас... Тобто ні соціологію, ні державну якусь статистику. Там відтік, наприклад, людей. Так ми от в Україні, кожен, мабуть, знає кого там нову білоруську сім'ю, яка приїхала до Києва. Там в мене є знайомі айтішники, які цього року приїхали, дуже багато активістів, там журналістів і так далі. Так, ну ми візуально бачимо, що багато журналістів, багато білорусів приїхало до України. Але от який відтік з Білорусі людей, поки що ж не зрозуміло. Нет таких цифр. Их нет, и их можно, конечно, там попытаться собрать, сопоставить. Мы вот с украинским коллегой Миколой Иващенко делали материал о количестве белорусов, которые вот приехали в Украину, и за последний год мы получали из ДМС, из прикордонной службы цифры. Мы примерно высчитали, ну не примерно, а согласно данным, которые у нас были, мы высчитали, что за последний год, с 2020 по 2021, да, по серпень,
месяц, в Украине где-то около 10 тысяч белорусов осталось. Ну, то есть мы взяли этот трафик, который въезд-выезд, и вот количество оставшихся людей, где-то это около 10 тысяч человек. Ну, не так багато, як, звичайно, могло бути. Очевидно, Польща приймає на себе більший... Больше, Литва больше, но у них условия другие принятия. Поэтому, конечно, людям туда удобнее ехать, потому что, в первую очередь, условия легализации, облегченный визовый режим, облегченное трудоустройство благодаря этой визе. Ну, в Украине с этим у белорусов вопросы, поэтому... Ну і виходить, що найближчі країни, і ми в тому числі, забираємо найбільш кваліфіковану робочу силу зараз з Білорусі. Там залишаються знову ж таки пенсіонери і ті люди, які працюють в державному секторі, якими легше керувати Лукашенко. Да, но вы понимаете, люди, которые работают в государственном секторе, это люди, которые ничего не производят, они тратят. И очень большой вопрос, сколько эта вся машина может продержаться, потому что вы верно заметили, активные люди бизнеса, да, вообще проактивные, да, пассионарная часть общества, она действительно разъехалась, либо залегла на дно, очень, скажем, да, так, чтобы просто не отсвечивать. И, соответственно, она не производит никакого продукта, да, ни социального, там, никакого либо другого. А весь государственный аппарат – это продукт отрицательной селекции. Это так и есть, потому что работать в государственном аппарате человеку думающему невозможно. Очень низкие компетенции из-за этого, потому что, особенно если говорить там о каких-то карьерном росте, да, то вот вся эта державная эволюция, она привела к тому, что в руководстве остались низкие, люди с низкой компетенцией и с высоким уровнем такого, знаете, пожирательства друг друга. Ну, але у нас в Україні, знаєте, дуже часто політики і проросійського спектру в першу чергу, але й не тільки, дуже часто з такою певною заздрістю дивляться на Білорусь, як на оплот стабільності, економічного зростання всупереч тому, що не так багато наявних ресурсів є. І ось зараз ми, так сталося, що ми залежні енергетично. Ми до минулої, до цієї доби закуповували в Білорусі електроенергію, яку вона нам перекрила з Полуночі. Да, недавно отказала. Так? Ну і інші енергоресурси, в тому числі, які з Росії прямують, ми там транзитом через Білорусь, ми теж так чи інакше споживаємо. Оцей енергетичний шантаж, який Білорусь розпочала, на вашу думку, це тому що Росія так сказала перекрити всі ці вентилі? Чи це якісь теж елемент? Да, ну, Лукашенко, во-первых, надо понимать, что Лукашенко сам по себе очень мстительный человек. Це ж всупереч твоїм економічним інтересам? Ну, если взять, я смотрела по цифрам, например, та же самая Литва закупает электричество в Беларуси больше, чем Украина. То есть, например, Литва более выгодный партнер. Да? Украина сейчас снизила закупку. Ну и плюс, опять-таки, да, это хороший такой вариант вставить шпильку, поугрожать. Я не думаю, что это прям-таки... Это, безусловно, на руку Путину, но это доставляет удовольствие самому Лукашенко. То есть ему не нужно там указание из Кремля, иди там помучай украинцев. Зачем? Как бы он это делает сам и с удовольствием. А что касательно вот этого, действительно, у украинцев, кто не погружен, да, в реальность Беларуси, это не только украинцев, у россиян, например, тоже они смотрели со стороны там, и говорили: ох, какая же замечательная страна Беларусь, как у вас здесь хорошо. Ну, такой взгляд туриста, когда ты приезжаешь, все чистенько, аккуратно, и кажется, что все замечательно. Но на самом деле все это белорусское экономическое чудо – это фикция, и госпредприятия, они как бы работают, ну, по факту, да, люди ходят на работу, они что-то производят, но если взять экономическую составляющую этой работы, то это убыточные предприятия всю дорогу. Они постоянно на дотациях, а дотации – это постоянные российские кредиты. Поэтому Беларусь, вы говорите, вы зависите энергетически, да, но Беларусь вообще зависит по всем фронтам. И то, что у нее есть там свои электростанции или через ее территорию проходит какая-то труба, это вообще ничего не значит. Потому что Беларусь абсолютно зависима. Лукашенко за 26 лет своего правления страной загнал ее в полную зависимость от российских кредитов. Страна не производит ничего такого, чтобы... Ну да, есть там калийные удобрения, да, но если взять
общую, да, экономическую составляющую, то на одних калийных удобрениях ты страну, как оказалось, не прокормишь. По крайней мере, у Лукашенко по его модели плановой советской экономики якесь это не работает. машинобудування там якесь там, да, орієнтоване на пострадянський ринок, але все одно існує. Ну, да? оно есть, но это же, знаете, как у нас предприятия работают на склад. Очень много предприятий работает на склад. Почему он там любит собирать всех своих министров и там их прилюдную порку устраивать? Открывайте новые рынки, мы сейчас там... И каждый раз, когда какая-нибудь засада, когда там очередной провал в чем-то, он собирает своих министров, и они им рассказывают, как мы поедем там в Венесуэлу, в Африку, там, или, я не знаю, на Марс полетим открывать новые рынки. Ну, смешно. Не работает это так. Есть кейсы того же самого там МАЗа, как они открывали рынки в Австралии. Это просто, ну, провальные истории. Хотя на самом деле рынок был, и можно было там карьерные самосвалы действительно продавать. Но к вопросу менеджмента нужны еще качественные менеджеры, нужна еще качественно отработанная система, чтобы потом те же проданные там эти огромные машины обслуживать там. В Беларуси все через пень-колоду. Это, знаете, как такая красивая картонная заставочка, которую вот если дунешь, рухнеш, а там Це на самом деле потьомкінські деревні, да, насправді. А якщо говорити про те, хто навколо Лукашенка, хто радить йому от ці всі безумні абсолютно речі, які він зараз робить, ну, очевидно, є якийсь пул людей, які аналізують міжнародну ситуацію, там, економічну кон'юнктуру, політичну кон'юнктуру, як відреагують західні партнери там, на той чи інший виклик. Да? Хто цей пул, скажімо так, людей, які доносять йому до вух от необхідність тих чи інших дій? Чи він сам собі режисер в цьому сенсі? Ну, то, что он принимает решения самостоятельно и очень часто эмоционально, это, как бы говорят, все. И это похоже на то, что так есть. Конечно, у него там есть какие-то эксперты, но, понимаете... То він же настільки політично досвідчена людина, яка там 30 років вже на цій посаді сидить, що йому вже не потрібні ні зовнішні економічні, ні безпекові радники, які б підказали... Они ему, знаете, почему не нужны? Потому что все эксперты и советники Лукашенко должны говорить ему то, что он хочет слышать. И в этом главная проблема и самого Лукашенко, да, и его советников. То есть даже если они понимают, что, например, экономически это невыгодно, да, или мы здесь, например, проседаем по каким-то статьям, вот идет министр экономики на доклад к Лукашенко, его доклад предварительно просматривает пресс-секретарь Наталья Исмонт и говорит, давай не будем расстраивать дедушку. Да, ну, может быть, я сейчас утрирую, да, но примерно это так и происходит. То есть близкое его окружение, Наталья Качанова, Наталья Исмонт, это женщины, которые его обожают, да, и просто создают у него, в его же глазах образ такого вот мачо, вот этот, знаете, нарратив, который очень любит распространяться про металлические тестикулы, да, у Лукашенко. Откуда это? Ну, то есть, если вот прям так не нужно быть там глубоким там психоаналитиком, да, чтобы понимать, ну, где там очевидные недостатки у человека и провалы. Вот также действуют все остальные. Силовики приходят и рассказывают ему, какой ты замечательный. То есть это, в общем-то, как было в Советском Союзе, как это происходит в Северной Корее. Надо громче хлопать, надо больше восхищаться, надо говорить, что все хорошо. Кто говорит, что плохо, тот кто? Тот враг. Поэтому независимых аналитиков, экспертов, которые скажут, что, например, там, не поступайте, Александр Григорьевич, так, потому что, там, не знаю, против вас ведут санкции, нам будет плохо. Таких людей у него не найдется в окружении. Они скажут, да, нам будет плохо, но мы выдержим. Мы будем держаться, мы встанем плечом к плечу. То есть короля делает свита, но они все играют на его желание. Політичні інтриги, в тому числі на зовнішній арені, це все особисто Лукашенко, він сам собі це вигадує. Я думаю, да, потому что он настолько параноидальный человек, что я не думаю, что он кого-то подпускает к себе настолько близко, чтобы слушать этого человека больше, чем себя.
Ну, возможно, он прислушивается, но однозначно делает выводы сам, и это никогда не коллегиальное решение, и это никогда не рациональное решение. Это решение, выгодное ему, его бизнесу, да, его безопасности, как он это себе видит и Ну, але представляет. ця гра, яку він зараз затіяв на кордоні, це ну така ризикована багатоходовка чи якась какие у него політична риски? авантюра. А какие у него риски? Он за спину Путина прячется уже сейчас. Он-то, в принципе, ничем не рискует, даже если... и почему он так дерзко провоцирует поляков на ту же самую стрельбу, например, да, там ему очень хотелось, чтобы поляки выстрелили, ему очень хотелось, чтобы они там совершили какую-то такую агрессивную ошибку, потому что тут же сразу он звонит в Кремль и говорит: Володя, давай Искандеры, давай укреплять границы. Чем он рискует? Он, наоборот, еще больше укрепит свои военные позиции, и в данном случае Путин ему не откажет. Поэтому насколько он готов идти воевать, прям вот если мы говорим о вооруженном конфликте і дійстві? Так, те, про що багато говорять і західні аналітики, і наші, про те, що можливо вздовж білорусько-польського кордону якісь локальні прориви з гібридними захопленнями населених пунктів прикордонних в Польщі, звідти якісь от такі дії на кшталт того, що відбувалося у нас в Криму, в Грузії і так далі. Так, от на такі прям радикальні сценарії він як... Я думаю, абсолютно. Готовий, абсолютно. Потому что если говорить, что жалко ему или не жалко людей, нет, абсолютно. И никогда не было жалко. И он все время, все 26 лет своего правления, он показывает, что люди — это вообще ничто. Пыль, просто пыль. Я не говорю даже о гражданах таких вообще, которые просто какая-то масса, биомасса. Ему не жаль даже близких каких-то людей, которые там его когда-то к власти приводили, которые там были его там кошельками, советниками или еще кто-то. Очень много этих людей исчезли или если повезло, успели уехать. Да, или успели убежать. Людей ему не жаль от слова совсем. У него нет друзей, у него нет каких-то там, не знаю, там мучений совести там, или еще чего-то. У него есть он, его интересы, ну, его сыновья, то есть его семья, то, что он защищает. Вот его прайд. Його сини, да, вони грають якусь роль? Вони можуть йому там сказати: папа, тут ти не прав, або там... Я не думаю. Он там, конечно, как бы в интервью бравирует тем, что Коля, может, там Коля у него главный оппозиционер. Коля дитина ще, ну да. вот так выглядит оппозиционер, понимаете? Вот такой оппозиционер, 16-летний мальчик, самый любимый сыночек. Ну, конечно, любимому можно позволить там немножко сказать, что папа не прав, но в пределах допустимого. Старшие сыновья нет, они в его бизнесе, они полностью в теме. Вони повністю залежні від нього і не можуть сказати. И повязаны всем этим, и им это выгодно. А зачем, во-первых, а зачем им это говорить? Потому что им выгодно так, им хорошо так. И они достойные дети своего отца. Поэтому, если начнется какой-то вооруженный конфликт, лично Лукашенко и его сыновья не пострадают. Понимаете? А все остальные это, ну... Рік тому, коли ви змушені були виїжджати з Білорусі, було відчуття, що режим захитався і все. Це останні його дні, останні його хрипи. І от переломний момент, коли він там десантувався з сином Колею, з автоматами в військовій формі, якимсь чином психологічно зламав і білоруську націю на той момент, і саму ситуацію. Але рівно до того моменту здавалося, що ось і все. От в чому секрет живучості? От як так вийшло, що він з такої ситуації, коли проти нього налаштована значна частина країни, просто вийшов сухим з води і ще й зміцнив свою владу, по суті, змусивши тікати всіх, хто не згоден? Я вот здесь немножко с вами не соглашусь. То, что он тогда вышел с автоматом, это не было переломным моментом, потому что он вышел с автоматом. Я была тогда на том марше лично, я присутствовала, я знаю, как там все происходило. Когда он уже приземлился с вертолетом, с автоматом, основная часть людей уже просто разошлись.
То есть люди разошлись не потому, что Лукашенко прилетел в самолете с автоматом. Это была обычная, скажем, жизнь белорусского протеста. То він не ризикував на той Вообще, момент. абсолютно. Более того, он вышел к пустой улице. Проспект был пустой. Стояли заграждения силовиков, стояли вот эти заборы, но людей не было от слова совсем. Люди разошлись. И разошлись они не потому, что их, кстати, кто-то разогнал. Это был естественный расход, потому что протестующие не собирались штурмовать дворец, не собирались идти ни на какие силовые решения. Вот мы вышли, то есть основной был посыл. Чем больше нас выйдет, вот они все увидят. Ну, это была наивная такая, да, история, что вот он увидит, что нас здесь уже там 300 тысяч, ну уже слушайте, ну 300 тысяч, он уже не скажет, что... Весь серпень людей виходило більше і вересень. Да, Більше. И тот день был одним из переломным в том плане, что вышло большее количество людей. Он стал переломным, и протест пошел на спад, да, потому что люди не увидели результата. Но видите, как сработала пропаганда. Если уже создалось впечатление, что это он такой герой без рожка, всех распугал, ну, это было не так. Люди разошлись сами по себе, потому что они не хотели крови. И в этом, кстати, и секрет его живучести. Его секрет живучести в том, что белорусы не хотят крови. По разным причинам. Это можно называть выученной беспомощностью. Здесь я соглашусь с Виктором Дмитриевичем Бабарико. Это есть. Люди не хотят приходить силовым методом к власти, чтобы не породить второго такого Лукашенко. Да? Потому что история показывает, что обычно силовые методы — это одна хунта сменяет другую хунту. Ну, как правило. Да? То есть по разным причинам. И то, что оппозиционные политики вообще сумели вывести такое количество людей на улицы, почему люди вышли, одной из причин, по моему глубокому убеждению, было то, что они не пропагандировали силовые методы. Понимаете, люди вышли только потому, что им не угрожало то, что они будут задействованы в войне, что они идут, они не шли убивать. Люди надевали красивую одежду. Вот эти цветы и шарики, это не потому, что белорусы там глупые, наивные. Это были символы того, что мы тебя не идем убивать. Не надо на нас нападать. У нас цветочки и шарики, мы идем на праздник, у нас мирная демонстрация, у нас парад, ми празднуємо. Але тим не менше людей з квітами і надувними кульками садили в тюрми, гвалтували, вбивали, калічили, знущалися в різний спосіб. І величезна кількість людей пройшла через цю, не просто репресивну машину, а машину, яка знищує людську гідність. І до сих пор проходять. Досі проходять. І величезна кількість людей в тюрмах. В Україні, якщо порівнювати, от така кількість людей, яка просто сидить в тюрмі, в них є в кожного родичі і так далі, вона б вже провокувала якийсь бунт, так, і рано чи пізно хтось би пішов і вдарив міліціонера на вулиці, і потім ще одного, і потім би просто такий ефект доміно почався. Міліціонери перестали б виходити на роботу, брали б лікарняні, як в нас це відбувалося на останньому Майдані. Так? Тобто, ніхто ж не хотів іти і вбивати когось, ніхто не йшов на війну. Але якщо тебе так, там наш голий козак Гаврилюк справив на всіх психологічне враження, колосальне, і в той самий день міліціонерів почали бити там, і вони перестали виходити на роботу. І таким чином вже закрутилося все. Чому в Білорусі після таких жахливих речей, після цих кадрів, свідчень, ми бачили цих покалічених людей? Чому ніхто не став тим першим? Були якісь поодинокі дуже випадки. Да? Чому не почався цей бунт? Чому це не обізлило? Чому білоруси настільки виявилися добрими, я не знаю, безпомічними? Як це назвати? Здесь, я думаю, несколько составляющих. Одна из них — это вот так срабатывает выученная беспомощность. То есть, когда люди живут долгие годы в абьюзе, а Беларусь — это страна абьюза абсолютного, просто повсеместного везде. Почему ее нельзя сравнивать с Украиной? В Украине и у украинцев в менталитете всегда было ощущение свободы, личной свободы. И это было такое, это такой must-have. Для украинца это нормально, и он даже не понимает, как можно по-другому. У белорусов такого не было никогда, в принципе. То есть за все время Лукашенко, а до этого Советского Союза, белорусы жили в постоянно пригнетенном состоянии. То есть это состояние абьюза. И когда ты только попытался выйти из этой своей клетки, и тебе дали по голове, то ты поджимаешь хвост и идешь обратно. Может быть, я сейчас немножко грубые, циничные вещи говорю, но так это срабатывает психологически. Плюс есть
есть еще небольшое недоверие к людям, которые рядом с тобой, а поддержат ли они тебя? Вот если ты сейчас выйдешь и начнут стрелять, не разбегутся ли они? В тому, мова йде про лідерів опозиції, про політичну опозицію? Про лидеров, про людей, которые рядом с тобой, например, стоят в цепочке, да. Про тех же, вот вы говорите, в Украине милиционер не выйдет на работу, потому что он знает, что сейчас его там завтра отправят. Тому що сусіди його засудять. Йому а в Беларуси нет. Милиционер выходит на работу, потому что бить – это его работа. Понимаете? Я не знаю, как раньше полиция украинская там до этого была, но в Беларуси милиционер это всегда надзиральщик. И это всегда через силовое решение. Если вы слышали там сливы, которые выкладывают киберпартизаны, как эти люди между собой общаются, как они со своими женами разговаривают. То есть это такая психология. Поэтому для них это вообще нормально. Ненормально было там для людей, которых начали бить, они этого не ожидали, да, что вот твой сосед пойдет. Я вам скажу, меня арестовывал с избирательного участка, забирал человек, которого очень хорошо знаю, но дети в соседние садики ходят, и мы по работе очень часто соприкасались. Он меня арестовывал. Это вот к моменту, как это происходит. Его не смущало. Он выполнял свой долг, и он мне искренне задавал вопрос: Елена, я столько лет вас знаю, вот скажите, в какой момент вы пошли по кривой дорожке? Вот так вот, он прямо искренне, он совершенно, и он не понимал, что происходит и чего нам в жизни не хватает. А зараз це там якесь бурління, там невдоволення тим, що відбувається в країні. Очевидно, з економікою не все добре. Воно вистрелить? Чи вже можна забути про це? Я не думаю, потому что уже палками забиты все. Все сидят, вы же понимаете еще, люди сидят, последние 200 человек задержали, когда была перестрелка, вы, наверное, знаете, да, дело Зельцера. Задержали людей за комментарии в интернете, Татьяна. За комментарии, за эмоджи. Даже можно не писать ничего, эмоджи поставить не с той реакцией, и ты уже залетел. 200 человек. До сегодняшнего дня эти 200 человек сидели без передачек. Вот кто как забрали, без зубной пасты, без сменной одежды. Они спят на голых матрасах, им подсовывают вшивых бездомных, им поливают хлоркой полы, их содержат по 16-20 человек в камере. Понимаете? И их близкие об этом знают. Они не пойдут штурмовать тюрьму, потому что расстреляют всех. Сначала расстреляют тех, кто в камерах сидит, первых положат, потом расстреляют тех, кто под. И когда Лукашенко говорил, что если будут протесты и будет второй Андижан, то все абсолютно знали, что это будет. То есть то, что Лукашенко будет стрелять, сомнений не было ни у кого вообще. Абсолютно. Що ж, от такі сумні реалії в країні, яка розташовується з нами поруч, від якої зараз так чи інакше походить одна з загроз, які існують для нацбезпеки України. Дякую вам, Олена Приходько, білоруська журналістка, яка змушена була втікати до України, була гостем нашої програми. На цьому ставлю 3 крапки. Далі буде, залишайтеся з нами. Якщо ваші права порушено, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини зі зверненням через онлайн-приймальну, гарячу лінію або ж надсилайте письмові звернення за адресою.
Нові імена політв'язнів та підтримка Кримської платформи. Третій комітет 76-ї сесії Генеральної асамблеї ООН затвердив оновлений проект резолюції «Ситуація з правами людини у тимчасово окупованих Криму і Севастополі». Ключовими нововведеннями стали відображення у назві резолюції статусу Криму як тимчасово окупованого півострова, підтримка співпраці у Кримській платформі, наголос на відповідальності Росії за дотримання прав кримських татар як корінного народу Криму, вимога скасувати вироки, винесені заочно лідерам кримсько-татарського народу. Документ закликає Росію припинити безпідставні затримання та арешти жителів Криму. Вимагає звільнити громадян України, які незаконно утримуються за ґратами. Зокрема, еміра Усейна Коку, Галину Долгополову, Сервіра Мустафаєва, Владислава Єсипенка, Нарімана Джеляла та інших політичних в'язнів Кремля. Резолюції щодо ситуації з правами людини у Криму ООН приймає вже 6-й рік. Щоразу документ доповнюється новими фактами про грубі порушення міжнародного права та прав людини на півострові з боку Росії як держави-окупанта. Цей проєкт підтримали 64 країни. Його розгляд на Генеральній асамблеї ООН відбудеться у грудні цього року. Нам вдалося включити першу згадку Кримської платформи та її підтримку до проєкту посиленої резолюції Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації з правами людини в Криму. Вчора ця резолюція пройшла комітет. Очікуємо на ухвалення в грудні на сесії Генасамблеї. МЗС та експертна мережа Кримської платформи домовилися про співпрацю. Меморандум підписав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та 7 координаторів робочих груп Кримської платформи. Я радий, що експертна мережа вже працює. Вона об'єднала понад 70 українських та іноземних неурядових організацій, аналітичних центрів, правозахисників з різних країн світу. Усі вони досліджують на щоденній основі широкий спектр проблем російської окупації Криму. Мене особливо тішить, що зараз на розгляді мережі перебуває понад 180 запитів на участь у її діяльності від іноземних експертів та організацій. Кримська платформа перетворюється на дійсно світову справу. Наступний крок, зауважив міністр, визначення спільних завдань і підтримка дослідницьких проєктів незалежних аналітичних центрів країн світу щодо Криму. Організація заходів, конференцій, семінарів та круглих столів у рамках Кримської платформи. Платформа має працювати постійно, адже звільнення Криму – це ключове завдання української держави. Завдяки створенню Кримської платформи разом нам вдалося повернути питання деокупації Криму на передові позиції міжнародного порядку денного. І роль експертного середовища є надзвичайно важливою в архітектурі Кримської платформи. Саме тому налагодження ефективної співпраці між МЗС та експертною мережею є надзвичайно важливим кроком. Окупаційні силовики нагрянули з обшуком до будівлі батьків колишнього першого заступника постійного представника президента України у Криму Гейзета Гданова. О 6 ранку до будинку під'їхали підрозділи ОМОНу та ФСБ. Керував обшуком лейтенант ФСБ Кирило Митрофанов. Окупанти нібито мали ухвалу суду на ім'я Гданова, але силовики ознайомитися з нею не дали. Заявили, що шукають зброю. Мати та сестра Гейзета Гданова підписали відмову від свідчень проти родича. Сам Гейзет Гданов вважає, що окупанти могли підкинути в будинок все, що завгодно, тому що так званий обшук проводили зі своїми понятими і знаходилися в усіх кімнатах одночасно. Зайшли додому через паркан, з дробинами приїхали на вантажівках, зайшли в дом, налякали дітей і казали, що по кримінальній справі нібито за підрив територіальної цілісності Російської Федерації та нанесення збитків Російської Федерації. Нібито я звинувачуюсь в цьому. До речі, питали щодо, чи розказував я, як буде повертатися Крим. Я розцінюю це, вони питають, може, перелякані, питають, чи встигнуть вони покинути територію, коли ми зайдемо.
Зник відеореєстратор, а ніша в авто стала більшою. 8-ме засідання у справі незаконно затриманого Владислава Єсапенка провели на виїзді. Окупаційні судді оглянули автівку фрілансера Радіо Свобода, в якій нібито знайшли вибухівку. Машина зберігається на спецпарковці ФСБ. Бранець зауважив, що з його автівки «Шкода» зник відеореєстратор, який був в момент затримання, а також здивувався, що ніша під кермом збільшилася. Посмотрели, соответственно, под рулевым колесом нишу, где якобы было обнаружено взрывное устройство, граната. Еспенко смутило при осмотре только то, что та ниша, которая у него была в автомобиле, он говорит, там максимум помещалась пачка сигарет, и так предметы по мелочи, там никакой подсумок с гранатой поместиться не мог. Он сказал, что ниша, которая у него в автомобиле, вроде как она стала больше. Может быть, удастся раздобыть документы по, так скажем, вот этому конкретно по этой нише, каких она размеров. Ця людина в мене ж проживала. І я з нею їздила, з цією людиною їздила ми по Кримському краю, дивилися, як люди живуть, брали разом з ним інтерв'ю. І не було ніяких дорікань відносно того, що це за людина, чи він якийсь шпіон, чи не шпіон. Нормальна, позитивна людина, сімейна, яка любить свою сім'ю, яка була зовсім віддана своїй сім'ї і любила своє журналістське діло. Владислава Єсапенка затримали 10 березня після акції до дня народження Тараса Шевченка, що відбулася біля пам'ятника поетові у Сімферополі. Позаштатному журналістові Радіо Свобода окупанти закидають незаконне виготовлення зброї та співпрацю з українськими спецслужбами. Окупаційні силовики зацікавились так званим міністром культури Криму Аріною Новосельською. За даними ЗМІ окупантів, її доставили в кайданках до будівлі слідчого комітету у Сімферополі. Те, що щодо Новосельської відбуваються слідчі заходи, підтвердив і окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Він назвав це частиною системного контролю за діяльністю посадових осіб усіх рівнів. Новосельську призначили окупаційним міністром культури у лютому 2014 року. Вдруге цю посаду вона обійняла у 2019 році після оновлення складу окупаційного уряду Криму. За цей час окупаційний міністр культури встигла прославитись несмаком в одязі та брудною лайкою на засіданні окупаційного уряду Криму. У неї перестала працювати техніка, і вона нецензурно звернулася до своїх помічників. Але мікрофон жінки був увімкнений, і міністерське матючиння почули не лише на нараді, а й усі глядачі онлайн-трансляції. И не успели, коллеги. Вы поставили как обезьяне. Арина Вадимовна, успокойтесь, вы чего там? Проти Новосельської порушено кримінальну справу. Її звинувачують в отриманні хабара у 25 мільйонів рублів. У 2018 році Новосельська отримала від ТОВ «Меандр» гроші за участь у будівництві нового театру ляльок в окупованому Сімферополі. Будівлю театру знесли 3 роки тому, але нову так і не збудували. Компанія «Меандр» відома ще й тим, що під виглядом реставрації зруйнувала аутентичність резиденції кримських ханів ханського палацу у Бахчисараї. Вдома та на роботі Новосельської відбулися обшуки. Її затримано. Окупанти застосували гаубиці. Поранено 5 українських воїнів. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, бійці у задовільному стані у шпиталі. Оборонців Кряківки та Причепилівки російські окупанти обстріляли з артилерії забороненого 152-го калібру. 82-ті та 120-ті міномети застосували неподалік Новоолександрівки, Золотого 4, Мар'їнки та Кримського. Жителів прифронтового Невельського на Донеччині, куди знову прилетіли російські міни, евакуюють. Упродовж тижня ворожим вогнем знищено вщент або пошкоджено 1,5 десятки людських обійсть. Місцеві жителі дивом не постраждали. Ворога вгамували вогнем, але зранку продовжились обстріли із застосуванням мінометів. Поблизу Нью-Йорка противник вів вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. В бік Мар'їнки окупанти здійснили обстріл з мінометів калібру 82 мм. Втрат серед військовослужбовців внаслідок дій ворога немає. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації.
Московську тікток-блогерку не пустили до Києва та заборонили в'їзд на 3 роки за незаконні відвідини окупованого Криму. Прикордонники зустріли порушницю на литовищі Жуляни у Києві та прямувала до української столиці рейсом з Варшави. Ймовірно, йдеться про блогерку Альону Вотінцеву. Вона не соромилася хизуватися у соцмережах світлинами з окупованого півострова. За даними прикордонників, цьогоріч влітку 22-річна дівчина потрапила до Криму автівкою через незаконно зведений міст над Керченською протокою. А це є порушенням правил в'їзду на окуповану територію. Мною принято решение отказать вам в пересечении государственной границы Украины, так как вы нарушили требования части 2 статьи 10 Закона Украины об обеспечении прав и свобод граждан и правовой режим на временно оккупированной территории Украины. Замечательно. Майже половина українців вважають вакцину небезпечнішою за ковід. Такі дані показало опитування USAID Internews про ставлення населення до медіа. Влітку цьогоріч у 12 областях України опитали 4 тисячі респондентів. З них 68% людей чули історії, що вакцина нібито є небезпечнішою за вірус, а 49% навіть у це повірили. Більше людей, ніж будь-коли, у першу чергу покладаються на соціальні мережі для отримання новин. І як наслідок стикаються з неправдивими та зловмисними наративами, які ставлять їх життя під загрозу. Зараз найважливіше забезпечити громадянам доступ до достовірної інформації та сприяти активному розвитку їх особистої стійкості до дезінформації. Згідно з дослідженням, саме соціальні мережі мають найбільшу популярність серед українців для отримання новин. Такими є принаймні 63% респондентів. Найчастіше опитані дістають новини з Facebook, YouTube та Telegram. Водночас телебачення продовжує втрачати позиції, свідчить дослідження. Якщо подивитися на динаміку використання медіа для отримання новин протягом усього часу, коли Internews проводить це дослідження, починаючи з 2015 року, то в цьому році телебачення займає найнижчу позицію – 46%. У 2015 році це було 85%, минулого року – 52%. Рівень довіри до всіх типів медіа вкотре знизився. Фахівці пов'язують це з виборчими кампаніями і тим, що деякі мовники не гребували замовними матеріалами. Але спостерігається динаміка до відновлення. Наразі ми бачимо деякі відновлення довіри, зокрема відновлення до радіо та друкованих медіа. Можна говорити про те, що це ознака того, що якщо медіа втрачає довіру, то тоді її надзвичайно важко відновити, тому що довіра – це головний капітал медіа. Кожен 5-й українець готовий платити за доступ до улюблених інтернет-сайтів. Також опитування показало, що близько 45% респондентів відчувають недостатню поінформованість про реформи, що відбуваються у сферах освіти, пенсійного забезпечення, охорони здоров'я, енергетики, землі та децентралізації. В ООН оприлюднили доповідь щодо ситуації в Афганістані, яка склалася після того, як владу там захопив Талібан. За словами голови місії ООН в Афганістані Дебори Лайонс, зараз відгалудження угрупування «Ісламська держава» під назвою Вілаят Хорасан розширило свій вплив і є майже в усіх 34 провінціях країни. Лайонс повідомила Раді безпеки ООН, що Талібан протистоїть Вілаяту Хорасан шляхом позасудових тюремних ув'язнень та страт ймовірних бойовиків угрупування. Це питання заслуговує на більшу увагу міжнародної спільноти. Її заява пролунала після теракту у шиїтському районі Кабула. Там розірвалися 2 вибухівки. Щонайменше 1 людина загинула, 6 поранено. Відповідальність за це взяв на себе Вілаят Хорасан. За словами Лайонс, Талібан не може спинити розростання руху. Якщо минулого року він учинив 60 нападів, то цьогоріч уже понад 330. Раніше вони були тільки в кількох провінціях і столиці. Тепер Вілаят Хорасан з'явився майже в усіх провінціях і швидко активізувався.
Водночас Талібан намагається створити чинний уряд. Однак після захоплення у серпні цього року влади угрупування і далі переслідує своїх опонентів та порушує права жінок і дівчат. Як каже Лайонс, місія ООН регулярно отримує перевірені повідомлення про обшуки будинків та позасудові страти колишніх співробітників Служби безпеки та посадових осіб. Вона вкотре попередила про гуманітарну катастрофу, яка може посилитися в Афганістані взимку через крах економіки та посуху. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Гарлах Шомар, доброго вечора. Ці 2 години ефіру «Бугуй» на телеканалі АТR проведу я з вами, Осман Пашаєв. В цьому слоті у нас Микола Григорович Маломуш, керівник служби зовнішньої розвідки України в 10-14 роках. Правильно я вас представив? 2005-2010. 2005-2010 роках, значить неправильно. І тема, з якою просто не можна не починати говорити, хоча треба, от ми до ефіру з'ясували, це все ж таки компетенція була Головного управління розвідки Міноборони. Ця справа Білінкет, яка нарешті вчора була на розслідуванні роздрукована, справа великої такої спецоперації, яка передбачала захоплення українськими спецслужбами близько 40, точніше там 34 колишніх вагнерівців або людей, які брали участь в незаконних збройних формуваннях на території Донбасу, брали участь у військових операціях. Треба для глядачів дати з'ясувати. Вище керівництво України спочатку взагалі казало, що не було такої операції. Про зрив її ми дізналися від журналіста і керівника цензора Юрія Бутусова. Потім вже президент Зеленський сказав, що це була не наша операція, натякаючи, що ідея належала іншій країні. І от журналісти Білінкету разом з інсайдером, це російське досить опозиційне видання, теж яке займається журналістськими розслідуваннями, надрукували його результати, його довго вели і довго відкладали. Результати цього розслідування, як воно було, коротко фабула, українські розвідники протягом з кінця 18, 19, 20 років вигадали легенду про необхідність людей з досвідом в збройних конфліктах охороняти об'єкти Роснефті на території Венесуели. Були створені спеціальні сайти, були створені підприємства, тобто ніхто не запідозрив і фактично відсіяли з понад 1000 анкет 200 спочатку людей, які могли бути причетні до злочинів на території України. Саме ці докази, ці люди могли би стати вагомим доказом в міжнародних судах, в тому числі по тому, як Росія фінансує тероризм на території Донецької, Луганської області. Ці люди навіть під час підготовки спецоперації давали свідчення важливі, які доводили про те, що безпосередньо російська держава брала участь. Там є один цікавий елемент, якщо ви прочитаєте це розслідування, про те, що, наприклад, в Астрахані саме воєнкомом замовляли формування роти для відправки на Донбас
російських найманців. Тобто це йшло за участі держави, і ніякі це не трактористи і добровольці, про які любить казати Росія. От операція була зірвана, і з яких висновків можна, ну, для читача, я кажу, не для як фахівця читача, що це було ненавмисне якесь бажання там нашкодити на користь Росії, а бажання вищого керівництва нашої країни просто виглядати хорошими людьми під час так званого оголошення перемир'я з росіянами. Воно було оголошено якраз тоді ж, в липні 2020 року, і мало вступити в силу. Воно було оголошено Зеленським разом з президентом Швейцарської конфедерації. І ось відкладання цієї спецоперації, а спецоперація мала виглядати так, що люди, ці фактично найманці, їх доправили до Білорусі, і з Білорусі, коли вони мали летіти транзитом, за цією легендою, в Стамбул, і мали літак перебувати 28 хвилин на територію України, мало бути теж, це окрема спецоперація, кожна там деталь, окрема велика спецоперація. Мало бути там легенда про нібито замінування або зброю на літаку, і її мали посадити на території вже України. Тобто я так пересказав глядачам коротко фабулу цієї історії. Ви прочитали це теж, так? Я читав, я і до того знав багато, тому в даній ситуації можемо фахово говорити про ці проблеми, які пов'язані із комплексом заходів, я так би їх назвав, тому що тут багато було операцій, які... Там дуже багато. Одна операція знаходження так називаємо крота в системі Збройних сил Росії, який був на пенсії, якого змушують знову влаштуватися в Міноборони Російської Федерації, і все це проходить. І те, що росіяни ніяк не відслідкували появу цих фейкових сайтів, які створили українські розвідники, як це взагалі вдалося? Як перевозилися гроші на територію Російської Федерації? Всім там людям, купі людей платили за це, да? Використовувалася корупція, яка є в наших країнах, і в даному випадку українці використовували корупцію, яка є і на білорусько-російському кордоні, і всередині самої Росії, тобто поплатилися гроші. Там кожна деталь, от кожна частина, це, я кажу, Netflix, HBO і спецоперація. Ну, у нас голова комісії заявив про те, що тут якісь не було ніяких операцій, були якісь активні... Ви кажете про парламентську комісію, Я просто можу стверджувати так, що це були і спецоперації, це був комплекс заходів, які входять, або системні операції, або разові якісь, або, так сказати, завершальний етап, який вже передбачав участь і розвідників, і контррозвідників для проведення відповідно гострих уже оперативних заходів в рамках комплексної спецоперації. Це вже так ми говоримо системно. Тепер говоримо, хто якраз і скоїв або здійснював її. В даній ситуації стоїть завдання перед розвідувальними органами України і стратегічною розвідкою, військовою розвідкою, СБУ виявляти якраз конкретні факти агресії щодо України, конкретних виконавців, осіб, які скоїли злочини, а тим більше злочини проти людства і проти людяності, тобто військові злочини. І ці люди все скоювали на території Криму, на території Донбасу. І зрозуміло, що це фіксувалося і агентурно, і процесуально, але така велика спецоперація, яка б дозволяла захопити велику кількість виконавців і організаторів, які скоїли тяжкі злочини, які могли бути надзвичайно цінними свідками і в українських судах, і в міжнародних судах. Це було перше. І, зрозуміло, окремі були затримані, наприклад, СЕМ, там або інші, і той не доведено до кінця. А така операція, вона дуже складна, вона планувалася, вона задіювала якраз фактори і розвідувальних органів всім в цілому України, і прикордонників, і військова розвідка, і стратегічна розвідка, пізніше СБУ. У мене питання. У вас, на вашому досвіді, рівень такого рівня операції в Україні взагалі проводилися колись? Чи це перша така складна, проводилися операції, вони проводилися успішно. Наприклад, ми визволяли якраз заручників із терористичного полону. Це надзвичайно складна операція. І в 90-х, 2000-х роках, коли терористи захоплювали, наприклад, Аль-Каїди, неконтрольовані, а вже не опозиційні чеченці, не які були боролися незалежні з Чечні, а якраз дикі, як вони тоді називали, навіть тоді Джохар Дудаєв говорить, це дикі, це наші противники, вони пропонують якраз тероризм. І коли захоплюють українців і дипломатів українських, їм проводили операції, привозили в Україну живими, без викупу, а, на жаль, британські дипломати отримали голови.
вже вбитих британців. Тобто неефективність дій спецслужб вони вже були опрацьовані. Точно так же спеціальні операції в Криму, коли Росія проводила ряд заходів, підготовки терактів, дестабілізацію ситуації, спровокувати, як вона була операція «Мала Чечня», щоб якраз кримські татари піднялися якраз на протистояння з українцями, росіянами особливо, створити передумови. Вони навіть добилися на першому етапі. Пам'ятаєте, коли була системна така проблема, коли вже були вбиті кримські татари, коли вже підпалили вже і будинки, і кафе, і ресторани на південному березі Крима і рухалися до Сімферополя. Величезна кількість тисячі людей. А це могла бути війна. І Росія це все підпалювала. Ось це реалізуватися величезна. Проблема була, яка б могла б горіти невідомо скільки. Росія туди підкидала як топку то дрова, з одного, з другого, з третього боку, а там ще й кримінал, який контролювався Росією. Розуміло, це все, воно конгломерат спрацювали проти України і була б війна реальна. Упередили цю ситуацію. Ну, проведені, відповідно, намагання референдум, пам'ятаєте, 94-й рік, 96-й рік, 2008 рік, коли в Грузії відбувалися події, ми стояли на межі війни. Вже було, чуть не спровокували нанесення ударів Чорноморського флоту по Україні, а зворотньо ми. А це ще одна операція, яка не допустила. Тобто саме головне, щоб розвідка на стратегічному рівні володіла задумами, що планується, і тоді, відповідно, ефективно спрацювала на опередження, щоб не відбулося зриву, або тим більше вже реальної війни, або реального теракту. І тепер ціла серія визволень з піратського полону. Ще раз скажу, це Сомалі, Аденська затока. Багато десятків років там постійно було піратство. І НАТО, Аталанта була така величезна структура кораблів військових, яка охороняла, але охороняла тільки 2% кораблів, великих танкерів і тому подібне. Пірати захоплювали, брали по 50 мільйонів, 70 мільйонів доларів викупу і тому подібне. Поки не захоплена наша була Фаїна. Після того ми провели цю операцію по Фаїні і по 38 кораблям Британії визвали, Німеччини, Голландії, Франції, США, Ізраїлю, багато інших країн, які тоді на нас опиралися. Після того ми фактично жили це піратство як клас в Аденській затоці. І на ООН прийняв рішення нести зміни до міжнародного морського права проти піратства. І прийняли, і сьогодні піратства нема там. Україна це провела. Величезну операцію там, але в інтересах українських громадян, яких захоплювали на кожному кораблі. Кожен раз визволяли їх. За рахунок системних, глибоких агентурних дій, системних, так сказати, дій, пов'язаних з міжнародною кооперацією, з різними представниками. І з Вагнеру це ще одна велика операція, але я розкажу, що дійсно вже як професіонал, вона не до кінця була глибоко опрацьована. Це операція? Так, вона опрацьована на першому етапі просто класично, хорошо, задокументовано там і тому подібне. От формат реалізації, він повинен бути спрацьований дуже легітимно. Виходячи з політичної складової, про що там уже зараз говорить там навіть Белінкет, говорить, що там політична ситуація була, не сприяла якраз по перемир'ю на Донбасі, ці дні не потрібно її було проводити. Відповідно, всі фактори повинні були враховуватися. І ким? В першу чергу, це відповідальність того, хто вів цю операцію, це керівник військової розвідки, тому що вибирається головна структура. От, наприклад, по всім цим діям, що я розказав, це була головна структура Служби зовнішньої розвідки України. А військова розвідка допомагала. СБУ допомагала тільки в сегментах окремих, по окремим активним заходам. А тут військова розвідка була головна. Вона глибоко володіла ситуацією, вона провела агентурну роботу велику, вона провела підкришні, так сказати, структури створювала, вона створила передумови до виїзду цих якраз вагнерівців в Білорусь, а тоді, відповідно, перехоплення, але не узгоджено з політичним керівництвом держави. Але ж в розслідуванні Білінкету там написано, що постійно доповідали. От якраз це ж саме головна ситуація. От я скажу прямо, наприклад, з кожним президентом, коли я проводив, я говорю так: пане президент, в даній ситуації треба, щоб ніхто не втручався. Ні ваш глава адміністрації, ні СБУ, наприклад, ні секретар РНБО в цю ситуацію. Доручено є конкретно, згідно з законом це передбачено, і згідно будь-якої логіки проведення операцій, таємності, ефективності і тому подібне. Так і повинно бути. І тільки Бурба, і тільки президент Зеленський, і нікого посередників, ні в кабінеті не повинно бути. Мало того, що кабінет повинен екранований бути. Оце клас. Тоді ніхто нікуди не йде. Хоча безпосередньо керівником Бурби, це головне управління розвідки, був міністр оборони, правильно? В таких ситуаціях отримується санкція президента України як верховного командуючого. Він на себе бере відповідальність проведення такої операції, тому що він має надзвичайно потужні міжнародні наслідки.
з нашими партнерами, і з американцями, з європейцями, з росіянами, зрозуміло, з білорусами, Ви маєте з на увазі турками. технічно, а навіть розмови президента з керівником не має ніхто чути, включно з головою адміністрації. Однозначно. Це 100%. По-перше, це заходи цілком таємно або особливої важливості. Вони передбачають дуже потужні обмеження в спілкуванні. А я прямо стверджую, вже до законодавчих актів, з практики нашої діяльності, це президент і перша особа, яка уповноважена вести цю операцію. Навіть не всі представники СБУ, керівники, мають доступ до цього. Хоча вони також мають доступ до цього. Відкрито, взагалі, сказати, Єрмак не мав чути ці розмови. Єрмак, наприклад, там секретар або перший заступник секретаря РНБО. Ніхто не має. Ніхто. Тобто в даній ситуації... Але цього регламенту не дотримувалося. В першу чергу, це ми можемо вже твердо говорити, що не дотримувалося. Ми вже не говоримо про інші наслідки. Це повинно займатися ДБР сьогодні, СБУ, чи там була зрада, чи був виток цільової інформації. Оце для слідства сьогодні важливо. І Беллінкет, і комісія парламентська цього не дослідила. Вона сказала, ми цього не знаємо. І Беллінкет сказав, не знаємо. Але те, що були нарушені режими, те, що операція була відкладена, і після того, відповідно, відбувся її зрив, це реальний факт. Тут уже нікуди не дінеться. Розуміло, що ці люди прибули, але на якомусь етапі, я вже бачу як професійно, що російські спецслужби прорахували ці всі варіанти, тому що у них там знаходяться офіцери військової розвідки і ФСБ, у них знаходиться агентура в цих структурах. І зрозуміло, що вони вже володіють ситуацією, що вже готується переміщення цих людей за якоюсь операцією, наприклад, чи Венесуелу, чи з таких форматів і тому подібне. І Росія на якомусь етапі могла отримати цю інформацію. І просто-напросто погоджувалася з цим. І сьогодні закриває очі, начебто вона нічого не знала. Це така є логіка контррозвідки або розвідки нашого противника, Російської Федерації. І ми цього могли не просчитати. Оце дуже важлива ситуація. Наскільки це було... Що Росія могла знати вже про операцію? І вона просто її, так сказати, сприяла, контрольовано сприяла. Ми були, так сказати, відні того, що ми все проводимо нормально на якомусь етапі, я вже на останньому етапі говорю про це. А вона фактично вже контролювала ситуацію, тому запускала Білорусь, там вже могли гратися вже з Лукашенко, тому що КГБ Білорусі повністю інтегровано в ФСБ. Я просто можу стверджувати з власної практики. Ми глибоко проникали. Але ви бачили в цьому розслідуванні, що білоруські КДБшники на першому етапі дуже серйозно розглядали цих людей, як нібито людей, які збираються повалити режим Лукашенка. Чи ви вважаєте, що це теж частина легенди? І з другого боку, ти знаєте, часто не всі КДБшники навіть володіють ситуацією. Те, що ми говоримо про режим таємності, він відслідковується в кожній спецслужбі світу. І тому тільки володіє конкретний керівник і конкретний розробник. Всі інші недопущені мають право. Навіть якщо сидять в одному кабінеті співробітники, він не має права знати, що я там за справа. Я вже не говорю про більш серйозні операції, які говоримо про вагнерівців. І в цій ситуації ми ще один момент говоримо. Ну, якщо ми вже поставили питання навіть на рівні президента, уже президент вже навіть визнав, що ми, там мали цю операцію, це не наша операція, він говорив, тоді чия? Росії? Ну так нелогічно ж, тому що ми їх забирали до себе. Тоді що Заходу? Ну, з Заходом ми тільки співпрацюємо в інтересах України. Тобто тут логіки ніякої немає. Але те, що з Лукашенко говорили з цього питання, раз уже питання стояло так по версії, те, що там вони не володіють ситуацією, там і з Росією не контактують, розуміло, що в цій ситуації повинні бути підготовлені були матеріали для екстрадиції, і Лукашенко говорив, зрозуміло це для форми, що давайте нам матеріали, давайте генпрокурора, представників, ну він не освоював прямо, але передбачалось, представників СБУ, які ведуть слідство, і ми готові до співпраці. От цей акт треба нам було провести, хоча б продемонструвати. Тоді нам було ясно 100%, що Росія контролює ситуацію, нам його ніхто не дає. А так вийшло, ми нічого не надали. Чому? Надали ще за тиждень, я вам скажу, що вже коли Лукашенко сказав, він же вже сам відчитався, що мені конкретні факти не надали, прокуратура не прибула до нас, представники для того, щоб провести відповідно згідно договору про правову допомогу, у нас же є з Білорусі навіть договір, не провели відповідно оперативні слідчі дії, відповідно я їх відпустив в Російську Федерацію. Зробив хороше лице, але він зробив, що в інтересах Росії. І зрозуміло, що Путін в цій ситуації вже зразу розкрився. Він сказав, що це була провокація проти Росії. Українських спецслужб, розумієте, як вони спрацювали в цій ситуації? На останньому етапі вони взяли ініціативу на себе. А ми оцю ініціативу втратили. Це ми вже говоримо про стратегічні наслідки. І він же підняв вже там потужний інформаційний шум, розпочався атаки інформаційні проти України. Тобто,
по-перше, знецінити цю нашу операцію, з іншого боку, дискредитувати Україну під міжнародними форматами. І третя ситуація, вони ж навіть почали уповати нас, що ми з американськими, наприклад, або з турецькими спецслужбами хотіли провести захоплення літака, типу теракт. Це захоплення літака, це теракт називається, якщо ми так говоримо. Тобто в цій ситуації Росія почала потужний наступ. Ми не підготувалися інформаційно, щоб дійсно ударити, якраз вже так сталося, ми показали всі факти. Цієї інформації поки що недостатньо, щоб назвати, хто відповідальний за зрив цієї операції. Да? Я просто можу стверджувати, якщо ми говоримо юридично в даній ситуації, зрозуміло, відповідальний на той період керівник української військової розвідки. Це однозначно міністр оборони, як відповідно безпосередній куратор. Ну і в деякій мірі, хоч ми говоримо не прямо, президент України, який безпосередній керівник Міноборони і військової розвідки. Згідно закону про розвідувальні органи України, безпосереднім керівником стратегічної військової прикордонної розвідки є президент України. Крім того, що в них ще є там паралельно керівник. Але ви більше покладаєте на попереднього керівника ГУР відповідальність? Я покладаю на нього відповідальність, що він не дотримався режиму таємності і чітко не зняв позицію, що ніхто не втручається в ситуацію. А відносно зриву... Він міг наказати президенту? Він був зобов'язаний не слухати ні главу Офісу, ні першого заступника секретаря РНБО, нікого іншого. Як він міг проконтролювати, що президент, скажімо, не повідомляє своєму керівнику Офісу всі ці подробиці? Тут такий момент. Він повинен, згідно, так сказати, всіх законодавчих вимог доповісти президенту в тій ситуації, яка б забезпечує режим таємності. А вже, якщо президент комусь доповідав або щось, це вже відповідальність президента. Він також точно так же, згідно закону, не має права розголошувати ніякої таємниці. І якщо в цій ситуації він допустив або доручив, що замість нього приймав рішення, чи глава Офісу, чи заступник секретаря РНБО, чи хтось, це вже порушення з боку президента, на жаль. І в цій ситуації вже в перспективі, я сьогодні говорю, не буде відповідальності президента, але все одно буде проведено розслідування, буде встановлені всі факти. Тому Бурба відповідає за свій формат, особливо режим таємності і відповідно позицію, яку повинен був довести президенту. Якщо говорить хтось зайнятий президент, значить він не доповідає. Чи з годину, чи з 2, чи з 5 вночі, але повинен чітко добитися зустрічі, тому що це не жарт. Мало того, це вимагає закон. І в даній ситуації це не витримав. Це перша ситуація. І друга тема. Те, що сам керівник держави не чітко довів позицію, щоб режим відбувся. Це від нього залежить. Він самий головний секретар в державі. Президент України. Самий головний. І він перший повинен виконувати ці постанови. Згідно Конституції, закони України. Він цього також не дотримався. І повинен теж нести відповідальність. І всі інші особи, які були дотичні, які впливали на ситуацію, вже не маючи повноважень. Говорять, та він не мав повноважень. Та якщо він впливав реально, то він тим більше, впливаючи на керівника ГУР, перевищив свої повноваження. Це злочин. Це ще один злочин, тому що сьогодні виступають представники прес-служби, говорять, та він не мав повноважень, він ніхто. Ні, якщо він давав вказівку, і ця вказівка ще тим більше виконувалася, а тим більше відбувся зрив, це вже злочинні дії. Це конкретно. Це ми взагалі не говоримо. Тому в даній ситуації перемоги, я скажу, багато господарів. Коли провал, то всі, так сказати, ховаються. І тепер ще один момент. Зрозуміло, в самому такому завершальному етапі, я скажу вже професійно, не дуже чітко відпрацьована модель і не вдала оці всі з посадкою самольоту і тому подібне. Це дуже така проблемна ситуація. Перше, посадить раз, під любим приводом. Там знаходиться 33 бойовика, які, так сказати, будуть розуміти, що їх будуть захоплювати і подібне. Невідомо, що станеться. Що з пасажирами станеться, що з літаком станеться. При будь-яких ситуаціях. Там теракт, там вибухівка, там хто хворий, це все от фонаря. Я говорю, в даній ситуації повинна бути чітка, гарантована модель посадки. Умовно, я б домовився про цей же варіант до цього часу, але що ми робимо посадку, наприклад, в Туреччині або ще одній з країн союзників, які будуть вірні спільним діям щодо терористів. Там, до речі, була ця модель. Модель була, передбачалася серцевий напад в когось, і це давало можливість... Ми зарані плануємо, наприклад, ту ж модель з Москви, Білорусь, наприклад, Стамбул або інша країна, і в Стамбулі зустрічають їх просто теплими, як ото говорять. Нормально. Наші і представники об'єднаної розвідки, безпеки і розвідки з Туреччини разом, можливо, з іншими представниками, які також мають до них питання. Наприклад, американці по Сирії мають і тому подібне. Оце супероперація. Там уже нічого не зробиш. Ніяких не треба Лукашенків, ніяких посадки самольотів силою. Він сідає рейсовий літак нормально.
От ці виходять і їх просто в зоні, так сказати, контролю затримують, і все. Питань немає. От так треба робити. Це чисто, нормально. Тим більше гарантовано в тих країнах, що там не буде ніяких випадковостей. Їм діватися нема куди. А тут його треба в Білорусь, тоді та сажати під примусом. Вони ж не прості хлопці. От при будь-якій ситуації, що там може бути? А тим більше в правовому форматі. Як посадить літак, що білорус посадив літак? В даній ситуації зразу ж виникло питання. А на якій підставі? Чи це теракт, чи ні? От, навіть якщо там і терористи сидять, так ми ж не повинні використовувати такі ж методи, як держава. Ми ж не терористи. А щоб це вміло, ефективно, і тоді б не було цих проблем з Офісом. Тому що тоді нема питань, що ми їх будемо саджати, буде міжнародний скандал і тому подібне. Ми їх там заберуть. Юрія Кочевенка, директора Міжнародного центру протидії російської пропаганді. Доброго вечора, пане Юрію. Обговорюємо цю публічне вже розслідування надруковане Білінкетом про подробиці спецоперації, яка увійшла, проваленої спецоперації, яка увійшла під назвою Вагнер Гейт. І от у нас в студії Микола Малмуш, колишній керівник служби зовнішньої розвідки, все ж таки вважає, що сама спецоперація не до кінця була пропрацьована, і в неї покладає відповідальність, зокрема, на попереднього керівника, який не зміг добитися режиму повної таємності і невтручання нікого в ці справи. На ваш погляд, чи будуть якісь наслідки, і чи бачите ви, чия безпосередня відповідальність за те, що це зірвалося? Власне, знаєте, проблема, як на мене, головна не в тому, що операцію було зірвано, чи вона виявилася невдалою. Таке трапляється з різних причин. А в тому, що про неї почали брехати. І не було нормально з суспільством прокомуніковане, що власне відбулося. Це надзвичайно небезпечний фактор, оскільки ворог, зокрема російська пропаганда, одразу почала це активно використовувати і підривати, що надзвичайно небезпечно, довіру, зокрема військовослужбовців, не просто суспільства, а конкретно військовослужбовців до військово-політичного керівництва держави. Оскільки якщо можна тільки припустити, що у вищих ешелонах української влади, буквально десь біля Верховного Головнокомандувача є ворожий шпигун або зрадник, який здатен передати ворогу подібну інформацію такого рівня секретності, чи дати якийсь наказ не в інтересах національної безпеки, а в інтересах ворога, то як можна йти на ризик, як можна йти під кулю, виконуючи наказ, захищаючи державу, що ти не можеш бути впевнений, що тебе не підставлять, що тебе не зрадять. Ось це, напевно, як на мою думку, найбільш небезпечний прямий наслідок всього того, що зараз відбувається. Тому що ми справді можемо говорити, потрібно було зробити так, або потрібно було зробити так. Я, наприклад, не вважаю, що ми там не могли посадити цей літак на території України. Ми ж не збиралися, як Лукашенко, брехати, що то вигадувати якусь бомбу, ставити під загрозу взагалі дії цивільної авіації, а конкретно летять терористи, ми літак саджаємо. Тобто це не такий якийсь жахливий прецедент в міжнародному праві, як це зробив Лукашенко, ввівши в оману, тобто фактично пілотів, використовуючи диспетчера як інструмент спецоперації, підриваючи в принципі довіру між пілотами і диспетчерами. Бачите, багато сьогодні говоримо про довіру. Тому ось ці наслідки, які для морально-психологічного стану, для питання довіри між суспільством і владою, між суспільством і державою, вони, напевно, найважливіші. Пане Юрію, я буду переривати не так багато часу, але в мене багато запитань, тому ми говоримо і про довіру, і про наслідки, і наслідки різні. І це і наслідки для співпраці з іншими розвідками. Одне, наслідки для тих людей, які працювали на якомусь середньому або
у рівні організаторському в самій розвідці, да, на їх мотивацію і демотивацію після цього зриву. А ми про все це можемо поговорити. От у пана Миколи є така версія, що росіяни могли знати про початок цієї операції і організації, могли певний час підтримувати її виконання, і тому я вже домислюю, не знаю, чи пан Микола мав на увазі це, і вони могли на рівні політичному оце перемир'я, щоб співпадало з часом проведення операції, для того, щоб отак внутрішньо його зірвати, да? Тобто подати так інформацію, скажімо, всередині нашої країни, що не треба проводити операцію, поки відбувається перемир'я. Чи могли, на вашу думку, дійсно росіяни знати про це? Чи у нас є якісь, ну скажімо, якісь ознаки того, що про цю операцію могли знати раніше, чим вона була зірвана? Ну, справді ми можемо припускати зараз будь-що. В цілому, і за моїм власним досвідом служби в 95-й десантно-штурмовій бригаді, і пізніше в Генеральному штабі, мене було враження, що контррозвідка непогано попрацювала, і режими і секретності, і процеси були якось налагоджені. Але це, звичайно, це могла бути тільки ілюзія. І те, що спецслужби ворога діють активно і шукають будь-які можливості для того, щоб отримати якусь інформацію, для того, щоб завдати удару по нам, для того, щоб посилити свої позиції в перемовинах, вони завжди існують. Це факт, що на початку своєї каденції президент Зеленський і його оточення перебував в певній ілюзії, що з Кремлем, з Путіним можна домовитися, і вже ми там заїздили цю фразу «треба просто перестати стріляти», але це на перших етапах, це певно була така державна політика щодо перемовин з Путіним, і не треба провокувати, треба демонструвати свою готовність до діалогу і прагнення до миру. Ми бачимо, як час показав хибність такого шляху, і бачимо, що вже і президент Зеленський змінює свої підходи і свою політику. Щодо Росії ми стаємо на більш активну позицію захисту власних національних інтересів, оборони рідної землі. Тому я думаю, що давайте повернемося все ж таки зараз до операції, через те, що надруковані подробиці цієї операції, а одним з пулом одних з найкращих в світі розслідувачів, до яких є така загальносвітова довіра до їхньої роботи. Я розумію, що в журналістському розслідуванні, можливо, дійсно теж для вас бракує якихось деталей, яких ви потребуєте. Давайте мені скажіть, якщо можна спочатку, до яких наслідків це привів зрив операції, і до яких наслідків має привести надруковане розслідування? Давайте, пане Микола, з вас почнемо. В першу чергу я хочу сказати, що ми сьогодні маємо факт те, що є дві позиції нашого комітету Верховної Ради по розслідуванню і є Bellingcat. В деяких позиціях вони співпадають, але ми вже маємо потужну інформаційну кампанію Російської Федерації. І те, що я говорив раніше, що Росія могла на останньому етапі вже контролювати ситуацію, тому що попередні факти вони могли присікати, тому розпочали прямо інформаційну війну. Це величезні політичні втрати, тому що сам Путін сам особисто почав в перші ж дні буквально звинувачувати Україну, що ми готували відповідно підрив Білорусі, що готували відповідно провокації і тому подібне. Тобто це перша така була складова, і він це використав якраз і в переговорному процесі, і в нормандському форматі, і в переговорах з американцями, і з іншими, що ми користуємося такими методами. Тому в даний момент це був перший удар. Ми не були готові до таких інформаційних операцій, які дійсно повинні бути навпаки. Ми звинувачувачі. Це терористи, які скоїли теракти на території України в цілому. Ми задокументували маса матеріалів по ним. Ми вже фактично готові були затримати. Тут в даній ситуації прийшов такий зрив, ми були не готові, тобто не прорахували. Я чому говорю про той сценарій? Да може бути цей сценарій по посадці в Києві. Це гострий сценарій, який складний. Треба робити це 100% надійно. Це я говорю. Я провів таких сотні операцій з піратами, з терористами, з визваннями, і ніхто не загинув. І ніколи не зірвалося.
Тому що прораховано було сотні варіантів. Глибина з агентурою, технічною розвідкою, з проникненням політичної структури, вище політичне керівництво. Ми знали всю інфраструктуру. А технічна розвідка контролювала всіх учасників. Оце так повинно робити все. А як ми там напрацьовані погано, там напрацьовані погано, ми не спрацювали. А тепер друга ситуація наслідків є інформаційна атака Росії. Це перший наслідок. І другий наслідок – це внутрішні втрати. Те, що говорить колега. В даній ситуації велика недовіра суспільства до політичного керівництва. Тому що сформована позиція, що виток відбувся в політичному, так сказати, центрі. Офіс президента, РНБО. Це два напрямки, про які сьогодні всі говорять. Тому сьогодні, я стою об'єктивно, що ми говоримо, ми не можемо їх звинувачувати сьогодні так огульно, в деякій мірі. Сьогодні повинно бути проведено слідство. По цим конкретним фактам, хто кому доповідав, коли, яка послідовність до секунди. На вашу думку, хто здатен провести таке слідство? А слідство здатен провести сьогодні Служба безпеки України. В них є відповідно фахівці високий клас. Да. А тепер ми говоримо, а чи це реально? Це я говорю про всі професійні дії. Сьогодні, на сьогоднішній день ні ДБР, ні СБУ, ні Генпрокуратура цього не проведе. І це ми вже виходимо до іншого висновку, що в даній ситуації попризначала на всі посади, не тільки і прем'єрські, і віце-прем'єрські, на розвідку, на контррозвідку людей непрофесіоналів. І без високого рівня професіоналізму і гідності, і правосвідомості, в першу чергу. Вони повинні бути, я навіть призначений президентом, згідно закону. Але це не господар призначає. Це призначає уповноважена особа держави. А він діє згідно закону. Не бігає на підкаблучниках або там на підтанцовках когось. Він діє згідно закону, виконує функції згідно закону. Так, як повинно було по Криму діяти. Не чекати, поки якесь РНБО збереться, або Турчинов дасть вказівку, Наливайченку. А як проводили в 94-му році, пам'ятаєте, по Криму спецоперацію, за ніч 5,5 тисяч людей арештували. І Мішкова, і Секова, всіх, і ніякого референдуму, який об'явив, не було. Отак робити треба. А отак, як сьогодні, оця вся операція і з боку і колег моїх, і з боку політичного керівництва. А тим більше, якщо там є агентура іноземна, яку сьогодні ми ще не виявили, то це ще більша проблема. І велика недовіра була і до Зеленського, і до його команди, і в деякій мірі до спецслужб. Недовіра, атака – це наслідки самого провалу спецоперації. Пане Юрію? Знаєте, я, звичайно, не можу давати оцінку, власне, самій операції. Так, пан генерал тут в рази, звичайно, компетентніший. Єдине, просто мені згадується, коли ми так обговорюємо, старий одеський анекдот, щоб я був такий розумний, як моя Сара потім. Воно то заднім числом завжди легше, оскільки ми не знаємо, в яких конкретно обставинах, які були вводні дані, які були умови, в яких це відбувалося. Але що можна зробити зараз, справді, потрібне розслідування. Розслідування таке, до якого б суспільство мало довіру. Тимчасова слідча комісія – це був той інструмент, який міг би стати, власне, тим розслідувачем, до результатів якої довіра була. Ви туди залучили всі. Пане Юрію, я вас переб'ю. Я пам'ятаю, що був юним 20-річним журналістом, коли створювалася велика слідча комісія по вбивству Гонгадзе. Здається, її очолював Олександр Лавринович. І гудів вся Україна, світ і парламент. Да? І після того у нас було ще купа слідчих парламентських комісій, робота яких, здається, нічим не закінчувалося. І хоча цей президент теж там обіцяв робочий інструмент в вигляді слідчих комісій, в Україні поки нема робочого на рівні парламенту, хоча це незалежний орган і в парламентській президентській країні головний орган, у нас поки це не працює. Друге, у нас не працює система призначень, і хоча пан Микола сказав, президент не господар, пан, який на свій розсуд призначає, і мають бути певні компетенції людей, які призначаються, у нас немає, ми бачимо дуже, журналісти і експерти, як призначаються люди на посади американський президент, який багато людей призначає на різні посади, да? Але це проходить в Конгрес, сенатські комітети, і там є певні чіткі процедури. Якби республіканці, демократи не обирали своїх, да? Є компетенції, через які люди проходять, і це усталена традиція, яка була сформована, там, називається батьками-засновниками, яким чином ця система противаг працює, як це всі регламенти, кількість виступів, да? Можливість ставити запитання, все це настільки відпрацьовано, у нас поки нема. І тому моє питання наступне,
журналістське розслідування, на вашу думку, до яких наслідків має привести і приведе? Пане Юрію, можемо цього разу з вас почати. Що крім поглиблення цього рівня недовіри, яких наслідків воно не приведе. Ви все вірно сказали по слідчій комісії. Я тому сказав, що це єдиний інструмент, який міг би. Тому що все решта підконтрольно президенту, і говорити там про об'єктивність, навіть якби вона була, це дуже вразливо. А ще одним з наслідків, сумних, як на мене, може стати, і ви теж зараз в студії про це говорили, недовіра з боку наших іноземних колег. І ось ця, мені, наприклад, не зовсім зрозуміла ситуація, коли наші західні партнери говорять, що Росія накопичує війська на кордоні України, а наш уряд тиждень говорить, ні, нічого подібного немає, а потім з цим погоджується. От може бути якраз ілюстрацією того, що наші партнери вже не надто довіряють нам передавати якісь розвіддані, і ми вже у вразливій і в програшній позиції вже... Дякую. Дуже дякую, бо ми закінчуємо ефір. 1 хвилина, вам можливість, до яких наслідків має привести вже саме журналістське розслідування. Я перше хочу сказати, люба операція, якщо вона готується системно, прораховується сотні, тисячі варіантів, і вона успішна. Якщо так в деякій мірі дай професійно, то є провали. Оце я просто професійно скажу на всьому світових теренах, всіх спецслужб. Друга ситуація відносно того розслідування, воно може тільки підстави бути для майбутніх процесуальних дій слідчих органів, але, я думаю, не при цьому режимі. Тому що і керівники Генпрокуратури, СБУ, ДБР сьогодні контролюються Офісом Президента. В даний момент ефективного розслідування не буде. Буде формально, як і комісія, парламентська комісія. Відчиталося, далі не встановлюється, є бар'єр, куди далі рухатися не можна. Наприклад, хто давав вказівку, хто присутній був, хто міг, так сказати, цю інформацію куди злити. Ці люди не опитуються, процесуальні дії не проводяться. Тому в даній ситуації зміна на професійний склад системно і на вищому керівництві, політичному керівництві, і в спецслужбах, і я скажу більше, і в уряді, на антикризовий професійний уряд. Тоді буде перспектива для України і повернення Донбасу, а перспектива і Криму. Все реально. Дякую, Микола Маломуш, керівник зовнішньої розвідки у 5-10 роках. Тепер вже правильно. Юрій Кучеренко, директор Центру протидії російській дезінформації, були учасниками, гостями нашого ефіру, які стосувалися вже розслідування і Білінкетом справи, яка війшла вже в історію, як Вагнергейт, зрив операції українських розвідників по перетягуванню в Україні злочинців, які діяли на Донбасі в 14-18 роках. Далі новини і повернемося до цієї студії за 15 хвилин. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Зажав всю волю в кулаке, вас отпустить. И как-то утром с мыслями, но не о вас проснуться. И больше вас не ждать и не о вас грустить. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Не выдержав свой мир, сломав, вас не простить. И со слезами на глазах от вас на 1000 ключей замкнуться. И понимая, что нет сил вас навсегда забыть. Вы знаете, что люди могут не вернуться. И могут не писать, не волноваться, не звонить. И никогда вам больше к ним не прикоснуться. Задумайтесь. А кто еще вас сможет так же полюбить? Eşitesiniz mi? Meni unuttunuz mu? Men bundan. Bu mening toprog'im.
Нові імена політв'язнів та підтримка Кримської платформи. Третій комітет 76-ї сесії Генеральної асамблеї ООН затвердив оновлений проект резолюції «Ситуація з правами людини у тимчасово окупованих Криму і Севастополі». Ключовими нововведеннями стали відображення у назві резолюції статусу Криму як тимчасово окупованого півострова, підтримка співпраці у Кримській платформі, наголос на відповідальності Росії за дотримання прав кримських татар як корінного народу Криму, вимога скасувати вироки, винесені заочно лідерам кримсько-татарського народу. Документ закликає Росію припинити безпідставні затримання та арешти жителів Криму. Вимагає звільнити громадян України, які незаконно утримуються за ґратами. Зокрема, еміра Усейна Коку, Галину Долгополову, Сервіра Мустафаєва, Владислава Єсипенка, Нарімана Джеляла та інших політичних в'язнів Кремля. Резолюції щодо ситуації з правами людини у Криму ООН приймає вже 6-й рік. Щоразу документ доповнюється новими фактами про грубі порушення міжнародного права та прав людини на півострові з боку Росії як держави-окупанта. Цей проєкт підтримали 64 країни. Його розгляд на Генеральній асамблеї ООН відбудеться у грудні цього року. Нам вдалося включити першу згадку Кримської платформи та її підтримку до проєкту посиленої резолюції Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації з правами людини в Криму. Вчора ця резолюція пройшла комітет. Очікуємо на ухвалення в грудні на сесії Генасамблеї. МЗС та експертна мережа Кримської платформи домовилися про співпрацю. Меморандум підписав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та 7 координаторів робочих груп Кримської платформи. Я радий, що експертна мережа вже працює. Вона об'єднала понад 70 українських та іноземних неурядових організацій, аналітичних центрів, правозахисників з різних країн світу. Усі вони досліджують на щоденній основі широкий спектр проблем російської окупації Криму. Мене особливо тішить, що зараз на розгляді мережі перебуває понад 180 запитів на участь у її діяльності від іноземних експертів та організацій. Кримська платформа перетворюється на дійсно світову справу. Наступний крок, зауважив міністр, визначення спільних завдань і підтримка дослідницьких проєктів незалежних аналітичних центрів країн світу щодо Криму, організація заходів, конференцій, семінарів та круглих столів у рамках Кримської платформи. Платформа має працювати постійно, адже звільнення Криму – це ключове завдання української держави. Завдяки створенню Кримської платформи разом нам вдалося повернути питання деокупації Криму на передові позиції міжнародного порядку денного. І роль експертного середовища є надзвичайно важливою в архітектурі Кримської платформи. Саме тому налагодження ефективної співпраці між МЗС та експертною мережею є надзвичайно важливим кроком. Окупаційні силовики нагрянули з обшуком до будівлі батьків колишнього першого заступника постійного представника президента України у Криму Гейзета Гданова. О 6 ранку до будинку під'їхали підрозділи ОМОНу та ФСБ. Керував обшуком лейтенант ФСБ Кирило Митрофанов. Окупанти нібито мали ухвалу суду на ім'я Гданова, але силовики ознайомитися з нею не дали. Заявили, що шукають зброю. Мати та сестра Гейзета Гданова підписали відмову від свідчень проти родича. Сам Ізет Гданов вважає, що окупанти могли підкинути в будинок все, що завгодно, тому що так званий обшук проводили зі своїми понятими і знаходилися в усіх кімнатах одночасно. Зайшли додому через паркан, з дробинами приїхали на вантажівках, зайшли в дом, налякали дітей і казали, що по кримінальній справі нібито за підрив територіальної цілісності Російської Федерації та нанесення збитків Російської Федерації. Нібито я звинувачуюсь в цьому. До речі, питали щодо, чи розказував я, як буде повертатися Крим. Я розцінюю це, вони питають, може, перелякані, питають, чи встигнуть вони покинути територію, коли ми зайдемо.
Від 8 до 15 тисяч рублів штрафу. Такі покарання призначив окупаційний суд Сімферополя 7 кримським татарам, визнавши їх винними в участі у нібито незаконному мітингу та порушенні карантинних обмежень. Затримані 29 жовтня прийшли до будівлі окупаційного кримського гарнізонного військового суду у Сімферополі, щоб підтримати політв'язнів, яким у той день виносили вирок у справі про тероризм, начебто за причетність до Хізбут Тахрір. Серед затриманих родичі бранців та свідки, яких залучили до справи. Нікого до зали суду не допустили. Окупаційні силовики усіх заштовхали до автобусів та відвезли до райвідділків. 30 кримських татар отримали адміністративні протоколи. Захисник розповів, як окупаційний суддя призначив штраф Білялу Ібрагімову. Сначала мы хотели просмотреть видео доказательств его вины, но диск был испорчен. Пока привезли другой диск, в том диске вообще его не оказалось. Тем не менее, судья, просмотрев этот диск, не увидев его, не увидев того, как он нарушил что-то, тем не менее, ему выписали штраф в размере 15 тысяч рублей. Я пришел на суд и являлся первым свидетелем защиты, которого не пропустили охранники КПУ. И слушание было открытое. Судья не принял этого внимания. Я, конечно, не согласен с этим решением и буду его обжаловать. В протоколе было указано то, что я пришел на несанкционированный митинг, якобы на мероприятие, без маски. Хочу уточнить для всех, для всего общества, что я был в маске, в видеоматериалах это все показано, доказано, которые есть у них, получается, скриншоты в делах моих, предоставлены следователям. И также дистанция мною соблюдалась. Несмотря ни на что на это было очередное, скажем так, пустили по конвейеру всех, кого забрали, и всем просто залепили, по-другому это не могу сказать, по 10 тысяч. Это я опять-таки рассматриваю как эти все суды, это просто очередной абсурд, а сам суд, который проходит, это чисто формальность. Зник відеореєстратор, а ніша в авто стала більшою. 8-ме засідання у справі незаконно затриманого Владислава Єсапенка провели на виїзді. Окупаційні судді оглянули автівку фрілансера Радіо Свобода, в якій нібито знайшли вибухівку. Машина зберігається на спецпарковці ФСБ. Бранець зауважив, що з його автівки «Шкода» зник відеореєстратор, який був в момент затримання, а також здивувався, що ніша під кермом збільшилася. Посмотрели, соответственно, под рулевым колесом нишу, где якобы было обнаружено взрывное устройство, ну, граната. Есипенко смутило при осмотре только то, что та ниша, которая у него была в автомобиле, он говорит, там, ну, максимум помещалась там пачка сигарет, ну, и так предметы по мелочи, там никакой подсумок там с гранатой поместиться не мог. Он сказал, что ниша, которая вот у него в автомобиле, вроде как она стала больше. Может быть, удастся раздобыть документы по, так скажем, вот этому конкретно по этой нише, каких она размеров. Ця людина в мене ж проживала. І я з нею їздила, з цією людиною їздила ми по Кримському краю, дивилися, як люди живуть, брали разом з ним інтерв'ю. І не було ніяких дорікань відносно того, що це за людина, чи він якийсь шпіон, чи не шпіон. Нормальна, позитивна людина, сімейна, яка любить свою сім'ю, яка була зовсім віддана своїй сім'ї і любила своє журналістське діло. Владислава Єсапенка затримали 10 березня після акції до дня народження Тараса Шевченка, що відбулася біля пам'ятника поетові у Сімферополі. Позаштатному журналістові Радіо Свобода окупанти закидають незаконне виготовлення зброї та співпрацю з українськими спецслужбами.
Окупаційні силовики зацікавились так званим міністром культури Криму Аріною Новосельською. За даними ЗМІ окупантів, її доставили в кайданках до будівлі слідчого комітету у Сімферополі. Те, що щодо Новосельської відбуваються слідчі заходи, підтвердив і окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Він назвав це частиною системного контролю за діяльністю посадових осіб усіх рівнів. Новосельську призначили окупаційним міністром культури у лютому 2014 року. Вдруге цю посаду вона обійняла у 2019 році після оновлення складу окупаційного уряду Криму. За цей час окупаційний міністр культури встигла прославитись несмаком в одязі та брудною лайкою на засіданні окупаційного уряду Криму. У неї перестала працювати техніка, і вона нецензурно звернулася до своїх помічників, але мікрофон жінки був увімкнений, і міністерське матючиння почули не лише на нараді, а й усі глядачі онлайн-трансляції. И не успели, коллеги. Поставили как обезьяне. Арина Вадимовна, успокойтесь, вы чего там? Проти Новосельської порушено кримінальну справу. Її звинувачують в отриманні хабара у 25 мільйонів рублів. У 2018 році Новосельська отримала від ТОВ «Меандр» гроші за участь у будівництві нового театру ляльок в окупованому Сімферополі. Будівлю театру знесли 3 роки тому, але нову так і не збудували. Компанія «Меандр» відома ще й тим, що під виглядом реставрації зруйнувала аутентичність резиденції кримських ханів ханського палацу у Бахчисараї. Вдома та на роботі Новосельської відбулися обшуки. Її затримано. Окупанти застосували гаубиці. Поранено 5 українських воїнів. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, бійці у задовільному стані у шпиталі. Оборонців Кряківки та Причепилівки російські окупанти обстріляли з артилерії забороненого 152-го калібру. 82-гі та 120-ті міномети застосували неподалік Новоолександрівки, Золотого 4, Мар'їнки та Кримського. Жителів прифронтового Невельського на Донеччині, куди знову прилетіли російські міни, евакуюють. Упродовж тижня ворожим вогнем знищено вщент або пошкоджено 1,5 десятки людських обійсть. Місцеві жителі дивом не постраждали. Ворога вгамували вогнем, але зранку продовжились обстріли із застосуванням мінометів. Поблизу Нью-Йорка противник вів вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. В бік Мар'їнки окупанти здійснили обстріл з мінометів калібру 82 мм. Втрат серед військовослужбовців внаслідок дій ворога немає. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Московську тік-ток-блогерку не пустили до Києва та заборонили в'їзд на 3 роки за незаконні відвідини окупованого Криму. Прикордонники зустріли порушницю на литовищі Жуляни у Києві та прямувала до української столиці рейсом з Варшави. Ймовірно, йдеться про блогерку Альону Вотінцеву. Вона не соромилася хизуватися у соцмережах світлинами з окупованого півострова. За даними прикордонників, цьогоріч влітку 22-річна дівчина потрапила до Криму автівкою через незаконно зведений міст над Керченською протокою. А це є порушенням правил в'їзду на окуповану територію. Мною принято решение отказать вам пересечении государственной границы Украины, так как вы нарушили требования части 2 статьи 10 Закона Украины об обеспечении прав и свобод граждан и правовой режим на временно оккупированной территории Украины. Замечательно. Майже половина українців вважають вакцину небезпечнішою за ковід. Такі дані показало опитування USAID Internews про ставлення населення до медіа. Влітку цьогоріч у 12 областях України опитали 4 тисячі респондентів. З них 68% людей чули історії, що вакцина нібито є небезпечнішою за вірус, а 49% навіть у це повірили. Більше людей, ніж будь-коли, у першу чергу покладаються на соціальні мережі для отримання новин. І як наслідок стикаються з неправдивими та зловмисними наративами, які ставлять їх життя під загрозу. Зараз найважливіше забезпечити громадянам доступ до достовірної інформації та сприяти активному розвитку їх особистої стійкості до дезінформації.
Згідно з дослідженням, саме соціальні мережі мають найбільшу популярність серед українців для отримання новин. Такими є принаймні 63% респондентів. Найчастіше опитані дістають новини з Facebook, YouTube та Telegram. Водночас телебачення продовжує втрачати позиції, свідчить дослідження. Якщо подивитися на динаміку використання медіа для отримання новин протягом усього часу, коли Інтерньюз проводить це дослідження, починаючи з 2015 року, то в цьому році телебачення займає найнижчу позицію – 46%. У 2015 році це було 85%, минулого року – 52%. Рівень довіри до всіх типів медіа вкотре знизився. Фахівці пов'язують це з виборчими кампаніями і тим, що деякі мовники не гребували замовними матеріалами. Але спостерігається динаміка до відновлення. Наразі ми бачимо деякі відновлення довіри, зокрема відновлення до радіо та друкованих медіа. Можна говорити про те, що це ознака того, що якщо медіа втрачає довіру, то тоді її надзвичайно важко відновити, тому що довіра – це головний капітал медіа. Кожен п'ятий українець готовий платити за доступ до улюблених інтернет-сайтів. Також опитування показало, що близько 45% респондентів відчувають недостатню поінформованість про реформи, що відбуваються у сферах освіти, пенсійного забезпечення, охорони здоров'я, енергетики, землі та децентралізації. В ООН оприлюднили доповідь щодо ситуації в Афганістані, яка склалася після того, як владу там захопив Талібан. За словами голови місії ООН в Афганістані Дебори Лайонс, зараз відгалудження угрупування «Ісламська держава» під назвою Вілаят Хорасан розширило свій вплив і є майже в усіх 34 провінціях країни. Лайонс повідомила Раді безпеки ООН, що Талібан протистоїть Вілаяту Хорасан шляхом позасудових тюремних ув'язнень та страт ймовірних бойовиків угрупування. Це питання заслуговує на більшу увагу міжнародної спільноти. Її заява пролунала після теракту у шиїтському районі Кабула. Там розірвалися 2 вибухівки. Щонайменше 1 людина загинула, 6 поранено. Відповідальність за це взяв на себе Вілаят Хорасан. За словами Лайонс, Талібан не може спинити розростання руху. Якщо минулого року він вчинив 60 нападів, то цьогоріч уже понад 330. Раніше вони були тільки в кількох провінціях і столиці. Тепер Вілаят Хорасан з'явився майже в усіх провінціях і швидко активізувався. Водночас Талібан намагається створити чинний уряд. Однак після захоплення у серпні цього року влади угрупування і далі переслідує своїх опонентів та порушує права жінок і дівчат. Як каже Лайонс, місія ООН регулярно отримує перевірені повідомлення про обшуки будинків та позасудові страти колишніх співробітників Служби безпеки та посадових осіб. Вона вкотре попередила про гуманітарну катастрофу, яка може посилитися в Афганістані взимку через крах економіки та посуху. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Hayırlı akşamlar. Bu saatimizden alışık ben de Kırım'da cevap vereceğim. Çünkü misafirimiz Kırım Tatar Milli Meclisi'nden reisi Rifat Ağa Çubarov. Hayırlı akşamlar. Galiba Rifat Ağa bağlı. Şimdi çoktan stüdyada görmedim mi biz kızını? Kene böyle biraz sanal olarak laf ettiğimiz uzaktan. Rifat Ağa, birinci sualım, o sualını bayağı soraştırdım. Geçen hafta Milli Meclis azasından gayana yükseldiğin bu kanunga göre meclisin devlet tarafından tanınması meselesi. Hükümet onu
tayin edecek mi meclisine bir temsilci organ gibi, yoksa saylangan organını kabul edecek mi ve nasıl Türklerde var tüzel kişi, юридическое лицо Rusça etkanda, bu nasıl tanılacak? Bunu biraz anlatırsınız mı şimdi bu canlı yayınımızda? Elbette anlatabilirim. Çünkü bu sualde şimdi bana bu konuları bu sualde çözmek için böyle çok aktif ya da aktif çalışmalar alıp varılar. Ve bugün Kırımtatar Milli Meclis Ofisi'nde en son ki bu toplantılarımız gerildi desem bu meseleleri çözmek için yanlış olmaz. Bizler bugün Meclis Ofisi'nde toplanıp iki tane yakında Ukrayna hükümeti kabul edecek iki tane dokumentine bakıp çıktık. Birincisi işte hükümet taraftan Kırımtatar Milli Meclisi'ne Kırım-Tatar halk, Kırım-Tatar Tamırlı milletini teslim etken organ tanımak ve ikinci bakıp çıkan dokumentimiz halkara Tamırlı milletlerin organları hükümetten nasıl şekilde konsultasyon var gelecek. Söylemeyi isteyeyim ki gelecek haftada bu iki tane bizler taraftan hazırlanan dokumentler tek meclisten değil. Biz bunu devlet hizmeti var. Etnopolitika ve etnopolitika meselelerinden uğraşan beraberlikte hazırlayık ve gelecek haftada hükümete kabul etmesini biz bu dokumentleri verecek. Kırım-Tatar Milli Meclisi'ne Kırım-Tatar milleti temsil etken organ tanımasına bizde hiçbir türlü zorluklar inşallah olmayacak. Çünkü kanun boyunca Kırım-Tatar Milli Meclisi bütün bu kanunun beklediği şartlarına Kırım-Tatar Milli Meclisi uygun olan. Ama nasıl şekilde kabul olunacak? Bu anladığıma göre bu cemaat teşkilatı gibi tasdiklanmayacak değil mi? Doğru mu? Ayrı karar olacak. Kanun boyunca şimdi bizler dosyanı hazırlayıp Kırım-Tatar Milli Meclisi için. Bu dosyanı işte bu devlet hizmeti, etnopolitika meselelerinden uğraşan devlet hizmeti ya da onlar hükümete tapşıracaklar ve hükümetin ayrı kararı olacak ve Kırım-Tatar Milli Meclisi yuridik statüsünü kabul edecek. Yuridik statüsü kabul edilecek vakitte meclis azaları da bir devlet memurları gibi olacak mı, yoksa yok? Bu nasıl yapılası? Bir meclis olsa da... O kadar derece bizde gitmedik çünkü bu ülkede yapacak çalışmalarımız, ama yuridik statüsü vermek meclis azaları böyle bir bürokratlar ya da devlet hizmetçileri olacak statüsüne doğrudan doğru gelmiyor. Devlet tarafından Kırım-Tatar Milli Meclisi Kırım-Tatar milletini temsil etken organ tanınacak ve bu organın çalışmak için yuridik statüsü gerek olacak ve yuridik statüs verilgen sonra diğer meseleleri de çözmek için başka bir yollar değil de her bir bu yönelimde çalışmalarımız için elbette biz onun kanunla gelişkin yollarını arayacağız. Elbette Kırım-Tatar Milli Meclisi'nde bu hizmetler çalışacaklar. Bu hizmetler işe alınacak. Onların aylıkları olacak. Ama emin değilim bütün Kırım-Tatar Milli Meclisleri bu vazifelerini alacaklar. Burada profesyonel şekilde çalışacak insanları işe davet edecek. Daha bir meraklı mesele. İki diğer tamır halk
Karaylarının Kırımçaklar, onların bu güne kadar temsil etken milli organları yok idi ve bu milletler yanılmazsam yanıdan sayılacaklar o arasında temsil etken organlarını ve bunda kıyaslaganda şunun bir problemi çıkacak. Çünkü onlar bu organlarını kursalar bile Ukrayna'da bir proseduru olacaktır. Saylov prosedurası. Bizde mesele bambaşka, milli organ fiili olarak 30 yıldan beri var, 30 yıldan ziyade. Ama belası saylamakın çaresi yok. Biz anlayık ne için? Biz bunu müzakere ettik ve şimdi nasıl olacak? Devlet tanıp olacak mı bu şeyini? Bu milli organ kabul edilgen son işgal bitmeyince kadar değişmeyecek. Yani aynı şekilde işte Rifat Çubarov reisi olacak ve bugünkü meclis azaları, onlar meclis azaları işgal bitmeyince kadar kalacak ve saylavların geçirilmesinin imkanı olmadığını tanılacak devlet taraftan. Bu meseleler müzakere edildi mi? Bence en önemli mesele Kırım Tatar Milli Meclisi'ne institut olarak tanımak. Şimdi mesela Rifat Osmaniye'de verildi dediği gibi ve Kırım Tatar Milli Meclisi'ne institut olarak tanımak için şimdi hiçbir türlü böyle zorluklar, ağırlıklar yok. Çünkü meclis milletimiz tarafından kurultay ve meclis kurultay sisteması 91. senesi yeniden verilmişti ve bu sistemaya göre bizler bütün bu milli organlarımızı kurmuştuk ve tek 2014. seneden başlayıp Rus işgal Kırım olduğu sebebinden Rusya tarafından biz şimdi bu sistemimizde çalışmak değil de çalışmalarımız devam ediyor. Ama Kırım'da bu alıştığımız ya da kurduğumuz şekilde çalışmaya olmayan çünkü orada yasaklandık ve siz söylediğiniz gibi de yeniden sayıları ötürmeye çaremiz şimdi yoktur. O sebepten bu meselelerin de mutlak buradaki hukukçularla ve Ukrayna'nın devlet olarak biz bunu çözebiliriz adım adım. Şimdi birinci yapacağımız ve vazifemiz Kırım Tatar Milli Meclisi'ne institut olarak tanımak. Karaylara ve Kırımçaklara geldiğimiz vakit yazıklar olsun, onlarda da bu probleme var. Çünkü bilirsiniz Karayların ve Kırımçakların bir kısmı ve korumlu bir kısmı şimdi Kırım'dalar onlar. Onlar da bu kentlerin milli organlarda kurdukları vakit onlar yediler. Onlar bu sayılamlarda iştirak etmeye şimdi becermeyecek bir konuda. Biz şimdi bu çalışmalarımızı biz beraber alıyoruz. Karayların temsilcileri ve Kırımçakların temsilcileri Ekip Üniversitesi bizlerden çalıştılar. Bugün de bizlerden çalıştılar ve kısmet olsa yarın saat 5'te akşam online şekilde bugün böyle baş başa konuştuk. Yarın ise online şekilde biz sonki bu hazırlanan dokümentlerimizde sonki noktalarını koyacak. Ve bu meseleler üç tamirli milletke bağlı meseleler işgalden bağlı olmalı. Bir taraftan yengil tarafı da var çünkü Karayların nasıl sayısı esas olan 200-300 insan saysanız en esası işte belki 150 insanın temsilciliğini kazanmak ve onu Ukrayna kıtasında da yapmak mümkün. Kırım Tatarlara geldiğinde bayağı bunlara göre büyük bir millet. Evet, Ukraynalılara göre küçük millet mesela büyük milletlerge göre ama yüz binlerce yine de insan var Kırım Kırım Tatar tamirli ve bu sayılarını bizge geçirmek bugün de imkansız görünüyor. Şimdi başka meselelerden biri siz en esası tanımak. Tanımağa tanılır kanun kabul edilgeni gibi ama esas mesele şimdi tanılgan son milli organların mesuliyeti kim onu belirleyecek? Haysi suallerinin çalışmaya mümkün olacak? Haysi sualler etrafında çalışacak milli organlar? Milli organlar özleri kabul edecek mi? Yoksa devlet tarafından da bir teklifler olacak mı bu meselede?
Nasıl ben biraz sizin sualinize böyle inceliklerini anlamadım. Temsil organına mesuliyetleri, zona ответственности представительного органа. Bunu kim belirleyecek? Şimdi Osman Bey, bilirsiniz böyle programalar yaptığımız vakit kendimize bu bütün 30 sene devamında kurduğumuz sistemanın kozunu alayım. Bizde Kırım Tatar Milli Kurultayı'nın reglamenti var. En esas dokumentimiz. Kırım Tatar Milli Meclisi'nin tüzüğü var. Ve ondan sonra kurultaylarda ve bu reglamentde, kurultayın reglamentinde esas ne için o milli organlarımız kurulganı orada anlatılar. Orada yazılmış ki işte bütün o geçen tarihimizde bütün olan cinayetlerin neticelerini silmek için Kırım Tatar milletinin tiklemesi için kendi vatanında muhtariyetini kurmak için orada her şeyler varlar. Ve orada Kırım Tatar dilini yeniden canlandırmak için işte medeniyetimizi kurtarmak için daha çok şeyler orada hepsi yazılmış. Ve bu bütün bizim hem çalıştığımız hem çalışmalarımızı devam edecek bütün bu bizim yönelişlerimiz. Burada çeşitli türlü yeniden böyle çok düşünmek ya da bir zorluğa kalmak için böyle alda değiliz. Çünkü bütün yapkanlarımız da yapacaklarımız o kadar çok ki Allah versin de onların bir korumlu bir kısmının sonuna varmasına, yapmasına. Rifat ağa, menin sualımda mantıkları vardır sorağanım. Niçin sorayım bu suallerini? Çünkü Milli Meclisine reglamenti kabul etilgende, Milli Meclisine iş tüzüğü kabul etilgende, Milli Meclis ve Kurultayının kararları kabul etilgende o vakitleri devlet tarafından tayinlar beklemezdi ve devlet ne edecek buna deyip çok kulak asılmazdı. Gayana Hanım'ın aytkanına göre şimdi devlet tarafından, bilmiyorum devletlerin bu agentlik, dini işlerine uğraşan agentlik, Allah'ıma göre o, belki yanılsam doğurtunuz beni, onlar bütün bu evvelden öğrenmeyenler bu iç tüzüklerini, reglamentlerini ve onlarını geçken hafta yanılmasam alganlar öğrenmeye, doğru mu? Onlar şimdi bir közden geçirecekler 30 yılda kabul etilgen vesikalarını. Onun için ben meraklamam. Ne vesikal... Burada şimdi hiçbir türlü zorluk yoktur. Hepsi gelecek ne öğrendi diyeyim de ben bugündeki bu toplantımızda ben çok memnunum. Bizim ofisimizde toplandık ve evvelden mütehassisler hazırlayan leyhalarını derece baktık ve bazı olan suallerimizde beklediğimiz ya da beraberlikte cevaplarda bulduk. Şimdi biz bu dokumentlerin sonuna geldik ve yine de bunu söylemek isteyeyim ki uluslararası ya da halkara hukuka göre tamirli milletlerin kararlarına ve tamirli milletlerin kurulgan strukturlarına devletler tarafından emir verilmez. Ve çünkü bütün bu usuller tamirli milletler tarafından gösterilir. Ve burada ben hiçbir türlü ne korkum var ne bir zorlukları görmeyip benimce bu senenin sonuna dek umut edem. Eğer geçiştirmeseler çünkü hükümetin yılın sonunda çok böyle toplanılgan sualleri ola ve belki geçiştirmezler, becermezler. Ama gelecek senenin başında bizler hazırlanan leyhalar kabul edilecekten hiçbir türlü rahatsızlık yoktur. Ve orada o kadar açıktan gösterilmiş ki bütün bu Kırım ve Kırım Tatar milletine bağlı meseleler bakıldığı vakit hem hükümet hem devletin organları birinciden tamirli milletlerini temsil eden organlarının konsültasyolar gösterilir ve programalar ya da böyle prensipiyel dokumentler kabul edildiği vakit bu tamirli milletlerini temsil eden organlarının bir razılıkta gelirler. Ve bu mekanizmini şimdi tezgah yerine getirmek için benimce bizde daha bir iki adım kaldı. Bu kanun kabul edildikten sonra
kanun kabul edilmişti. Şimdi doğru hatırlasam 1. Eylül günü. Arada bakın 3-4 ay geçti. 3-4 ay içinde biz bu bütün kanun istediği mekanizmleri kendi hazırlayıp sonuna gelgen gibi şimdi oldu da ve hükümet kabul etken son çalışmalarımız böyle de çalışmalarımız ben şimdi belki misal olarak gösterebilirim. Misal için devlet Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın Bütçe Komiteti ya da bu siyasi meseleleri bakan komitet Kırım işgal edilgen Kırım'la bağlı bir rezolüsyon kabul etti ve bu rezolüsyonda evvelde giderilmeyen terminler, düşünceler bu sefer giderildi. Bir Kırım Tatar Milli Meclisi bu rezolüsyon leyha olarak hazırlandığı vakit Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'nın beraberlikte çok sık çalıştı. Ben çok memnunum. Burada meclisin ofisinde genç arkadaşlarımızla hazırlanan en önemli böyle teklifler o leyhanın leyhaga yazılı olarak giderildi. Ve bundan bu leyha tek ziyade güç aldı. Söylemeyi istediğim ki bu vaktecik de Ukrayna devleti meclisen 2014 senede de gel başlasa. 2014 senede biraz zor edildi, onu kesiniz. Ama 2014 seneden sonra ve bu vaktecik kanunda çalışmayı böyle istediğimiz gibi ama akıl tanışma, beraber çalışma bu mekanizmler haçeneden belli yaxşı mı, yaman mı bazı yerlerde beğenmeyiz ama bazı yerlerde sık sık devletten çalışılıyor. Ve ona göre bir resimiz bitirmiş. Ona göre misal için bu Kırım Tatar dilini tiplemesine ya da inkişaf yapmasına strateji kabul edilmesi bu çalışmalar mecliste alıp varıldı. Her mecliste de alıp varıldı. Ya da bu Kırım'ı işgalden azat edilmesi stratejiye hazırlandığı ve kabul edildiği vakit Ukrayna devleti buradan meclisten beraber çalıştı. Şimdi mesela siz deysiz birçok kararlar 30 yıl devamında kabul edildi ama bu birçok kararlar da endi bugünkü günde işgal altında Kırım'da fiili olarak yapılacak gibi değil. Çünkü mesela biz şimdi kıyaslasak başka devletlerin ve memleketlerin tecrübesinin esas olarak bizim seyircilerimizge sizge değil, seyircilerimizge hatırlatmak isteyeyim. En esas Avrupa ülkeleri bu Skandinav ülkeleri. Birinci Norveç yapkan edi, sonra Finlandiya, en sonunda mesela sağ milleti hakkında alsak İsveç, bu üç Skandinav milleti de 70'lerden başlap sağımların parlamentlerini tanımaya başladılar ve her memlekette ayrı ayrı bir yerde Adalet Bakanlığı'nın tarafından tanılması yapıldı, bir yerde tarım, yani selskovo хозяйство ne içindir bilmem, belki ziyade ve onların uğraşkanı meraklandım. Esas iki şeyden uğraşıyorlar. Birincisi til. Böyle humanitar meseleni alsak, til meselesi, tilini canlandırması, saklanması, kabul edilmesi, kullanılması. Ama ikinci mesele, bu evet onda kaçmamak gerek, bu akça kaynaklar meselesi. Çünkü bu parlamentlerin ve halkların ihtiyaçlarına paralar, o andaki kullanılan topraklar, denizler, uçlardan yapılar. Şimdi mesela o parlamentlerin veto hakkı var. Mesela şirketler o tarafta deniz ve topraklarını kullanacak olsalar, halkların da parlamentlerin hakkı var veto koymaya. Çünkü bu zarar getirecek mi, getirmeyecek mi? Fayda getirecek mi, getirmeyecek mi? Bazı öyle şeyler Amerika'da işte Indian halkının yanında bağlı, onların da öyle hakları var. Bunda şimdi bizde böyle haklar, kaynak, akça, renta gibi şeyler, bunlar koterilmiyor yanılmazsam, doğru mu? Çünkü bütün toprak, bütün milli toprağımız işgal altında. Yoksa bu meseleler de koterilemem. Şimdi yine de bu yazda kabul edilen kanunga biraz dikkatle bakmaya gerek. O sebepten ben size de söylediğim gibi teleseyircilerimizge hatırlatmak için ben bu kanun Prokurorluğu Народу в Украине biraz Ukrayna'ya da geçeceğim de çünkü bazı şeylerini anlatmak olacak. Orada 7. madde var. 7. madde право коренных народов на сталый розвиток.
O sebeple orada bu 7. maddenin birinci kısmı böyle değil. Коренные народы через свои представницькі органи мають право визначати пріоритети і розробляти стратегії з метою здійснення свого права на розвиток. Таке право включає участь в розробці і реалізації державних та регіональних програм, а також інших стратегічних та програмних документів на засадах вільної, попередньої та поінформованої згоди з тих питань, які statuються прав та законних інтересів корінних народів. Ve başka maddelere geçsem orada o Ukrayna devleti nasıl şekilde, nasıl formada işte akıl tanışabilir ya da izbirlik yapabilir ve şimdi biz bundan uğraşıyoruz. Söylemeyi istedim ki Ukrayna kabul etken kanuna göre orada Kırım Tamırlı milletlerinin tek bir ya da iki yönelişte akıl tanışmak değil de bütün bu yaşayışta ya da bu hayatta olan meseleleri, nasıl meseleler bu Tamırlı milletlerin bugün yaşayışına ve geleceğine bağlı korunsa, o vakit bu Tamırlı milletleri temsil etken organlarını Ukrayna devlet olarak işbirlik yapacak. O sebepten burada Ukrayna'nın kanunu bana göre çok güçlü kendisini gösterir. Mesele başka burada bir mesele var. Mesele bu mekanizmini, işbirlik yapması, mekanizmini kabul etmesi ve biz şimdi ondan çalışıyoruz, uğraşıyoruz ve söylediğim gibi bir iki ay devamında bu mekanizm Ukrayna hükümeti tarafından kabul edilir deyip işte ona ümit ediyoruz ve çalışıyoruz. Siz dediniz belki bu yıl yetiştirmezler ama gelecek yılı en azından başından belki hükümet indi bu kararlarını kabul eder, imzalar ve o zaman meclis bir tüzel kişi olarak kabul edilecek. Tüzel kişi bir kere aytan bu юридическое лицо, doğru mu? Tüzel kişi kabul edilgen son siz de facto milli organına nasıl olacak? Parlament gibi, hükümet gibi, parlament gibi milli organı reisi olacaksınız o zaman. Sizde ayrıca mesela siz kendine Milli Meclis'in, Kırım Tatar Milli Meclisi'nin ve Kırım Tatar halkının temsil etken birinci kişi olacağınız milletin arasında en resmi olarak de facto öyle de var, resmi olarak olacak. Sizin ayrıca hakkınız peyda olacak mı? Rusya'ya karşı Kırım'da yapılan şeyler hakkında mesela mahkemelerge arizaları yazmağa ve halkara cemaatlarında bu şeyi esas olarak resmi yapmağa yoksa bu şeyler bakılmay mı? Bunu devlet yapacak mı? Yoksa meclisin de hakkı olacak mı? Koşulmağa ayrıca bu mahkemelerge. Şimdi bakınız, Ukrayna devlet olarak Tamırlı milletinin organını tanısa, o zaman anlaşıldı ki bu devletin kanunlarına göre her bir yönelişte, her bir faaliyette kanunlara göre çalışmalar alıp varılabilir. Misal için dışarıda Ukrayna'nın çok bağları var. Ama bu bütün dışarıdaki bütün Ukrayna'nın davrandığı yapanları hepsi kendi başına insanlar istediği gibi ya da Cumhurbaşkanı ya da Dışişleri Bakanı istediği gibi olmaydı. Kanunlar var, çeşitli türlü neler var, stratejiler var, dış politikası ya da prioritetler var ya da başka çeşitli kanunlar. Biz bugün bu meselelerini konuşmuştuk. Kırım Tatar Milli Meclisi'nin faaliyeti Ukrayna kanunlarına göre alıp varılacak ve eğer bu Kırım Tatar Milli Meclisi'nin faaliyetini biz bazı yönelişlerde biraz daha çok böyle çoklaştırmak istesek kanuna göre bu adımları yapacak. Eğer kanunlar bizge bir türlü biraz zorluklar ya da bir türlü sınırlar gibi böyle gösterecek olsa yine de kanunları değiştirip kendimizin faaliyetimizi daha çok böyle iyileştirmek için davranacak ama yarın öbür gün meclis yürüdük böyle bir şekilde yürüdük statüsünde tanılı da ve ondan başlayıp
istediğini yapacak. Böyle şeyler elbette olmaz. Türkiye bu devletin içinde sınırda her bir şey kanun boyunca yapıyor. Sizcesine resmi kabul edilgen son qaysı meseleler etrafında odaklanmak gerek olacak? Mesela gelecek yıl devamında. Gelecek yıl mı, gelecek 3 yıl mı? Mesela qaysı maksatlarını koyacağınız, qaysı meseleler olsun mesela neler yapmak mümkün? Şehir köylerin adlarını değiştirmek mi? Yoksa muhtar cumhuriyet meselesi o zorca bir mesele. Çünkü bağlı 300 milletvekilinin o rebermesine bağlı. Yoksa başka meseleler siz uların belki cedveli vardır. Açıklap olursunuz mu? Şimdi böyle düşünmek ki bu vaktedeki bazı yönelişler böyle yapılmadı da şimdi status değişecek de ve o sebepten böyle bir acayip ya da bilmeyeyim evinde yapılmayan ya da tırışmayan yönelişler belli olacak. Böyle düşünmesi bence doğru değil. Elbette yapacaklarımız o kadar çok ki ama hepsinden birinci sırada ve bu mesele çözülmediğinden çok diğer planlarımız yerine getirmesi aslı mümkün değil. Hem önemli hem bizi bugün ezgen ve zorlukta millet bizi bırakan problemlerden birinci sırada işte Rusya Federasyonu tarafından işgal olunan Kırım ve Kırım Tatar milletimizde orada işte buradan ne kadar böyle planları böyle dizse ya da ne kadar böyle o çok aktüel olan meseleleri çözmek için çeşitli türlü bileyim cedvelleri yapacak adımlarını gösterirse ama Kırım'ı kontrol etmeyince sen bu meselelerin sonuna çıkmaya olmayacak ve birinci mesele Kırım yarımadanı gene de Ukrayna'nın kontrolünü kaytarmak. Ukrayna'nın kontrolünü demek Kırım Tatar milletinin koluna kaytarmak ya da kontrolüne. Kırım Tatar milletinin kontrolünde olmayacağını biliyor ama Kırım Tatar milleti de elde Kırım Ukrayna'nın kontrolüne kaytan son Kırım Tatar milleti de elde kendi toprağına sahip olacağını biz eminiz. Devletten beraber. İşte bu birinci yapacağımız bu. Ve işte bu sebepten şimdi bu vaktice de 2014. sıradan seneden başlayıp bugünece faaliyetimizin fazlası çok yapılan çalışmalarımız bununla bağlı. Rusya'nın nasıl da olup da tez bizim toprağımızdan çıkarmak. Rusya'nın askerleri... Herkes anlar işgal meselesi birinci yerde olanını ama herkes Kırım platformasından sonra şimdi anladı bu işgal meselesi ne zaman biteceği belli değil. Mevlüt Çavuşoğlu'nun aytkanına göre platformada bu iş uzun sürecek, sabırlı olmak gerek deyip esas çıkışı oldu. Çünkü kimse bilmez bu ne kadar sürecek. 10 yıl mı, 30 yıl mı, 50 yıl mı? Bizim yanılmazsam 18. yıldan beri Amerika elçisi hazırladı galiba 50 yıllık Baltiya'ya oşatıp işte Baltiya milletlerinin temsilcileri de ayrı böyle ayta ama buradaki meseleler onlar buna göre bilirsiniz mi mesela til meselesini aytkanda siz bunu bugün hatırladınız Ukrayna hükümetinin bir kararı var stratejiyası kabul edilgeni de Kırım Tatar tilinin tiklenmesi canlandırması meselesi praktik olarak nasıl yapılacak çünkü bizim toplu yaşayan tek bir ilçemiz o Genişlik tarafında o da Novoalexeyevka kasabasında bir mektepte anda derslerini alıp barmak mümkün bütün Ukrayna'da. Halkan Ukrayna'da Kırım Tatar milleti darkalıp olup yaşalı hiçbir mektepte mesela öyle bir çoğunluk yok ki bir mektepler açılsın ama pandemiya gösterdi online şeklinde onların teşkil etmek mümkün. Onun için meraklanan bu strateji pratik olarak nasıl yapılacak? Bu işgalinin de nasıl doğru bağlı değil. İşgal olmayanca da bu işler yapılacaktır. Doğru mu til meselesinde? Tilinin saklanması, tilinin öğrenilmesi. Belki başka teşebbüsler vardır. Belki teşebbüslerin arasında umumi mekteplerde Ukraynalılar için de Kırım Tatar tilinin öğrenmesi teklif edilecektir. Kim bilir? Biz inceliklerini bilmiyoruz. Sizce nasıl yapılmak gerek bu iş?
Şimdi Osman Bey, eğer her bir bu yapılacak ya da okulumuzda çok olan zorlukları çözmesi için bütün bu cevaplarını tek Kırım'da Milli Meclis'ten beklesek ya da hepimiz bu olan meselelerle, problemalarımızla gelip bir yere böyle tıkılsak bundan mesele tezce çözülmeyecek diye düşünüyorum. Şimdi ben size burada akıl vermeyi istemem. Çünkü bu siz kotarken şimdi meselede dili yeniden tiplemek, asıl canlandırmak bütün dilimizi, hepimizi, ana dilimizi rahat konuşmak için o kadar çok çalışmalar gerek ki ve çok bu yapılacak adımlarını da biz şimdi gerçekten de toplumumuz nasıl yapılacağını böyle bilmiyor. Ama birinciden istek gerek, birinciden irade göstermek gerek buna ve bunu hepsinin böyle faydalı mekanizmlerini, yollarını bulmak için birincide burada sizin de ATR televizyonun da böyle bir korumlu bir listesi olabilir. Çağırımız efirlerimizde Kırım Tatar hocalarımızı geniş izlediğimiz orada Nova Liseyev'de ikinci mektebimiz var. Orada Lenur Lumanov diye yaşlı bir arkadaşımız direktör yapar. O da biraz anlatsın. Buradaki hocalar anlatsınlar. Burada üniversitelerde profesörlerimiz var. Bu yönelişte çalışan kişiler. Gençlerimiz var. Çok böyle aktif ve bazı diğer yönelişlerde çok böyle kendilerine kazangan ve profesyonel şekilde kendilerini yakışık gösteren kişilerimiz var. Ama yine de dil meselesine girdiğimiz vakit o cevaplarını aradığımız vakit nasıl biz dilimizi kurtaracak? Tek Kırım Tatar Milli Kırım Tatar Milli Meclisi aslında her bir meselede sorumlu oldu. Gerek mi ben buna şimdi buradan bu sorumluları çekmek için değil. Çünkü gerçekten de meclis azaları Kırım Tatar milleti tarafından saylandılar ve onlar sorumlular hepsi. Ama diğerleri de ne kadar ters koşulsalar ve birden o mütehassisler dil meselesinde birinci kemaleni değiller ki birinci kemaleni mütehassisler çalışsınlar da ve biz burada onlara böyle faydalı, gerekli devlet tarafından yapılacak adımları getirelim. Yaxşı. Bir-iki meselelerde mütehassıs meselesi var. Mütehassısların çağırın yaptıran değil. En azından mesela Novoalexeyevka mektebini biz anlayımız nasıl yapacağını anda o zorluklar yok. Yani yeni metodikalar yapılsa, yeni urfat'a göre, Latin urfat'tan göre derslikler yollanılsa ona göre öğretilecekler. Anda toplu halk yaşay. Şimdi onların iradesine, isteğine bağlı balalarını okutacaklar mı, okutmayacaklar mı? O bir başka mesele. Ama bazı da mesela bir-iki meseleler kolay gibi görünüyor. Onlardan biri de... Şimdi Osman Bey, eğer daha bir-iki dakikamız olsa da ben şimdi böyle örnek olarak göstermeyi isteyeyim de bilmeyin. Beceririm mi, becermeyeyim. Bana da biraz zor gelir de. Şimdi bakınız, dediniz ki bu yeni metodikalar bekliyorlar. Şimdi siz hatırlamazsınız bunu, siz gençsiniz. Ama ben Özbekistan'da da yaşadığım vakit bala olsam da ben hatırlayayım. Milli hareketimizde iki böyle koyuk var, iki bakış var idi. Bir gruplar dediler ki başta vatanımıza döneyip de kendi toprağımıza yerleşkirsek orada ansambullerimiz, orada okullarımız, orada gazetelerimiz diyeceğim. Birinciden vatanımıza döneyip de sonra orada bizden her bir şeyini istersiniz deyip ben bu insanları kandırmayayım. Bu benim hayatımda olan insanlar. Diğer insanlar dediler ki milletimizi toprağımıza kaytarmak için birisi hareketini bırakmasın ama bu yerde yaşadığımız vakit işte dilimizi unutmayıp Lenin bayrağı olsa da bu gazetanı abone olayık kaytarma ansambli gördüğümüz vakit onların kanserlerine varayım deyip bu ikinci grup var. Şimdi degemin bunu katılmak. Şimdi işgal edilen Kırım'da aldığımız vakit orada ne kadar çok zorluklar olsa da gerçekten de çok zorluklar var.
Birisi düşünmesin ki orada rahat insanlar yaşarlar. Birinciden orada rahat yoktur. Orada her vakit insanlarda hem sıkıntılar hem sakıntılar var orada ve bundan insanlar çok ezililir. Ama orada da ne kadar zorluk olsalar da bazı mekanizmler, bazı fırsatlar varlar. Orada misal için Bala dergisi, Bala jurnalı orada çıkarıva, ona aboneler yok. Orada bu Rus işgalcilerin kanunlarına göre Kırım Tatar sınıflarını açmaya kurulu ama insanlarımız ariza yazmayla. Ve aynı bu hastalıklar bu tarafta da var. O Ukrayna kontrol ettiği topraklarda da var. O sebepten ben onu söylemek istiyorum ki insanlar başta kendilerine cevap versin. Ya da bekleyecekler ne vakit mutlu öyle bilmeyeyim hazır olup da dinlemeye bak olsa gerekli kitaplar, gerekli bilmeyeyim bütün türlü başka hazırlıklar evlerine gelecek de ve o vakit onlar Kırım Tatar dilini öğrenmeye başlayacak. Eğer öyle bekleyecek olsalar o zaman hiçbir vakit gelmeyecek ama öyle söylemeyecek. O zaman geldiği vakit bu insanların aslı merakı da olmayacak. Kırım Tatar dilinde öğrenmeyi ya da öğrenmeyi. O sebepten şimdi bu meselenin konuştuğumuz vakit Kırım Tatar dilini saklaması her bir insanlığa bağlı. Ama birinciden sorumlu olacaklar elbette Kırım Tatar siyasetçileri, Kırım Tatar Milli Meclisi ve Kırım Tatar mütehassisleri. Bunlar birinci sırada sorumlu. Siz meraklı bir şeyge tiydiniz. Benim anda girmeyecektim derinden. Aslında bilirsiniz mi? Böyle şey var. Siyasetçiler olar hiçbir vakit milletini, öz halkını tenkit etken siyasetçi o zorluklara kala. Onun için siyasetçiler öz halkını hiçbir vakit tenkit etmiyor. Ama Ukrayna'nın meselesi sonki vakta koterildi mi? Bu aşılardan, vaksinalardan bağlı mesele koterilgende biraz Ukrayna'nın işte çok adamları şaşıp kaldı. Niçin Ukrayna'daki bakışlar Avrupa'dan farklı, Türkiye'den bile farklı. Afrika'nın bakışlarına ziyade uşay. Ve bu tarafta Ukrayna bakışları, Ukrayna milletinin bakışları da biraz Rusya'ya uşap kaldı. Rusya'dan farklımız degende birkaç meselede işte var öyle şeyler, paternalizm mı diler yoksa başkalardan beklemek meselesi. Ben sizden tenkit beklemeyeyim ama evet derin bu meselelerge girmeye istemiyorum ama millet bir taraftan toylardan vazgeçmez, en zorlu meselelerde olacak durumda bile toylardan, dualardan vazgeçmez, geçirilmez. Ahır sonu o sözlerim hakkında da etmek isteyeyim. Yani yapacaklarını yapar ama mesela Nariman Cilalı'nı tutuklaganda evet 60 insan kelgeni yaxşı ama 1600 kelseydi başka olacaktı. Onda şimdi tenkitlerge girmek istemeyeyim çünkü o zaman anda değilim. Bir kereden andan da işlerim sen anda Kırım'da değilsin deyip vaziyetini bilmesin. Onun için anda girmeyeyim o meselelerge millet yaramay demeye olmuyor yani o son başın bela kalır. Onun için sizin tenkit etmeye kolayca yani milletke göre meclisine. Yok öyle değil. Aslında Allah göstermesin de ya sen ya ben yanlış mayık da milletini hiçbir vakit biz kabayatlamak Allah göstermesin. Ama her bir insanın kozunu nasıl insanlar bizim kozumuza söylerler ki bunu yapmadın, burada kabayatlısın ve çok vakit doğru söyleyin. Ama eğer öyle doğru söyleyen insanla biz de sorumlu olabiliriz. Deriz ki arkadaş sen bunu sonradığını çok yaxşı yaparsın, kabayatımızı duyarsın. Ama sen burada bizge yardımcı olacak mı? Olmayacak. Yardım sormak şahsilerden o milleti tetkik etmesi değil. Onun için başka meseleye aileden geçip olamadım. Sonuna kadar bir de kanımız var. Köylerimizin, şehirlerimizin adları. Bu Vlastenkan işte kararı değil, Vlastenka ne değil Kırım Tatarcı, popravka Vlastenka işte Ukraynancı degende en azından bu en az 75 ad meselesinde bile adlarımız kayıtmadı. İşte o Vlastenkan teklifi değil. Teklifine göre işgal bitken son o adlar değiştirilecek ama Donetsk, Lugansk vilayetlerine bakanda anda da aynı mesele. Anda da işgal altında topraklar ama anda da Bahmutlar, Mahmutlar onların adları kaytarıldı. Ve bu şekilde
мен bir Kırımtatar olarak diyeyim bu mağa köre karşılık yapılan. Bu tamamen Kırımtatar'a bir karşılık. Çünkü Ukrayna adına gelgende mülkün işgal altında olsa da Kırımtatar'a gelgende işgalden son ve sonu kaçan olacak bitecek ama beni bir Kırımtatar olarak 75 ad bile tatmin etmiyor. Ben en azından isteğim belki 44'ün 48'in adları ama ben Sevastopol'un da biz bugün Sevastopol degende bir kereden город русской славы deyip aytmağa istesin bitirmeye. Çünkü bugün Sevastopol degende biz Rus adını kullanamız. Bugün biz Simferopol degende biz Rus adını kullanamız. Rum adı değiller, o Rum adı iç Rumların alakası yok yani uydurma bir Rusya'nın adları. Ve ben çok ayttım, uzattım bugün biraz. Sizcesine bu adlar meselesi ne zaman bunların değiştirmek mümkün olacak? Şimdi ben söylemem Osman Bey kaçıncı sene ya nasıl ayda biz bunu çözebiliriz. Ama bunu söyleyeyim ki ekip üniversitenin biz bu yeni sayılangan vazifesine birinci Başbakan Yardımcısı verip yok. Aynı zaman bu Reintegrasyon Bakanı onun odasında böyle bir toplantı oturduk ve gelecek ayın başında belki fevral ya da mart ayında Kırım Tatar milleti statüsü hakkında bu kanunun lehasını hazırlamaya başladık ve aslında hazırdır ama yeniden baktık. Çünkü hatırlarsınız Cumhurbaşkanı Zelenski söylemişti bu Kırım platformasının etrafında işte bu meselelere bakılsın da anayasa meselesini de orada hatırlattı dedi. Dedi ki bakayım yeniden. Şimdi biz bu meseleleri başladık. Birinci kanun kabul edildi. Bu tamirli milletler kanunu kabul edildi. İkinci kanun bu Kırım Tatar halkı statüsü. Burada çok beklediklerimiz var. Ve aynı zamanda bu isimleri, tarihi isimleri kaytarması da bu kanunun etrafında çalışır değil. Ben burada bunu komutan kurmayayım ve bu mesele çözülmesi gerek. Gerçekten de Ukrayna devleti için bu tarihi isimleri, adları kaytarması için bu kanun çok böyle zor getirecek bir kanun değil. Bu tek adaletli yükleyecek bir kanun ve onun etrafında çalışacak. Çok sağ olun Rifat Haçıbarov. Bugün Kırım Tatar Milli Meclisi'nin reisi programımızda iştirak etti. Biraz uzattık. Şimdi zaman haberleri. Ben sizden yarın kaçı sağlıklaşam. Sağ olunuz. Яңа саяси мабуслерінің адылары ве Қырым платформасына дестек. Бірлешкен Миллетлерінің Баш Ассамблеясының 3-ші комитеті вақтынча ишгал етілген Қырымда инсан ақларымен бағлы вазиет бойынша резолюцияның яңартылған лейхасына дестекледі. Енді резолюция адында Қырым вақтынча ишгал етілген территория кебі қайд етілген. Бұнен берабер Қырым платформасы черчевесінде ишбірлік дестекленмесі Русия ишгалчы девлет оларақ Ярмаданын тамыр халқы Қырым татарларының ақлары бұзылмасында месулетлі олғаны қайд етіліп, Русияны Қырым татар халқының лидеріне низбетен шығарылған қанунсыз үкімлеріні іләғу өтмесі чағырыла. Весиқада Қырым сакинлерінің қанунсыз еқалынулары тоқтатылмасы, қанунсыз апсханеде тұтылғанлар азат етілмесі талабы бар. Олар арасында Мирусин Куку, Галина Доброполова, Сервер Мустафаев, Владислав Есепенко, Нариман Желялве башқа сияси мабуслерінің адлары көрсетілген. Ишгал етілген Қырымда инсан ақларымен бағлы резолюция Бірлешкен Миллетлерде 6-ші сефер қабыл етілежек. Ерсене весиқаға ишгалчылар тарафындан Қырымда халқара құқығы бозылмасының яңы фактлары көрсетіле. Бұл лейхаға 64 мемлекет темсілжісі қол тұтты. Декабрь айында весиқа Бірлешкен Миллетлерінің Баш Ассамблеясы сессиясында музакире етіліп, қабыл етілежектір. Нам вдалося включити першу згадку Кримської платформи та її підтримку до проєкту посиленої резолюції Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації з правами людини в Криму. Вчора ця резолюція пройшла комітет. Очікуємо на ухвалення в грудні на сесії Генасамблеї.
Украина тышышлерін әзірлігі Қырым платформасының экспертлері ишбірлік аққанда аңлашты. Ишбірлік аққанда меморандумны Украина тышышлерін әзірі Дмитро Кулеба Қырым платформасының еді темсілжілерінен берем залады. Я радий, що експертна мережа вже працює. Вона об'єднала понад 70 українських та іноземних неурядових організацій, аналітичних центрів, правозахисників з різних країн світу. Усі вони досліджують на щоденній основі широкий спектр проблем російської окупації Криму. Мене особливо тішить, що зараз на розгляді мережі перебуває понад 180 запитів на участь у її діяльності від іноземних експертів та організацій. Кримська платформа перетворюється на дійсно світову справу. Кулеба қайдеткеніне көре, бұндан сон олар ортақ вазифелеріні белгілейджеклер. Оларының арасында чеші девлетлердеки мұстақыл аналитик мерkezлерінің Қырым меселесінен бағлы араштырма лейхаларының дестекленмесі, Қырым платформасы черчевесінде тедбірлер, конференциялар, семинар ве төгерек масаларының тешкіл етілмесі. Қырым платформасы тоқтамадан çalışmalı. Чүнки ярамаданын ишгалден азат етілмесі Украинаның esas вазифесідір. Завдяки створенню Кримської платформи разом нам вдалося повернути питання деокупації Криму на передові позиції міжнародного порядку денного. І роль експертного середовища є надзвичайно важливою в архітектурі Кримської платформи. Саме тому налагодження ефективної співпраці між МЗС та експертною мережею є надзвичайно важливим кроком. Ишгалжы көбетшілер. Украина президентінің Қырымдаки дайми темсілжісінен сабық бірінші муавины Изет Гдановның евінде тінтув кечірді. Саба саат 6-да оның евіне ОМОН-ве ФСБ бөлігінің қадимлері келді. Тінтув ФСБ лейтенанты Кирилл Митрофановның реберлігінде кечірілді. Ишгалжылер, оларда махкеме тарафындан берілген Гдановның евінде тінтув кечірме изіні олғанны қайдеткен, ама бұвесі қаны көстермеге рететкенлер. Көбетшілер силя тапқанын айтты. Изетнің анасы ве қызқарда шоңа қаршы шатлық етмеге рет етті. Изет Гдановның фікіріне көре ишгалжылер өзлері оның евіне қанунға зыт келе білген, не істесе кетіре білгендір. Чүнки олар тентовны өз шатларының іштірагінен кечіріп, көбетшілер бірден эпизодаларда болынған. Зайшли додому через паркан, з дробинами приїхали на вантажівках. Зайшли в дом, налякали дітей і казали, що по кримінальній справі нібито за підрив територіальної цілісності Російської Федерації та нанесення збитків Російської Федерації. Нібито я звинувачуюсь в цьому. До речі, питали щодо, чи розказував я, як буде повертатися Крим. Я розцінюю це, вони питають, може, перелякані, питають, чи встигнуть вони покинути територію, коли ми зайдемо. 8-ден 15 000 рублиге қадар пара жазалары. Ахмеджетнің ишгалжылер махкемесі еді Қырым татарыны қанунсыз нумайышта иштирак етмесінде қабатлап жүремелер белгіледі. Тұтылғанлар октябрның 29-ында Ахмеджетте ерлешкен ишгалжылерінің гарнизон махкемесіне келген еді. Анда Бақчысарайда тұтылып Хизбут Тахрирге алақасы бар деп, терроризмде қабатланған 4 Қырым татарына үкімлер сеслендірілмек керек еді. Тұтылғанлар арасында мабуслерінің ақрабасы ве дава бойынша желпетілген шаатлар бар еді. Оларны ачық шекілде кечірілген махкеме туплашуына кечірместен яқалап полис бөліклеріне алып кеттілер. Нәтижеде 30 кішіге мемори протоколлар тізілген еді. Имайджи Билал Ибрагимовқа ишгалжылер махкемеджісі насыл шекілде пара жазасыны белгілегенні тариф етті. Сначала мы хотели просмотреть видео доказательств его вины, но диск был испорчен. Пока привезли другой диск, в том диске вообще его не оказалось. Тем не менее, судья, просмотрев этот диск, не увидев его, не увидев того, как он нарушил что-то, тем не менее, ему выписали штраф в размере 15 000 рублей. Я пришел на суд и являлся первым свидетелем защиты, которого не пропустили охранники КПУ. И слушание было открытое. Судья не принял этого внимания. Я, конечно, не согласен с этим решением и буду его обжаловать. В протоколе было указано то, что я пришел на несанкционированный митинг, якобы на мероприятие, без маски.
Хочу уточнить для всех, для всего общества, что я был в маске, в видеоматериалах это все показано, доказано, которые есть у них, получается, скриншоты в делах моих предоставлены следователям. И также дистанция мною соблюдалась. Несмотря ни на что на это было очередное, скажем так, пустили по конвейеру всех, кого забрали, и всем просто залепили, по-другому это не могу сказать, по 10 тысяч. Это я опять-таки рассматриваю как эти все суды, это просто очередной абсурд, а сам суд, который проходит, это чисто формальность. Видеорегистратор ғайып болған машинанын дүмені түбіндеки бөлік балабанлашқан. Қанунсыз тұтылған Радио Свобода журналисті Владислав Исипенканың давасына дайыр отырышны махкемеден тыш кечірділер. Ишгалчылар махкемежілері санкедерсін патлайжы мадде тапылған арабаны көзден кечірді. Бұл машина ФСБ-нан махсус парковкасында бұлына. Мабус қайдеткенне көре ишгалчылар оны тұтқаны вақыт оның Шкода машинасында олған видеорегистратор ғайып болған. Бұнен бәрі Исипенка дүмен түбіндеки бөлік балабанлашқанына шашты. Посмотрели, соответственно, под рулевым колесом нишу, где якобы было обнаружено взрывное устройство, граната. Есипенко смутило при осмотре только то, что та ниша, которая у него была в автомобиле, он говорит, там максимум помещалась там пачка сигарет, и так предметы по мелочи, там никакой подсумок там с гранатой поместиться не мог. Он сказал, что ниша, которая у него в автомобиле, вроде как она стала больше. Может быть, удастся раздобыть документы по, так скажем, вот этому конкретно по этой нише, каких она размеров. Ця людина в мене ж проживала. І я з нею їздила, з цією людиною їздила ми по Кримському краю, дивилися, як люди живуть, брали разом з ним інтерв'ю. І не було ніяких дорікань відносно того, що це за людина, чи він якийсь шпіон, чи не шпіон. Нормальна, позитивна людина, сімейна, яка любить свою сім'ю, яка була зовсім віддана своїй сім'ї і любила своє журналістське діло. Владислав Исипенканың артынан онында Ахмеджетте Тарас Шевченко екелі янында шайырынан доған күніне бағышланған нумайыш кечірілген сон тұттылар. Ишгалчылар Радио Свободаның штаттан тыш журналистіні силянын қанунсыз ішленіп шығарылмасы ве Украин махсус қызметлерінен ишбірлік япмасында қабатлай. Ишгалчы русқовечілер құрамнан Ишгалчылар үкіметінде медениет назиры Арина Новосельская еле мерақланды. Ерлі матбуат васталары хабар еткенне көре сөзде назирны эллерінде қырчмаларнен Ахмеджеттеки тақиқат комитетіне кетіргенлер. Новосельская тарапында тақиқат әрекетлері кечірілгенні оның ел башысы Аксенов татаздықлады. Обучеші севиеде олған мемурларының контроль етілмесі деп аңлатты. Новосельская 2014 сенесі февраль айында Ишгалчылар үкіметінде медениет назиры оларақ тайынленді. Бұл вақыт девамында о өз жесіне мод киімлерінен ве үкімет топлашуында согончнен белі олды. О видео бақ вастасынен топлашуда иштирак еткені вақыт техникасы чалышмай қалғанда хадимлеріні соғы башлады. Бұл вақыт есе сөзде назирінің микрофоны чалышайды ве медениет назиры согонгенні тек топлашуда олғанлар дегелде бұтын сейіржілерді ешітті. И не успели, коллеги. Поставили как обезьяне. Арина Вадимовна, успокойтесь, вы чего там? Новосельскаяға қаршы жинайдыва башлатылған ЕВВ иш ерінде тентувлер кечірілді. Оны 25 миллион рубле хабар алғанында қабатлайлар. 2018 сенесі Новосельская Ахмеджетте яңы қоқла театры құрылмасында иштирак еткен Меандр шirkетінден 25 миллион рубле алған. Ескі театр бинасы йықтырылды, яңысын ойледі құру бітірмеділер. Меандр шirkеті Бақчысарайдаки ханлар сарайының сөзді реставрация ішлерінен де белледір. Керчектен есе Герайлар сарайының озгынлығыны yok etmekteler. Ишгалчылар гаубица кулланып 5 Украин аскеріні яралаған. Бірлешкен Құбетлер операциясынан штабында білдіргенлеріне көре арбилер хастаханеде болуна. Оларының аллары тұрғындар. Рус ишгалчылары Кряковка ве Причепиловка көйлеріні қорчалыған Украин аскерлері позицияларына ясақланған 152 калибрлы артиллерия системаларынан ұжым еткен. Новоалександровка, Золотое Дёрт, Маринка ве Крымская қасабалары жеварында 82 ве 100 калибрлы майнлар қоланылған. Донец вилейтінде
Евдоки Новосельске койына руслар кенеде майынларнен уджум етті. Онан сакинлері тахлие етілген. Авта деваманда душман 15 азбарына виран еткен. Ерлі сакинлер зарар көрмеді. Украина арбелері душманға қаршылық көстерген. Амасабай жгалжелер кенеде майынлар ташлады. Поблизу Нью-Йорка противник вів вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. В бік Мар'їнки окупанти здійснили обстріл з мінометів калібру 82 мм. Втрат серед військовослужбовців внаслідок дій ворога немає. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Москвала тикток-блогері жалетілген қырымна қанонсыз зерет еткені үшін Киевге Ебер Альмедове училға Украинаға кірмеге ясағын алды. Сыңыржылар қанон бозыжына Киевдеке Жуляны авалиманында қаршылады. Украина пайтақтына Варшавадан келді. Сөз блогер Алена Ватинцева қында кете. Ойштимаяғларда Қырымда япылған фоторесімлерінен пайлашты. Сыңыржыларының малыматына көре язда 22 яшында олған қыз Қырымға қанонсыз құрылған Кереч көпіріні қолланып машинанен келген. Бұл есе işgal етілген территорияларға қырыш қайделерінің бозылмасыдыр. Мною принято решение отказать вам в пересечении государственной границы Украины, так как вы нарушили требования части 2 статьи 10 Закона Украины об обеспечении прав и свобод граждан и правовой режим на временно оккупированной территории Украины. Замечательно. Украинлерінің ярысы ковидке қаршы вакцинаны ковидтен де телікелі деп сая. Бөлі малыматына Интерньюз тешкілеті тарафындан кечірілген иаленің медиаға мұнасибеті аққында USAID сұрабы көстерді. Язда Украинаның 12 вилаетінде 4000 инсан сұраштырылды. Оларынан %68 вакцина ковидтен де телікелі олғанны ешітті. %49 бұға инанды. Більше людей, ніж будь-коли, у першу чергу покладаються на соціальні мережі для отримання новин. І як наслідок стикаються з неправдивими та зловмисними наративами, які ставлять їх життя під загрозу. Зараз найважливіше забезпечити громадянам доступ до достовірної інформації та сприяти активному розвитку їх особистої стійкості до дезінформації. Соравда иштирак еткен украинлерінің %63 хаберлеріні иштимаяғлардан огрене. Чоқсалларда олар хаберлеріні Facebook, YouTube ве Телеграмда оқи ве сейреті. Араштырмаларға көре хабер телеяйынларына эп аз инсан сейретмекте. Якщо подивитися на динаміку використання медіа для отримання новин протягом усього часу, коли Інтерньюз проводить це дослідження, починаючи з 2015 року, то в цьому році телебачення займає найнижчу позицію – 46%. У 2015 році це було 85%, минулого року – 52%. İnsanlarının медиаға ишанч севиесі эксілді. Мутихасларының вкіріне көре бұның себебі сайлав компаниялары ве базы телеканаллар тарафындан сымарлама хаберлерінің көстерілмесідір. Амашымды динамика музбет тарафқа деңіші. Наразі ми бачимо відновлення, деякі відновлення довіри, зокрема відновлення до радіо та друкованих медіа. Можна говорити про те, що це ознака того, що якщо медіа втрачає довіру, то тоді її надзвичайно важко відновити, тому що довіра – це головний капітал медіа. Бештен бір Украин sevgen интернет сайтларына ирішімні алмақ үшін парасыны бермеге азырдыр. Бұнен бәрабер сұрaf нәтижелеріне көре респондентлерінің %45-і тасил инсанларының пенсиянен темен етілуі, сағлық сақлав, энергетика, топрақ ве децентрализация салаларында кечірілген ислиатлар аққында аз хаберлерін алғанын білдірді. Бірлескен Миллетлерде Талибан Афганистанда укумдарлық еті башлаған сон yüz берген вазиет бойынша маруза тақдим етілді. Афганистанда Бірлескен Миллетлері миссиясының yol başçысы Дебора Лайенс айтқанына көре, Афганистанның 34 бөлгесі Вилаят Харасан адлы Ислам девлеті тешкілеті пытағының тесір алтында болуна. Лайенс Бірлескен Миллетлерінің Телекөсілік шурасына Талибан Вилаят Харасанның исянчыларына аппысияда өлім жазасына қолланып, бұл тешкілетінің фаали
фаалиетіне қаршылық көстергенін білдірді. Це питання заслуговує на більшу увагу міжнародної спільноти. Бұны Дебора Лайенс қабыл шиырынан шиитлер яшаған районында патлайжы мадделер қолданылмасы нәтижесінде теракт жүз берген сон білдірді. Бұның нәтижесінде 6 инсан яраланды, бір кіші вефат етті. Вилаят Хорасан тешкіляты месулетлікні өз бойына алды. Лайенс айтқанына көре Талибан бұл террористік тешкілятының фаалиетіні тоқтатып оламай. 2020 сенесі Вилаят Хорасан азалары афганларны 60 кере, бұл есе 330 кере ұжым етті. Раніше вони були тільки в кількох провінціях і столиці. Тепер Вілаят Хорасан з'явився майже в усіх провінціях і швидко активізувався. Шу сырада Талибан танылған үкімет құрмаға тұрыша. Фақат Афганистанда август айында үкімдарлық еті башлаған сон талиплер өз мұхалифлеріні тақып еті. Лайнс айтқанына көре Бірлескен Миллетлер миссиясы Афганистан телекөстілік қызметінің сабық қадимлері ве вазифедар шақысларының евлерінде тентувлер ве бұл инсанларға өлім жезасына беру ваққанда тешкірілген мәліматны мұнтазам тарзда алу. Лайнс Афганистанда қышта иқтисади бұхран ве құрғақлық себебінден құбетлештірілі білген фелекет аққанда кенедетен бейледі. Etraf tıtız, güneş yok. İsınmege ateş yok. Bıktım diller botkasından. Laf etmege dildeş yok. Uymak için zamanğa, tükürüle vicdanğa. Bir kaç kaşık çın katıla, kazan kazan yalanğa. Şefkatga kin aşlangan, yurt gözleri yaşlangan. Guya akının kara ile karışması başlangan. Baba dede ülkesi, dalgalarının ökesi, buzla yatkan yuvşanlarının iniltisi, öpkesi. Aşkına atlandırdım, akılımını aldırdım. Yanmaz edim, tutaştırdım, sevmez edim, sevdirdim. Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это прямой эфир, и это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и человечества темы и беседуем с наиболее осведомленными людьми. Без долгих предисловий скажу, что сегодня мой гость скайпом из неизвестного мировой общественности места Марк Фейгин, один из самых популярных блогеров, аналитиков, бывший адвокат и так далее. Привет, Марк. Приветствую, Айдар. Рад приветствовать зрителей канала АТР. Всем спасибо и рад участвовать в программе. Спасибо, Марк, что нашел время. Вопросов много, они многие касаются России, за которой мы не так уж сильно наблюдаем в Украине. А ты наблюдаешь, и ты просто как патологоанатом в каком-то смысле. Не знаю, мечтал ли когда-нибудь им стать, но вот при разложении, так сказать, вот приходится анализировать. И у тебя это получается удачно, и поэтому я начну сходу, ну, вообще-то начну с Беларуси. Вот твое ощущение, что сейчас там происходит, в принципе? Беларуси уже нет. Лукашенко в положении, не знаю, наложницы, которые уже просто говорят, что делать. Там это спецоперация ФСБ с логистикой международной, с перелетами и так далее. Или же это стечение обстоятельств, злой просто батька, который хочет пробить снова окно в Европу и в качестве тарана использует людей, нанятых там в виде беженцев, мигрантов и так далее. Твоя полная аналитика этой ситуации. Ну, я уже не раз прибегал к этому тезису. Я не считаю сильно искушенным в политическом
расчете Лукашенко, как многие считают, его чуть ли не более искушенным, чем Путин, потому что Путин не имеет этой 25-летнего опыта выживания в условиях, значит, контрастных между Западом, Востоком, Москвой и Брюсселем и так далее. И я считаю, что он подчиняется своей колхозной интуиции, которая ведет его. Зачастую она, кстати, в силу ловкости, она действительно дает ему пронырнуть там, где другой будет утонул. Да, часто давала. Надо заметить, что за эти годы, он же просто никто не помнит, с какого года он президент, с 94-го командует Беларусь. Да. Это страшно сказать. Это перед ним даже фюрер русский сынок. Вот. Но, понимаешь как, это не от ума от его большого, и не от даже интуиции. Это скорее от глубокого понимания народа, которым он управляет, потому что он вовремя сумел быть эффективным внутри системы. Вот это очень важно. Представить себе там Лукашенко на нормальных выборах, который конкурирует, вступает в диалог и выступает на дебатах, ну, так же, как и Путин, кстати сказать. Это абсолютно немыслимая вещь. Подобного рода типы, они эффективны только в системах, моносистемах, где уже захватив власть правдой-неправдой, через преемничество или через политическую турбулентность, которая была в Беларуси в тот период, противостояли-то ему, в общем-то, слабаки, прямо скажем, на тех выборах, в которых он победил, и после них он уже никогда больше власть не отдавал. Но, тем не менее, говоря о сегодняшнем дне, я считаю, что архитектура всего, что происходит, она все-таки принадлежит Москве, а не Лукашенко, потому что не то, что он не мог додуматься, ему тяжело было бы реализовать это. Вполне может быть, что и он и сам что-то подобное предложил, но реализовать, привести из Ирака этих курдов-изидов, суметь это все сгруппировать, суметь это все прикрыть, суметь выдать... Да и просто деньги нужны были на реализацию этого плана. В Беларуси не так, чтобы много лишних денег. Чтобы этих всех людей перетащить, организовать, поставить их у границы и, в общем, заставить их действовать так, как они действуют, да, используя их как подручный материал, как опосредованный объект. Все-таки нужна помощь. Нужны люди, которые ему объяснят, как это делается. И ведь что удивительно, он выбрал именно миграционный способ, а он мог другие. Он когда-то говорил, я радиоактивные отходы свалю к границе Литвы, да? Ну, такой сам говорил. Ну, слушай, это вот как раз, извини, я чуть уточню. Я много раз говорю, что они способны на любые гибридные нападения, включая грязную бомбу. Это же все они прямым текстом говорят. Да. Он сам об этом говорил. Это не то, что мы с тобой сейчас тут придумываем. А он сам говорит, я вот возьму и свалю радиоактивные отходы, и у вас там фон такой будет нормальный в Литве и так далее. Он этого не делал. Но кто сказал, что после того, что произошло, нельзя ожидать какого-то продолжения? Тем более, когда такому провокатору помогают. Потворствуя ему, звоня по 2 раза, якобы уже и деньги какие-то пообещали, 750 тысяч на помощь этим несчастным беженцам и так далее. То есть в такой ситуации он как бы возбуждает, действие Запада возбуждает аппетит его, еще больше агрессивно. Вы поддаетесь на это? Ну так я еще сильнее. Я сейчас еще привезу. Я сейчас с разных сторон границы буду атаковать. Потому что в таких ситуациях единственный способ противостояния – это показать силу. Именно ему, даже не этим беженцам, потому что ты им ничего не покажешь. А вот извините меня, у вас же много рычагов в Европе. Все его чиновники, родственники, деньги. Там писали о том, что у него в Швейцарии активы его сыновей. Ну, опять же, это требует проверки, да, ну что у Запада нет этих ресурсов. Они бы могли одномоментно переключить тумблер, и эти проблемы стали бы для него и для Москвы, настоящим, конечно, совсем вообще не смешными. Они стали бы настоящими. Ну вы вот так, а мы вот так. Почему этого не делается? Ну, от слабости Запада, конечно, во многом. Многое из того, что позволяется делать Лукашенко или даже Путину, стоящему за ним и действующему в том числе и самостоятельно, у него же свои интересы. И по Северному потоку его сертификации, и по отмене санкций, смягчению режима. И даже, чтобы Европа посодействовала посредством своего давления к быстрому расположению к аншлюсу Беларуси со стороны Москвы, чтобы сам Лукашенко загнался, и ему некуда было деваться, кроме как в объятия Путина и
так далее. Так вот, в отношении них всех можно было предпринять действия, которые бы показали бы силу Запада и их слабость. Но происходит наоборот, понимаешь? Показывается в основном слабость Запада и последовательность и успех на коротких этих тактических отрезках их проектов, в частности вот этого миграционного. Ну смотри, всякие кризисные ситуации рождают новых героев, да? И еще, как бы, ну, на мой взгляд, гибридная война уже идет, она идет со второй чеченской, в разных точках, и просто очаговая такая инфекция появляется русско-мирная в разных видах. Но вот сейчас то, как ответила Польша, да, жестко сказала нет и все. И я думаю, что там немцы уговаривали, про что-нибудь там обещали и так далее. А польское правительство, причем я читал интервью польского премьера Моровецкого в Бильд, он сказал нет. И он как-то их поставил на место, так знаешь, по щекам аккуратно, так по-дружески, да, приходите в сознание. Да? И у Польши сейчас появляется какая-то лидерская роль в противостоянии России, по крайней мере в Европе. Вот Польша, Британия, даже Франция уже начала, знаешь, такие заявления делать. И какое-то протрезвление все-таки началось. Но это я хотел еще следующим вопросом об этом поговорить в связи с дипломатическим скандалом, вот с этой перепиской и так далее. Но я хотел завершить по Беларуси. Не кажется ли тебе, что вот это, конечно, конспирология, и мы с тобой ничего сейчас на эту тему не скажем фактического, что вот вся эта история с выборами, с кандидатами никому неизвестными, с их финансированием, с тем из России, которым не препятствовали, хотя, казалось бы, Лукашенко лучший друг и союзник и так далее, все-таки она завершается вот именно тем аншлюсом, каким примерно мы и прогнозировали, то есть обессиленный, абсолютно импотентный батька становится просто, ну, все больше напоминает куклу, из которой торчит рука Путина. Ну, ты знаешь, действительно это было предсказуемо. Потому что в условиях, в которых оказался Лукашенко, они же созданы были и самой Москвой, да, потому что ряд кандидатов, которые ему противостояли, и сил, которые участвовали в прошлых выборах в прошлом году в Беларуси, конечно, Москва присутствовала. В какой степени решающей или номинальной, можно спорить. Там Бабарика в какой степени, будучи банкиром в системе «Газпрома» и так далее, был связан. Другие кандидаты. Это уже сейчас немножко другое значение имеет. Вот. Так сказать, Запад этому поспособствовал отчасти, но он в тех случаях, когда он вел себя твердо и последовательно, он скорее способствовал шансу, который давался силам прозападным, европейски ориентированным. А когда он демонстрировал слабость, он просто еще больше вталкивал, как это ни странно прозвучит, Лукашенко и Беларусь в объятия Москвы, имперской Москвы. Почему? Потому что он тем самым ослаблял свою поддержку силам, противостоящим внутри самой Беларуси Лукашенко. И сегодня мы имеем, формально президента Тихановскую, которую все принимают в Европе, который с ней разговаривает, но даже Запад, Европа понимает ее слабость. Если бы было бы понимание ее силы, может быть, Меркель даже со всеми претензиями к ней, которые мы знаем, зачем она это делает за несколько недель до ухода своего окончательного, оставь это будущему премьеру. Как бы логично, да, в этом есть логика. Зачем ты это все делаешь? Для чего вся эта активность? Но, тем не менее, даже в этом случае они бы обращались к ней. Она же Тихановская была в Бонне, в Берлине, извиняюсь, на Бундестаге, так сказать, присутствовала, ей хлопали, все. Значит, они ее признают президентом, но вопросы решаются Лукашенко. То есть они даже ее воспринимают как слабую номинальную фигуру. Запад должен был усиливать бы ее, да, передавая ей деньги, налоги, посредством санкций, забирая счета этих людей, чтобы она ими распоряжалась, чтобы... Слушай, Марк, ты не думаешь, что они просто ей не до конца доверяют вот в связи с этой всей ситуацией? Нет, я не думаю. Я думаю, они ей доверяют, но они признают ее слабость. Они понимают ее слабость. Но одно дело доверять, другое деньги давать. Я прошу прощения. Видишь как, одна тебе давала тебе большое расстояние. То есть ей нужно было дать реальные рычаги. У вас нету армии, вооружений и так далее. Вы не можете дать оружие, чтобы она его переправила. И она не готова к этому, и Запад к этому не готов. В Беларуси для того, чтобы организовать сопротивление. Тогда дайте ей деньги, дайте ей полномочия, дайте ей собственность, которая в Беларуси находится. Пойдите на конфликт. Но они же этого не сделали, и сейчас оказались в ситуации, когда сами находятся под провокацией и шантажом. И обращаться к
Тихановской как элементу игры не приходится, потому что она не является частью этой игры. Ну, понятно, да. Ситуация, в общем, ясна, и Путин чувствует себя, конечно, победителем, при том, что он еще думает, какой я, черт, хитрый. Да, все чужими руками типа устроил, и весь Запад там... Только наивные люди в это поверят. Только что наивные люди поверят, что сам Лукашенко действует самостоятельно. Ну, это смешно. Но формально же только, извини, пожалуйста, Польша и Литва прямо говорят, что за Лукашенко стоит Путин. Все эти Германии и Франции продолжают говорить, делать вид, что его нет, да? Но они для игры делают, чтобы постоянно к нему апеллировать. Она же сначала позвонила ему, а он сказал, не, вот решай вопросы там. Мы же это слышим, мы это уже видели не раз. Знаешь, такая дурная игра. Вот 20 лет почти она канцлер, и как будто ничего не поняла. Все-таки удивительные люди, да, удивительные. Но я думаю, что Путин такой хороший в этом плане учитель, что он даже самых тупых научит. Вот, например, вместе с своим министром вот этим ДБЛ Лавровым, значит, они придумали гениальный, конечно, шаг. Какой там креатив Лаврова был или чей-то, опубликовать секретную дипломатическую переписку с министерствами главами МИД Франции и Германии по поводу нормандского формата. Значит, я не знаю, читал я это, нет? Читал? Ну, я видел это, да, я пробежал мельком, просто у меня эфиры весь день были, но я понял, о чем речь, конечно. Да, но там здесь два аспекта. Первый аспект — это просто вот такая свинья за стол называется, потому что МИД Франции и Германии сказали, что так не делают, это против правил и обычаев. Видел реакцию МИД. Да, то есть, а тут у нас аналитики сходятся в том, что для Украины это хорошо, потому что, во-первых, там во вскрытых документах видно, что Франция и Германия, несмотря на свою такую демонстративную типа терпимость к России, они стоят на украинских все-таки позициях по поводу никаких переговоров с ОРДЛО, никаких там вот этих гибридных штучек, на которых Путин настаивает, из-за чего, собственно, минский формат замер абсолютно, да? То есть явно он его тормозит, это уже понятно, что, то есть санкции уже, даже если Минск развалится, санкции не снимут, потому что формального полномочия же Украина в этом не виновата. Из этой переписки все это понятно. И второе, что наконец-то до самых глухих сел Парижа, вот этих центральных, где вот это ничего не знают, Министерство иностранных дел и так далее, Франции, может быть, дойдет, что с русскими вот эта крымстатарская старинная поговорка, что не опирайся на воду, не верь московиту, да, вот все-таки он убедит, что... В разных вариантах, да. Я ее слышал, да? В разных... У чеченцев тоже что-то подобное. Ну, так и понятно, да. Угу. Ты знаешь, я бы, честно, не закладывался на то, что подобные скандалы, а таких уже было ведь немало. Ну, в данном случае вот теперь дипломатический скандал, да, с обнародованием переписки, что недопустимо абсолютно ни при каких обстоятельствах, даже воюющие стороны никогда на такое не шли. Почему? Потому что, ну, ты ущерб можешь и себе этим нанести, и другим. И, в общем, закрыть всякую возможность для коммуникации конфиденциальной. Почему? Будут с осторожностью теперь переписываться. Но теперь вообще, Марк, теперь вообще как бы Путин подталкивает их к тому, что все действия надо делать публично. Публично, да. А это только в плюс правде, в плюс, потому что в такой переписке можно как-то на что-то намекать, а когда ты боишься так переписываться, ты будешь говорить прямо, а прямо ты будешь говорить в рамках принципов европейских каких-то, да. Ну, это раз, первый вывод. А второй, смотри, а с другой стороны, а что, не надо было ожидать от Москвы чего-то подобного? Они уже в таких вещах засветились, что, честно говоря, ощущение такое, учитывая МИД, как он себя ведет, это же вообще... Не МИД, это как, ну, подразделение пропагандистского... Послушай, это вот сейчас, знаешь, помнишь советский анекдот про прачечную Министерство культуры, да? Да. Вот сейчас прачечная переехала вот в то здание на Смоленской, если мне память не изменяет площадь. Так как Министерства культуры нет вообще, там просто уже вороны каркают, а прачечная переехала в другой офис, да. Ну вот, поэтому с этой точки зрения ожидать от них чего-то такого нормального было бы абсурдным после всего, что уже последние десятилетия творится. Вот. Какими будут перспективы этого процесса? Ты спросил, будут ли, соответственно, стороны нормандского формата, Германия, Франция в широком смысле, полагаться в большей степени на публичную и так далее. Вот тут я не уверен. Все равно, несмотря на то, что да, они для себя выводы сделают, но мне кажется, что всегда остаются у Москвы и другие способы воздействия, способы ослабления Запада,
площадки для торговли, неважно, газа ли это касается и цен на него, энергообеспечения, касается ли это, значит, мигрантов, или выдумают еще что-нибудь, они все равно продолжат эту бесконечную игру, пока действительно в самом Западе не придут люди, которые смогут повести себя так, как, ну, как подобное с подобным. Как Эрдоган себя ведет, например, с Путиным. Посмотри вот по очередному обострению армяно-азербайджанского конфликта, апелляции к Москве и ее глухота. Ой, слушай, интересно, мы это как-то не очень анализировали, по крайней мере, я не анализировал. Я прошу вот тебя, раз ты в теме, скажи, что там произошло и происходит, и каким образом с этим связана Россия? Идет обострение очередное на армяно-азербайджанском соприкосновении, потому что, ну, Карабах перешел в большей своей части под контроль Азербайджана, причем после успешной военной операции, не путем переговоров, не путем какого-то давления, а именно войны, что очень важно. И Кремль это сильно напугало не сам себя Азербайджан, ну что Азербайджан, а именно роль Турции. Роль Турции во многом была, ну, важнейший, решающий, не возьму сказать, но важнейший. И в технологическом плане, в плане подготовки военнослужащих. А армянская армия всегда была лучше многие десятилетия, чем азербайджанская, ну, независимость с момента там, до независимости, потому что события начались раньше 91-го года, но она всегда была лучше, армяне были лучше воевали. И это исчезло, это рассыпалось. Но знаешь почему? А там вот армяне мне говорили, что вот критикуя свое руководство, да, что в определенный момент просто настолько руководство, уже несколько сменившихся властей, в том числе этот демократ Пашинян, все были уверены, что Россия защитит. Да. Вот, что Россия, вот эту бабчинскую поговорку, что Родина тебя бросит, сынок, они как-то не выучили, забыли и думали, что, знаешь, все будет нормально. А тут раз, и что-то сломалось. А что вот в этом конкретном случае ты вменяешь России? И в этом вот сейчас, на днях, когда это произошло обострение, погибли вроде бы полтора десятка армянских военнослужащих на вот линии этого соприкосновения, там Армения обратилась к России как члену ДКБ, частью которого она является, что, вообще-то говоря, это ваша прямая обязанность нас защищать. А в трубке длинные гудки, да? Точно так. Россия проигнорировала это обращение. Ну, во-первых, публично она его проигнорировала, а по факту она его проигнорировала тоже, потому что никаких новых действий она не предприняла, ничего она не делала. Возможно, какие-то переговоры идут, может быть, там по линии МИДа о чем-то разговаривать, но никаких военных ответов, никакой военной поддержки Армении оказано не было. Там, кстати, своя история, там сейчас митинги идут, значит, требуют тоже от правительства, чтобы оно что-то делало. Но просто в Армении, в Ереване, это в очередной раз доказывает, что Москва способна бояться. Когда на ее пути возникает такой, как Эрдоган, с которым, а что ты сделаешь? Ты что сейчас отвоюешь Карабах, чтобы что? Для чего? А если у тебя это не получится? А если ты вмешаешься и проиграешь, то ты потеряешь еще и все, так сказать, Черноморский бассейн, потому что на этом не остановится. Увидев твою слабость, соблазнишь аппетитом очень много. То есть появился подобный лидер стилистически, я их не сравниваю. Эрдоган не захватчик, Эрдоган не террорист международный, абсолютно совсем нет. И внутреннюю политику Турции мы не обсуждаем. Вот, но появился человек ментально, да, способный ему что-то возразить, в отличие от Макрона, который бегал за ним с папочкой там в Питере когда-то, или там Меркель, который все звонит, никак сердце не остынет, да. Да, именно это и является определяющим. Ты видел где-нибудь, чтобы в Европе, не только Макрон, чтобы кто-то повел так же? Вот отчасти Польша ведет себя так, но это и прогнозирует, потому что Польша это особенная часть. Да, это восточноевропейская славянская страна, но это особенная часть Европы. Она традиционно была ориентирована на Вашингтон. Там есть давние польско-немецкие противоречия, и Польша не согласна с доминированием Германии по политическим, подчеркиваю, вопросам. По экономическим это де-факто так, да, но по политическим вопросам с ее гегемонией внутри Евросоюза Польша не согласна. Ну, у этого и исторические есть причины, есть всякие другие, понятно почему, но тем не менее я хочу подчеркнуть, что Польша пытается подражать в общем во многом именно
подобному же поведению Эрдогана. Просто, все-таки Турция это авторитарно ориентированная страна, при том, что многие не знают ситуацию в Турции. Там такие же выборы, там, кстати, оппозиция. Там есть проблемные вещи, но, тем не менее, сравнить ее с Россией невозможно. Нет, конечно. Страна, в которой... А многие не знают. Многие считают, вот Эрдоган это подобие... А знаешь почему? Потому что вот в русскоязычной среде всегда принято считать так. Если где-то... Вот у нас коррупция, да везде коррупция. У вас фюрер, диктатор, да везде фюреры и диктаторы, да. Вот это антикульт. Знаешь, я люблю эту фразу, когда вот аборигены эти в Полинезии строили из камыша самолеты, чтобы настоящие прилетели. А эти до такой степени уже мозг перевернулся, что они думают, что настоящий самолет и есть из тростника. Если у них из тростника, то и у всех из тростника, понимаешь? Извини за... Собственно говоря, вот подобное поведение не сильно заразительно, потому что Эрдоган и в Европе таким считают. Его уподобляет Путину. Если ты посмотришь там передовицы каких-нибудь западных журналов, политических и так далее, изданий, они, в общем, создают этот такой стереотип, что Эрдоган равен Путину. Но бог с ним, это отношения не имеет. Имеет смысл просто в том, что Эрдоган не считает себя ниже Путина. Не считает себя ниже Путина. И он противостоит модель поведения. Вот многие, я думаю, в Польше тоже, приблизительно так и воспринимают ситуацию и готовы следовать этой модели и выступать явно против планов Москвы в союзе с Минском, против того, чтобы нагибать эту Польшу. И вот они отвечают уже без оглядки на Европейский Союз. А скажи, удалось Польше отбиться? Вот на самом деле. Рано пока говорить. Рано. Я думаю, что для нее даже сейчас больше угрозы со стороны не столько вот этих напряжений с мигрантами на границе, сколько со стороны Брюсселя. Со стороны Берлина. Я думаю, еще пока нет, потому что, видимо, идут какие-то сложные переговоры. Кто-то поддерживает Польшу, мы видим эти заявления даже внутри Германии. Некоторые политические представители истеблишмента, там, земли Саксония, там, руководители... А потому что близко, они близко уже, они понимают, что дальше что, да. Они, да. Поэтому, конечно, рано еще говорить, но, возможно, дотянут до момента прихода нового правительства в Германии, и бог знает, как оно себя поведет, но, скорее всего, будет на контрасте работать не так, как делала Меркель. Для того, чтобы показать разницу. Хотя, опять же, состав коалиции таков, что вполне может быть вот эти гуманитарные аспекты. Давайте вот договоримся, чтобы он новых не привозил, а тех, которые есть, как-то прорядим, режем и возьмем. Да, вот приблизительно вот так уступим. Вот такая позиция тоже есть, и Польша на самом деле может не повлиять на эту позицию внутри Берлина. Но это все равно в обход Польши. Польша сказала нет. Мы, пожалуйста... Они самолеты посадят и перевезут. Да, нет, то есть это безумие без нас, пожалуйста. Это в любом случае будет удар по Германии, потому что, ты знаешь еще, что хочу сказать? Вот все кажется невероятным в этом мире, но мне кажется, после оккупации Крыма ничего невероятного в действиях российского руководства нет. И завтра, вот смотри, спрогнозирую такую ситуацию. Вот завтра решает он устроить такую фигню этой Европе прогнившей, да? Собирает беженцев, говорящих на непонятных языках, со своих управлений внутренних дел по всей России. Там с одного Кавказского региона можно набрать там манкуртов всяких, да, которых, да, из центральной, нарядить как угодно, да, или, допустим, каждый 10-й будет там грушник или ФСБшник, а эти такие солдаты, наемники типа Вагнера, да, и принимай Германия, так сказать, беженцев. Так там можно целыми лагерями просто вГермании стоять, по 10 тысяч. А мы с тобой знаем, кто там в числе этих... Никто не знает, никто. Кто эти люди? Мы их вообще не знаем. Кто там кидает с кирпичами, кто там... Гранаты метают, понимаешь? Мы даже не представляем, кто эти люди. Почему? По заявлениям, это, говорит, мигранты. А мигранты ли это? Или под видом мигрантов это какие-то другие люди? Мы ничего не знаем. Нет, смотри, Марк, мигранты мигрируют. А эти летают на самолетах международными рейсами. Это немножко другая история. Мигранты путевок не покупают, понимаешь, туристических. А им продавали туристические путевки. Это... Нет, ты спросил, может это сделать? Да. Может. Я думаю, что мы подождем, может быть, когда-то Bellingcat этим займется, потому что вот вся логистика, все вот эти штуки русские не могли не наследить. При их понтах и как 100%. бы... Да, они везде следы свои оставили, там и кураторов, и приказов, там и все остальное прочее. Но окей, с этим более-менее понятно. Я хочу к другому кейсу перейти. Стрельба по космосу. Знаешь, все в этом мире
повторяется в виде фарса. Помнишь, мы с тобой росли, когда все нас пугали, СОИ, «Звездные войны», а на самом деле просто Рейган хотел разместить спутниковую систему, ну типа железного купола, которая просто сбивала его на взлете русские... Лазером, да, атомные ракеты. Шахт ракеты, да. Она была абсолютно защитная. Нам ее подавали, как все, нам конец, и Америка нападет. На самом деле это была просто реакция на возможный запуск ракет. Для их нейтрализации жалко, что не сделали, да? Но вот теперь, значит, русские начали стрелять по своим спутникам старым. Ну, типа как в тире, да? Старую банку пивную поставил и стрельнул. Но проблема в том, что там невесомость. И там все это разлетается и вращается с той же скоростью, с какой и было. А может быть, кто-то не слышал из наших зрителей? Я просто кратко опишу. Есть такая международная космическая станция, к ней пристыкован американский кораблик. И там разнонациональные астронавты смотрят, значит, вдаль бесконечности Вселенной, ставят опыты над муравьями и крысами, может быть, хомячками, вот, и так далее. И вдруг раз, тревога, обстрел, ахтунг, ахтунг, значит, русские идут, все летит, и они прячутся в каких-то там блоках, готовые к эвакуации, что... И вот, во-первых, зачем это надо? Вот зачем это нужно Путину? Потому что это он приказ отдавал точно, да? Нет, ну конечно. Когда он знает, что на той же орбите, ну приблизительно, это все понятно, разлетается. Чуть ниже. Ну чуть ниже, да. Вращается его личное, значит, большей частью международный космос. Я ставлю в стране, что американцы до сих пор с ними сотрудничают, что это все безумие абсолютное. Но вот, может быть, повлияет и этот факт. Но вот считается стрельба. Что это вообще такое? Ну, во-первых, я просто поясню, что на орбите 425 километров от Земли находится МКС, она летает, ну, вокруг Земли, это элементарно, а спутник был выше ее. И эти обломки, по разным оценкам, говорят чуть ли не до нескольких, даже 1,5 десятков тысяч этих обломков теперь летают. Да, причем как они летают? Люди думают, ну летает это как вот, ну я не знаю, там, раз и упало. Нет, это не упало сразу. Это будет летать и медленно снижаться до плотных слоев атмосферы и сгорит. Но на это идут несколько десятилетий. Это будет происходить не в один день, просто у людей неправильное представление. Поэтому, когда мы анализируем решение, вы когда планировали сбивать над МКС, хотя могли на 200-километровой высоте, разницы по большому счету никакой. Зачем 450-470 километров, когда можно было сбить на 200 километров, и они куда быстрее, как американцы проводили такие испытания, там через несколько месяцев попадали в эти плотные слои и там сгорали. Марк, извини меня, пожалуйста, это менталитет. Понимаешь, пол-литра всегда больше, чем стакан, понимаешь? Поэтому нужно по максимуму. Получается так, потому что если вам не докладывали параметров этого эксперимента, не говорили, а вот вы знаете, есть такая опасность, что мы вот сбиваем спутник, да, не работающий, но на такой высоте, что его обломки могут зацепить потом международные станции, в которых сидят и наши граждане, наши космонавты. Вот почему это не обсуждалось? А если говорить ха-ха-ха, как весело, так сказать, а может еще и грохнем этим станцию, это так, что ли, надо рассуждать? То есть, я не понимаю логики этих решений, вот хорошего ответа у меня нет. Ну, слушай, я думаю, что кроме шуток, я думаю, что просто хотели показать, что на что они способны. Показать тем же америкосам, показать, что мы, во-первых, в цель попали, а могли бы в вас попасть, в любой ваш спутник. Это же ну, еще... согласитесь, они же тот же самый эффект произвело бы, если бы они сбили спутник на высоте 200 или 300. Наверное. Тот же эффект. Смотрите, мы можем попасть, нет проблем. Нахрена вы сбиваете на высоте близкой к 500 километрам, понимая, что этих осколков будет много, а как их может быть мало? Послушай, надо выяснить с тобой, на какой высоте летают потенциально спутники, которые будут интернет раздавать бесплатно на всю планету. Ниже, да? Летают. Да, они ниже летают, но ведь это же будет снижаться, она может и попасть в эти... Не, ну я думаю, что это вот просто Рейх может видит... ли это быть целью? Да, Рейх видит угрозу с космоса, он понимает, что да, и мы тут можем Роскомнадзор, там вот это все, блокировать сайты, вот это мы все можем, да? А когда будет вот это количество спутников, сколько там, тысячи, ну сотни, да, которые непрерывно... Где-то 1800, по-моему. Окей, будет а вот... 12 тысяч, я боюсь. Ну да, да, это чтобы достаточно было для покрытия, да, тогда... Starlink. Да, какой надзор? Тогда это просто типа, не летайте над нами, мы можем сбивать, например. Вот это сигнал на будущее такой.
Ну, хорошо, если они такими вещами руководствуются, не факт, что они все собьют, конечно, вот, но это безумная идея. Это как вот, понимаешь, отморожу уши, не буду брать шапку, понимаешь, это же твои уши. Это, ну ладно, ты там с интернетом как-то нагадишь, я думаю, что это как-то решаемо. Будут решать как-то западные страны, запускать на более высокую орбиту, но это определенно может иметь последствия, потому что Рогозину звонил этот глава НАСА, и там был какой-то тяжелый разговор, потому что он даже твит написал. Рогозин, ну ладно, ну вот что вы там, и так далее. Но, видимо, там объяснили, что за такие вещи мы можем и покрепче ударить, потому что с какой-то стати, значит, ну вы не думаете о своих космонавтах, а мы о своих астронавтах, гражданах своих думаем. И если, так сказать, что-то случится, пеняйте на себя. То есть я думаю, что если представить, не дай бог, конечно, знаешь, как в фильме «Гравитация». Ты видел фильм «Гравитация»? Нет. Замечательная картина, американский, голливудский фильм. Вот посмотрю, там спасибо. Влетает, значит, режиссер, по-моему, Иньярриту, я боюсь соврать. Да, и те, кто видел, знают фильм, где в главной роли Клуни, Джордж Клуни и, значит, забыл ее, но не важно. Там как раз такая ситуация, что осколки от разорвавшегося взорванного спутника разбивают шаттл американский. Ну, видишь, что русский рейх опережает Голливуд просто в жизни. Я хотел сказать, и фильм посмотрели и неправильно поняли, так сказать, что кино не равно жизни. То есть такими вещами заниматься нельзя, потому что в кино это все в павильонах снимается, а вы слишком буквально поняли идиотизм в космосе. Сначала вы актрису туда посылаете, непонятно зачем, когда можно все снять в павильонах, а потом вы еще и взрываете, значит, спутник. Если они думают, что так они демонстрируют свою технологическую оснащенность, по-моему, они таким образом демонстрируют свой идиотизм. Вот. Ничего другого тут не найдешь. И никаких других объяснений нет. Если бы они сказали, послушайте, мы ошиблись, извините, мы пускали на 200 километров, но пролетело выше, сбило не тот спутник. Ну, хоть какое-то рациональное объяснение, правильно? Для того, чтобы это можно было обсуждать. Ну да, ну все бывает, туда-сюда. А, так сказать, если люди сознательно сбивают на такой высоте спутник, понимая, что его осколки могут зацепить международную станцию, ну ничего кроме идиотизма это не аттестуешь. Вот я не знаю, как это объяснить. Но, а еще это можно объяснить абсолютной распущенностью, развращенностью, безнаказанностью. То есть они смотрят на своего фюрера, предлагают ему любые бредовые идеи. Он, давайте, типа, от чего, да? Но уже под бравурность вот эту всю. Но все-таки, мне кажется, они немножко стали в последнее время, вот им чувство меры, конечно, никогда не страдали, эти люди, руководящие Россией. Но, мне кажется, совсем они немножко одурели, да, вот с этим, с белорусской историей, с космосом, еще с какими-то вещами, с перепиской дипломатической, да. Все-таки дойдет момент какой-то, когда всем будет, как вот с Гитлером когда-то, да, будет консенсус международный, что с ним и говорить больше все-таки не о чем. Вот, ну, может ли быть такое? Слушай, все возможно. Человеческая история, она знавала всякое, понимаешь? Она не повторялась никогда один в один. Все время что-то новое происходило. И даже при всей похожести поведения нынешней имперской России на то, что происходило в 30-х годах в Германии, все-таки есть и свои особенности. Понимаешь, это слишком сильная внеидеологическая тотальная зависимость от Запада. Как от зависимости? Своими родственниками, деньгами, проститутками, которых они содержат и держат их за границей. И свое будущее они видят там. Они не видят его в России, и это очень важно. Почему Запад до конца не использует вот этот механизм, рычаг давления? Но, возможно, коррупция здесь играет какую-то свою роль, шлидеризация Европы. Но смотри, но с другой стороны, то, о чем ты говоришь, как раз является не гарантией. И гарантии никто не дает, но позволяет предположить, что все-таки Путин не решится на мировую войну тотальную. Да. Возможно. Возможно, потому что... Ну, действительно, Лиза Пескова в Париже. Что, будешь бомбить Париж, что ли, или пускать ракеты туда? Ну, то есть, ну так, буквально, я вот не абстрактно, а конкретно. То же самое муж, значит, вот этой Воронцовой, его дочь, которая биотехнологией занимается, Фассен Йорит, который гражданин Голландии. Ну что, на его семью, значит, под Гаагой сбросите бомбу, что ли, значит, и так далее. Бабы еще нарожают. Нарожает. Ну, поэтому я думаю, что, видимо, Запад оставляет для себя шанс решить проблему Путина, имея вот этот вот в кармане, в отличие от Гитлера, кстати сказать, при Гитлере такого не было, это точно, имея этот
рычаг давления и в дальнейшем его прибегнуть к нему в самом крайнем случае. Смотри, Андрей Сидельников из Лондона, русский диссидент, который там давно уже живет, сообщает, вот буквально перед программой, часа за 2. Хорошие новости из Великобритании. В парламент внесен законопроект о лишении гражданства в интересах общества, национальной безопасности и так далее. Если закон будет принят, будем очищать остров от путинских, ну, на букву «Б» тут он написал, подробности там и так далее, и так далее. Вот это не в том направлении движения, о котором ты говоришь? Ну, Британия вообще уже некоторое время пытается через вот это нормативное изменение, пытается защитить свою безопасность. Напомню, именно Британия стала объектом химических и атак с использованием, в общем, ядерных технологий, ну, военных технологий. Радиоактивных, да. Ну, известная история с Литвиненко, отравлением полонием, и использование новичка в отравлении 7 Скрипалей. И, наверное, какие-то еще происходили истории, которых мы даже с тобой и не знаем. А знает там вот это подразделение, там, как это, совещание Кобра, как оно называется, там, внутренняя информация, наверное, есть, которую даже не обнародуют публично. И, видимо, все-таки у них, как я уже говорил, инструменты эти есть. Потому что если не только принять этот законопроект и утвердить его, дать легальный способ правительству применять его, но и начать его уже, как говорится, акцептовать, да? Начать уже делать. Потому что невозможно бесконечно угрожать. Когда-то нужно начинать делать. Если вот действительно, представьте, вот взяли и лишили гражданства британского, там 100 разных чиновников, человек, связанных с Россотрудничеством, с российской разведкой, они все прекрасно знают. Там, ты знаешь, что в Лондоне называют цифру до 300 тысяч выходцев из России живет. Ну, я не знаю, сколько количество непосредственно чиновников путинских и так далее, семей и так далее. Но вы возьмите 100 человек лишите, 100 человек лишите. Вот это будет сигнал. А 200 человек лишите, они же говорят: о, давайте разговаривать. Ну как же вы так? Ну зачем же вы гражданство-то лишаете? Да, то есть, мне кажется, некоторые вещи нужно делать тихо, спокойно и просто ждать, пока закукарекают из-за поребрика, потому что, ну, иначе никак. Конечно, закукарекают, понимаешь? Вот дома. Ты знаешь, что огромный дом там у Шувалова, который сейчас банк говорит, до этого вице-премьер был. Дом, он собачек вот эти корги возил на самолете. Помнишь? Да. Ну, вы понимаете, у него жена, наверное, британским гражданством, дети, сыновья, в университет, в Итонах всяких и так далее. Но это же известно. Ну, ты слушай, Марк, но если вот Британия до такой степени в свое время расслабилась, что не только собачкам давали уже гражданство, но и Кашину даже, понимаешь? Гражданство, да, он хвастался, что он подданный Королевского Величества, сотрудник Russia Today, радио «Комсомольская правда». До какого маразма может дойти система демократическая, если просто дать ей работать на самотек, да? А это просто циничный мерзавец, который русопят же, он же так... Он живет в Британии. Вот как он присягу давал, да? Я клянусь королеве хранить верность Путину и великой России, да? Да, именно так. А они все на поверку потом, вот эта вот среда, она такая тусовочка ее называют, они же все двуличные до конца. То есть они, вот этот Кашин, он был чуть ли не гуру в 2012 году, я вот участвовал в протестах, зачитал Пусера, это же были вообще образчики, значит, всего святого, значит, эти люди пишут, ему по голове по личным причинам дали, значит, это изобразили как некую политическую месть Турчака. Ну а сейчас он из Лондона, гражданин подданный Ее Величества. За что Ее Величество такой подданный, я не знаю. Прости нас, Елизавета, да? Вот, мы к этому не причастны, да? Но он дает комментарии Russia Today, работает на «Комсомольскую правду». Да нет, это был я, он всю жизнь там у них работал. Ты поверь мне, он начинал с «Идущих вместе», пресс-секретарь работал, газета «Реакция», в «Известиях» работал, его дети капитана Гранта, вот про гражданина. Но согласись, что умеют люди устраиваться все-таки. Но это такой... Это мы говорим только про маленький прыщ, который легко выдавить, а там Абрамовича, там, по сути, не то, что... Я думаю, что нет ни одного русского миллиардера или миллионера, у которого нет дома и вид на жительство или гражданства Британии. Просто их таких не существует в природе. Да. Абсолютно точно. Все там. И чиновники, и олигархи, и ФСБшники. Все там. Потому что Британия — это Мекка. Как когда-то для русской аристократии был Париж,
Вот Лондон является этой... Но, знаешь, что самое интересное, Марк? Помнишь, там русские-то Париж любили, ну, то еще с пушкинских времен, вся вот эта фигня, война и мир. А русские, вот идеологически, они всегда же ненавидели Британию. Риторика была: главный враг, природный враг, навсегда наш враг. Еще до Америки враг. Англичанка гадит. Ну... А почему же они так любят врагов-то? Вот где тут собака зарыта? Изначальное двуличие. Вся путинская система, все чиновничество, вся бюрократия состоит из таких. Он будет кричать, стучать, орать, что он, значит, за Россию готов отдать жизнь. Тут же, там, так сказать, ребенка посылает обучаться в какой-нибудь Оксфорд и так далее. Переводить туда капиталы, скупать акции компании, переводить туда трасты и так далее. Это так было всегда, вот, ну, в период путинской, когда деньги появились. Ты знаешь, я понял, что этой стране, в принципе, хана, и она не может выжить, эта система, потому что, чтобы быть Сталином, чтобы строить сталинскую систему, там, такую серьезную, да, годную для войны, серьезной, да, надо все-таки быть Сталином, да, и надо иметь сталинскую элиту, там, много раз расстрелянную, там, прочесанную и так далее. А когда у тебя вот такие вот гаврики, например, у меня один знакомый был, который сейчас пропагандист довольно известный, а в момент вот у него была ломка с либерала, быстренькая такая, в момент Крым наша, он выступил, конечно, за оккупацию Крыма против Украины, и прямо в этот момент у него жена рожала. И, естественно, где же она рожала-то? Вот, ну, вопрос. Конечно же, в Америке. Конечно, они все граждане, все дети, еще раз подчеркну, сейчас, все дети, всех олигархов, это граждане либо Британии, либо Соединенных Штатов, либо Франции, либо то и другое, третье в одном флаконе. Поэтому, в принципе, разобраться с путинской Россией, ты правильно все говоришь, может, люди, может, могут просто миграционные ведомства этих стран, даже не прибегая к публичности. Ты представляешь, какой бой будет стоять? Пример. Мы с тобой его обсуждали, Виксельберга, да? Виксельберга, который, значит, он плачет чуть ли не на коленях, умоляет пустить его. В Америке вся его семья, вся, дети, жены, какие-то бабки, все граждане США, все граждане. На него наложены санкции, он поехать в Америку не может, он страдает, ужасно страдает, да, значит, постоянно требует ему, значит, отменить эти санкции. Я старый человек, что вы делаете, невозможно, я старый еврей, помогите мне, я должен приехать в Америку, это моя родина, там, все такое прочее. Значит, все капиталы, там, все скуплены, дома какие-то, то есть, по существу, действительно, прижать этих людей, это миграционное ведомство, пара-тройка решений. Вот и все. И тут же начнутся такие страшные перетурбации. И это не значит, что Путина отставит сразу. Но политика Москвы изменится. Но, по крайней мере, знаешь, когда, еще раз, вся твоя элита на Западе, и этот человек не использовать, начиная с грузинской войны, а на самом деле с чеченской. Но потом не удивляйтесь, что у вас посреди двора вот такой гриб вырос, да? Почти атом, почти ядерный, да? Слушай, какое твое мнение по поводу того, что происходит в Грузии сейчас? Если ты следишь? Конечно, если... Я слежу внимательно. Ну, я считаю, что судьба Саакашвили — это вообще лакмус, вообще говоря. Лакмус, так сказать. В каком смысле? Ну, прежде всего потому, что, на мой взгляд, в какой-то момент, когда он начал голодовку и состояние его здоровья стремительно ухудшилось, я следил за тем, что говорили чиновники грузинские, мне кажется, там какая-то степень цинизма зашкаливает. Но можно все списывать на там, Бедзину Иванишвили и его связи с Москвой, и вот такую какую-то мелкую месть уже Саакашвили. Но если вы претендуете на европеизированное, вестернизирующееся государство, вы не должны себя так вести, на мой взгляд. Ну, ты знаешь, что он потерял сознание, сейчас он в реанимации, это последний новость. Ну, я думаю, во-первых, он не молодой человек, ему 50 с лишним лет, и любая голодовка такого рода, политика президента бывшего и так далее, ну, он просто наверняка нездоровый человек, что там у него? Может, подагра, может быть, я не знаю, печень больная. Но, слушай, если начать голодать, как бы... Ну, вообще ничего хорошего быть не может. Да, но я знаю только одного железного человека, это Мустафа Джемилев, который голодал 340 с лишним дней, самую длинную голодовку держал, и его кормили, ну, это зверским образом, через шланг, да, это пытками, да, это пытками считается. Но но если, допустим, мы с тобой голодовку начнем, ну, я думаю, что через месяц мы действительно будем падать без сознания, тут разговора нет. Мы раньше упадем. Раньше, конечно.
Нет, просто вся эта ситуация ненормальная, я считаю, потому что, если вам так не нравится Саакашвили, нет смысла его сажать, держать 6 лет, как они ему, выкиньте его в Украину и дело с концом. Но они в конце концов имеют возможность его депортировать принудительно. Конечно, даже. Украину. Да. Если уж вам так уж не по сердцу его нахождение, в конце концов, а если он умрет, вот действительно, или страшно пострадает, впадет в кому из-за этого всего, там, гликемии или еще что-нибудь, и что, вы что, сильно выиграете? Вы что, вы считаете, что от этого грузинская власть, грузинская политическая среда, она вообще приобретет что-то? Или они считают, что никакой реакции не будет? Это глупость, вот, на мой взгляд, полнейшая. Да, он сумбурно предпринял эту попытку, по-моему, неуклюжую вернуться в Грузию, хотя и очень искреннюю, но достичь дна в этой ситуации, просто дать ему умереть или сильно пострадать, заболеть, чтобы отвалилось что-нибудь внутри. А я видел людей под голодовкой, я защищал таких. Иногда, если это особенно сухая была голодовка, там вообще очень быстро наступает с организмом необратимые последствия. Поэтому, на самом деле, я считаю, что эту ситуацию просто надо разрешить, найти какой-то компромисс, и если уж говорить о Саакашвили, проще его отправить обратно по месту гражданства Украины. Хотел бы, тут, конечно, все у нас в Украине анализируют вероятность нападения России, и заявления со всех сторон идут, и Борис Джонсон сказал, что нам придется европейцам определиться, и, значит, и глава ЦРУ едет к Путину, что вообще удивительная история, вот, и далее газеты пишут западные, разведки, говорят, что у них есть еще данные, то есть, когда говорят о фактическом нахождении войск в готовности, да, атакующих, в принципе, так было и в апреле, там, больше или меньше. То есть он, и министр обороны сегодня, кажется, и вчера потребовал от России пояснить нахождение боеготовности войск на границе Украины и так далее, но идет намек на то, что есть какие-то данные еще разведки, которые касаются не столько именно накопления физического средств, сколько намерений руководства. Вот, но намерений Путина, грубо говоря. Конечно, мы сейчас в голову ему не влезем, это никому не под силу. Вот, но вот твое ощущение, твоя чуйка, если так можно сказать, решится ли он на полномасштабное вторжение в Украину, например, да? Да. И если да, то при каких обстоятельствах? И если нет, то при каких обстоятельствах? Вот у нас последние 5 минут программы. Пожалуйста, расскажи свое мнение. Очень интересно. Он выжидает, безусловно. Во-первых, те, кто говорят, что он только блефует и никогда не решится, я всегда отношу это к 2014 году. А в 2014 году он решился на... Но мы с этого начали, да. После Крымнаша уже да. Да, какие гарантии? 7 лет, он воюет в Донбассе и так далее. Поэтому говорить никогда и нулевая вероятность, почему? Я считаю, что такое возможно. То есть сама по себе военная операция. Другое дело, ее масштабы. Будет ли она иметь целью, допустим, выйти на административную границу Донецкой и Луганской, например, областей, или же, так сказать, захватить какие-то территории, которые нужны ему стратегически, например, вокруг Крыма, Херсон. Но ты знаешь, Марк, даже просто находясь в Украине, я просто его уточню, что если будет оттуда или с Крыма, это уже все равно большая война. Это уже не будет... То есть украинская армия ни на сантиметр сама не отойдет. Это же понятно. Это 2014 год. Да. Они это тоже учитывают. Говорить о том, что они игнорируют и говорят, что украинская армия не представляет для них никакого основания, препятствия для начала такой операции, это неправда. Он начнет операцию только в одном единственном случае. Вот это главное исчерпывающее. Если он будет 100% уверен в успешном результате, пусть даже локальном результате, что он этим чего-то добьется хотя бы политически. Потому что он не может проиграть. В случае проигрыша он понимает, что накинутся все, и внутренние враги, и внешние, и вся... То есть у Путина нет права на ошибку. Он как минер, как сапер. Нет. Да. Нет у него права на ошибку, потому что последствием может быть возобновление действий на границе с Крымом. Украинская армия может быть сильно мотивированная, возьмет и ударит по какому-то участку. Не по всему Крыму, а где-то, например. Или в Донбассе, например, перейдет наступление, захватит какие-то территории, воодушевленные таким... Не захватит, а освободит. Ты в украинском... имеется в виду... Да, я понимаю, линию разграничения передвинет. А это же тоже будет расцениваться как... Ты знаешь, какая реакция была на исполнение Байрактара? Почему? А что такого? Вы такая великая держава. У вас свои беспилотники чугунные летают, как они там называются, вот да? Как раз не летают. Да что ж такое? Российские не летают. А что, они тяжелее воздуха, да?
Ну, смысл здесь в том, что, во-первых, не было бы такой реакции, если бы вот обстреляли это артиллерийский расчет из, там, не знаю, минометов или же тоже из артиллерийских орудий. Сложно положить так ровно, но неважно. Если бы это произошло, ну, взаимные перестрелки, вот туда-сюда. А здесь использованы технологии, да еще и технологии, с их точки зрения, привезенные, отданные там Турции. Они же не расценивают, что это украинские беспилотники. Они их расценивают как турецкие беспилотники, которые были переданы, значит, проданы там вооруженным силам Украины, которые их использовали. И вот ты посмотри, как эффективно они действуют. Болезненность в ощущении того, что а вдруг таких беспилотников много, 100, 200, 500. Это что же означает? Любая операция может быстро закончиться путем их использования. Но вот это очень сильно напрягает, что технологическое преимущество, оно очевидное, оно не абстрактное, оно реальное. И у них хорошего средства противодействия. Вот спутник они сбить могут, а БПЛА сложно сбить. Он маленький, понимаешь? Поэтому, соответственно, реакция именно на это. Прежде всего на это, на возможности технологические, которые перекрывают, как это, мамки новых нарожают, как ты сказал. Ты можешь иметь перевес в численной силе, но если Украина получит современные виды вооружений, это от Турции, а если от Америки получит еще более современные, а там гораздо более эффективные средства есть, то что тогда? Значит, этот вопрос закрывается навсегда. Возможность начала военной операции. Но все-таки вернемся. Вот в данный момент ты все-таки склонен думать, что он будет продолжать шантаж гибридный пока. Выжидать, да. Он пока будет выжидать и продолжать шантаж. Он хочет добиться от Соединенных Штатов. И, к сожалению, местами Соединенные Штаты, администрация Байдена ведется на этот шантаж. Ведется на этот шантаж, потому что и приезд Бернса в Москву, главы ЦРУ, и, в общем, визит Нуланд, в отличие от визита Ллойда Остина, министра обороны, в Киев и в Тбилиси, все-таки это скорее попытка администрации США предупредить любые военные развития ситуации. И даже в ущерб каким-то своим интересам. Я бы не исключал этого. Пока будет вот это ощущение, что проще встретиться с Путиным, нежели начаться войне, вот это будет продолжаться, потому что это же очень выгодный шантаж. Весной он, значит, передислоцировал, получил встречу в Женеве 16 июня. Тут он передислоцирует, говорит о новой встрече с Байденом двусторонней, значит, новом саммите. Понимаешь как? Ну смотри, но это один раз Байдену это как-то с трудом, но простили даже внутри страны, хотя у него там проблемы. Но если он второй раз на шантаж поддастся Путину, ну как-то несерьезно. Вот ты вот можешь сказать, поведется он на это или нет? Нет, конечно, потому что я знаю, что в окружении Байдена есть такие господа, о которых я давно говорил, как Джон Керри, который сдался бы Путину, даже если бы Путин об этом не просил бы, он просто сам бы пришел и сдался. Да. Точно так. Ну там есть и другие, как оказывается, мы только о Керри думали, а там и с Салливаном не все просто, там масса всяких проблем. Но, знаешь, программа наша, к сожалению, это подошла к концу. Мы будем, как только можем, приглашать Марка, потому что всегда с ним интересно разговаривать. А наша публика тебя любит. Вот. Спасибо большое, что включился. Всего вам доброго. Да. И вам всего доброго. Зрителям канала ТР. Ну, я надеюсь, что вам было интересно. И если вам интересно смотреть АТР, если мы работаем так, как вы считаете нужным, то я прошу вас становиться нашими донорами через сайт Patreon. Это безопасно, это можно из любой точки Крыма, оккупированного, из любой точки мира подписаться и стать нашим постоянным помощником, независимо от объема этих донатов. А сам факт того, что вы с нами, дает нам сил бороться дальше. Вот и все. Всего доброго, смотрите АТР. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти – краплі імуноков.